Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие часы в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по вайберу +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш сайт и подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымстарской семьи АТР, и это поможет нам продолжить нашу работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии, журналист Лариса Волошина. Витаю вас, пани Лариса. Ассаляму алейкум. Алейкум ассалям. Сегодня Международный день коренных народов мира. Сегодня лаборатория журналистики общественного интереса, организация Крымсос и представительский орган крымских татар Меджлис крымстарского народа представит общественности документальный фильм «Самовозвращение в Крым». События планируют провести в 21:00 в Мариинском дворце Киева. Об этом на своей странице в Facebook сообщают организаторы. Также накануне показа в 19:30 сегодня в Киеве состоится дискуссионная площадка «Статус коренного народа. Что значит закон о коренных народах для возвращения Крыма в Украину». И разговор этот будет посвящен тому, как будет работать новый закон внутри страны, его значение для усилий государства по возврату Крыма в международную плоскость и новую норму в межэтнических отношениях в Украине. Эту дискуссионную панель телеканал АТР будет транслировать сегодня вечером. Не пропустите. А я сейчас в нашей беседе, к нашему эфиру предлагаю подключить историка Гульнару Абдулла. Она с нами на прямой связи. Гульнар Ханум, селям алейкум. Алейкум селям. Гульнар Ханум, сегодня Международный день коренных народов. Что для вас, что для Украины сегодня означает этот день? Ну, в первую очередь, конечно, то, что это, во-первых, у нас принят закон о народах, наконец-то. Мы к этому стремились очень много лет, и я этому рада. Наверное, в этом году, как никогда, мы можем смело говорить о том, что мы вот уже приняты закон, мы коренной народ, крымские татары, караимы и крымчаки. Это законный коренной народ Украины, наконец-то нас признали. Конечно, это важно, потому что в мире, мы же знаем, что в мире достаточно много, почти до 500 миллионов представителей коренных народов проживают. А это достаточно большой пласт, культурный пласт. И, конечно же, сегодня важно то, что коренные народы, они должны сохранять свой язык, свою идентичность, свои культурные ценности. И мы видим, что в мире много примеров того, что, в принципе, коренные народы имеют даже свою автономию, то есть свое самоуправление, и некоторые из них свою даже автономию и успешно самореализуются. И я, конечно же, забегая вперед, надеюсь, что в скором будущем у крымских татар будет не только самоуправление, но также будет принята наконец-таки и автономия, национальная автономия. Гульнар Ханум, а расскажите для наших зрителей популярно, что в себя включает понятие коренные народы, кто является коренным представителем коренного народа, а кто нет, вот как это классифицируется? В принципе, это достаточно распространенно, то есть это должны знать все, потому что коренной народ формируется на определенной территории. Если мы возьмем крымско-татарский народ, он формировался исключительно на территории Крымского полуострова, частично Северного Причерноморья, и составлялся из многочисленных этносов, народов, народностей, которые проходили через Крым. Крым тогда представлял собой большой плавильный котел, и, в принципе, каждый коренной народ, я не только имею даже сейчас крымских татар в виду, но многие коренные народы именно так и формировались, в них принимали участие на протяжении тысячелетий, столетий, различные племенные союзы, народности. То есть коренной народ формировался на определенной территории. В данном случае, если речь идет о крымских татарах, караимах, крымчаках, то он формировался на территории современной Украины, на Крымском полуострове и Северном Причерноморье частично. А как много сегодня в мире караимов и крымчаков? И вот чем принципиально караимы и крымчаки отличаются от крымских татар?
Ну, так как эти народы точно так же, как и крымские татары, они по соседству формировались на территории Крымского полуострова, а отличаются они между собой, ну, во-первых, численность, да. По последним данным, конечно, к сожалению, к большому-большому сожалению, сегодня крымчаки составляют чуть больше 2000 на территории, вообще на земном шаре, а крымчаки того меньше. Они составляют, вернее, караимы составляют около 2000, а крымчаки того меньше, около 900 человек. Но, возможно, это не последние данные, возможно, есть еще другие данные, которые в процентном соотношении могут определить количество представителей этих народов. Но, тем не менее, как бы, действительно, они сегодня находятся на грани исчезновения, к большому-большому сожалению, потому что это реликт Крыма, тоже с культурными ценностями. Они, в принципе, в культурно-материальном плане очень похожи с крымскими татарами, потому что, ну, во-первых, развивались одинаково и, в принципе, жили на территории государства крымских татар, Крымского ханства. И, естественно, что очень много приняли и в культурном плане, ценности переняли. То есть различаются они, конечно же, по религии. Вообще в период государственности крымских татар национальности как таковой не существовало. То есть не то, что не принимали во внимание национальность, а принимали именно вероисповедание по конфессии. И, конечно же, крымчаки в данном случае относятся к иудаизму, караимы исповедуют караизм. Гульнара Ханум, известно, что после того, как парламент Украины принял закон о коренных народах, это вызвало такую истерику и изжогу в Кремле, лично у Путина, который даже в телефонном разговоре с канцлером Германии Ангелой Меркель пожаловался ей на то, что здесь, значит, есть якобы какая-то дискриминация и так далее. Вот, и понятно, что они ведут свою пропаганду, не хочу дублировать вот те пророссийские нарративы, которые сегодня звучат. Вот что бы вы им ответили, этим пропагандистам, Кремлю, которые постоянно говорят о том, что вот, дескать, не только там крымские татары, караимы и крымчаки являются коренным народом, там есть еще урумы, греки и так далее. Вот что бы вы им ответили? Ну, урумы — это тоже часть крымско-татарского народа, в принципе, это тоже коренной народ Украины. Ну а что касается греков, то греки, в принципе, были завезены Потемкиным в 18 веке, прошу прощения, в 18 веке. И коренными они не могут себя называть просто потому, что у них есть своя родина, Греция, это были завезенные греки-арнауты. Что бы ответила? Ну, в принципе, здесь и отвечать, в принципе, нечего, спорить со страной, которая навязывает и переписывает историю чужих народов, не имеет смысла, просто нужно говорить об этом больше, о том, что мы есть коренной народ Украины, и если они имеют в виду еще, что значит коренные народы, а русские тут не коренной народ в Украине, как это говорил Путин, и очень возмущался по этому поводу, то да, у русских есть Россия, и здесь они никак не могут себя называть коренным народом. Ну, это страна, которая любит переписывать историю, как я уже говорила, поэтому они будут любые аргументы предпринимать о том, что говорить, что это не так и тому подобное. Потому что они нам всю жизнь навязывали свою историю о том, что крымские татары — это точно такой же пришлый народ на Крымский полуостров, что мы якобы пошли от каких-то мифических монголо-татар, которые вообще в природе не существовало. Вот, были татары, были монголы, совершенно отдельные народы. И поэтому говорить о том, что на самом деле, ну, придавать значение тому, что говорит Путин в Кремле, ну, я бы не придавала этому вообще никакого значения. Он может многое что говорить. Çok sağ olunuz Гульнара Ханум. Çok sağ olun, что нашли время и подключились к нам в эфир. Историк Гульнара Абдулла была с нами на прямой связи. Лариса, как вы считаете, почему руководство Украина опоздало на 30 лет с принятием закона о коренных народах Украины? Тут есть несколько аспектов данной проблематики. Первое — это абсолютное непонимание задачи государства в сохранении культуры, сохранении коренного народа. Мы услышали, это правда. Коренной народ — это народ, который формировался на территории независимого государства, либо его части.
сохранил хоть в каком-то виде свои культурные, религиозные, политические и так далее институты. Человечество после Второй мировой войны, после всей этой цепи геноцидов провозгласило ценность каждого человека и каждой культуры, каждого народа для всего человечества. Поэтому обязанность сохранения коренного народа как единого такого коллективной общности возлагается на государство. Вот Украина не понимала своей обязанности сохранить крымско-татарский народ, сохранить караимский, крымчакский народ, тех же урумов. Опять-таки, в каком ключе? Потому что, ну подождите, если урумы не сохранили свои политические институты... Кстати, караимы сохраняли свои политические институты в период крымско-татарского ханства, потому что Хаган был на территории Крыма, и крымские татары признавали и судопроизводство караимское, у них были свои законы, то есть никто их не... Вот посмотрите, мы говорим о крымском ханстве, который прекрасно понимала свою роль в сохранении этого народа. Украина не понимала, что если вы говорите, что да, вот, например, у караимов и крымчаков у них нет политических институтов, давайте тогда не будем признавать меджлис. Но такие разговоры что же шли? Сколько времени было потрачено на споры о том, что меджлис и Курултай не есть общественные организации? Что это политический институт? Годами здесь происходили такие вещи, когда необходимо было просто продавливать эти понятия. И вот на сегодняшний момент... Но мы разделяем периоды с момента провозглашения Украины как независимого государства до 2014 года и события после 2014. Мы разделяем, но концепция оставалась одинаковой. Понятие права, как чего-то незыблемого, что должно гарантировать государство, было подменено понятием власти. Поэтому мы все время слышали, а что, вот это всю власть получат крымские татары, а как же все остальные? То есть вот понятие права, которое вообще, в принципе, должно быть понятно любому демократическому государству, особенно государству, которое пытается вернуться в международное право, вернуть свои территории. Оно почему-то подменялось понятием власти. Ну как это крымские татары получат власть? И вот поэтому это происходило, потому что люди просто, которые принимали решения в Украине, они абсолютно не понимали, что они... часто не имеют права на то, что они делают. Потому что, ну, элементарная вещь, есть народ, он живет в рамках своих традиций, в рамках своих культурных особенностей, в рамках, опять-таки, коллективной воли народа, которая реализовывается через демократические институты и выборы. И когда вы сидите себе в Киеве, вы не можете принимать решения, учить этому народу детей на своем языке, где и как, и в каком объеме, или не учить. Ну, потому что это не ваша ответственность. Вы просто не имеете на это права. Ну, это элементарно. Это ведь, знаете, это ведь тоже очень интересный момент, когда людям кажется, что вот они тоже болеют, они тоже переживают. Крым ведь украинский, давайте мы об этом подумаем. Нет, не давайте, потому что вы вмешиваетесь в жизнедеятельность, в будущее народа. И за ваши ошибки будете отвечать не вы, а представители этого народа. И вот сейчас мы видим, как за ошибки украинских чиновников, вот прямо сейчас в оккупированном Крыму опять расплачиваются крымские татары. С принятием закона о коренных народах можно ли сказать, что вот это понимание важности сохранения коренного народа, понимание вообще в принципе существования коренного народа, вот это понимание, оно уже есть или нет? Нет, я думаю, нет. Произошло признание очевидного факта под давлением внешних обстоятельств. Таких как? Война. Но есть ведь и другой аспект. А механизмы где? А права где? Признать крымско-татарский народ коренным — это чудесно. Где алгоритм, где механизм, в рамках которого украинское государство говорит вот эти вопросы по Крыму мы обсуждаем в диалоге с крымскими татарами и без них не принимаем решений. А вы читали закон? Я читала закон, но помимо того, что это описано, это должно быть реализовано. А реализовано это может быть в рамках изменений в Конституцию. Нужно идти дальше. А пока мы опять начинаем спорить. А насколько закон о коренных народах сможет в дальнейшем отрегулировать вопрос внесения изменений в Конституцию Украины о создании Крымско-Татарской национальной территориальной автономии? Теоретически это неплохо.
В том плане, что он есть. И к нему можно апеллировать, что, послушайте, закон есть. Точно так же, как, кстати, у нас постановление Верховной Рады 2014 года, там был признан крымско-татарский народ коренным, Меджлис, Да. и представитель, а толку? Ну, то есть нет законодательного наполнения этой преамбулы, как это все должно работать. И, соответственно, ну, понятно, что к этому можно будет апеллировать, требовать каким-то образом законодательно развивать этот механизм. Но ведь на самом деле изменения в Конституцию есть первичное. Это законы должны отвечать Конституции. В любой момент. Ну, вот давайте смоделируем ситуацию там лет 20-30. Кто-нибудь может сказать, слушайте, у нас есть закон, который противоречит украинской Конституции. Ну вот так. Этот закон сегодня, он не совсем противоречит, но Конституция должна быть первичной. Поэтому изменения в Конституцию должны быть первичны. Все эти вещи должны быть провозглашены там. Сделать это должен президент украинский. Это очень важно. Потому что на самом деле, ведь если говорить метафорически, что произошло? Крымско-татарский народ через свое официально признанное Украиной представительство обратился к украинскому государству с предложением реализовать свое право на самоопределение, незыблемое право, признанное международным правом, любой коренной народ имеет на это право. Реализовать его в рамках независимого украинского государства. Это предложение одного народа к другому народу. Кто должен ответить на это? Но так или Президент. иначе, крымские татары об этом говорят уже на протяжении 30 Да. лет. И спустя 30 лет хотя бы сделан первый шаг. Ну, то есть, понимаете, что произошло? Прозвучало предложение. Президент должен ответить. Он должен ответить на это предложение. Потому что, с одной стороны, сначала вы в 2014 году признаете, наконец, народ коренным и его органы представительскими. Эти органы обращаются к украинскому государству с предложением. Это документ. Но это определенное намерение. Дальше Украина должна ответить, не спорить, а ответить, что да. То есть, ну а как по-другому? Иначе, этот ответ, он должен выражаться в изменениях в Конституцию, в определенных алгоритмах принятия совместных решений, которые украинское государство должно прописать. Ну, будем надеяться на то, что это будет следующим шагом. Я понимаю, я надеюсь на это. Я просто объясняю, что здесь нет понимания вообще сути происходящего. Так. Потому что все говорят, ну как это вот, они хотят права, дать им права, не дать им права. Они имеют эти права. Безусловно. И вот они эти права реализовывают вот так. Действуйте в рамках международных процедур, а не ваша какой-то иллюзия о том, как вам хочется, чтобы был устроен мир. Ну, то есть в данном случае я вижу, что нет понимания роли государства, нет понимания вообще, что такое коренной народ, что такое его право на самоопределение, почему, что оно предполагает, что это за права, как государство должно коммуницировать с этим коренным народом. Ну, элементарная вещь. Смотрите, если мы говорим, даже мы реализуем это право, мы прописываем алгоритмы, мы говорим, что согласно конвенции это вопрос там военных учений, военных баз на территории земли, полезных ископаемых. То есть мы это все вот как-то прописываем. И вот представьте себе, ну, есть, например, Верховный Совет Крыма, да, Верховная Рада. Есть Верховная Рада Украины. Вот, например, кто-то что-то решил там в Крыму, ну, не знаю, что-то сделать. А согласно алгоритму, решение поэтому Украина может принять только совместно с крымскими татарами. Ну, например, вот как принимать этот закон? Это будет совместный закон между Меджлисом и Крымом, это будет указ президента. То есть вот эти вещи надо прописать, потому что ты же не можешь, например, провести диалог с Меджлисом, прийти к решению, а потом заставить Верховную Раду Крыма или Украины просто подписать это, проголосовать не без обсуждений. То есть мы демократическое государство, нам еще долго-долго уравновешивать эти законы, вот эти вещи, а мы не собираемся этого пока делать. Мы спорим о постулатах вместо того, чтобы разрабатывать рабочие действующие механизмы. Это еще долгий путь. Закон о коренных народах входит в пакет законопроектов Крымской платформы. Принятие этих законов, продолжают говорить крымские татары, лидеры крымско-татарского народа, политические деятели, не только укрепит позиции Украины на международной арене, на международных площадках и поспособствует деоккупации Крыма. Как вы это видите? Я согласна, безусловно, что это укрепит позиции, потому что это серьезный контртезис российской пропаганде. Россия пытается создать иллюзию, что Крым спорная территория между Украиной и Россией, что это две каких-то вот одинаковых страны, которые просто спорят,
чей он? Россия апеллирует к тому, что мы там его там где-то там кровью поливали, мы тут еще как вот российские пропагандисты пишут о том, что еще до того, как Черное море стало черным и называлось русским, ну это безумие просто, понимаете? Но вот они вот это пишут, они пытаются апеллировать к истории. И тут вдруг возникает абсолютно другой постулат, который говорит о том, что вот коренной народ, да, он коренной, он отвечает всем признакам. Вот его политические и прочие институты. Вот родина проживания этого коренного народа. Вот, и, соответственно, не Украина и Россия спорят между собой, а Украина как гарант прав коренного народа должна на этой территории обеспечить возрождение этого народа, его культурное какой-то расцвет, как компенсацию на многосотлетний геноцид. Вот это обязанность. Мы тут не землицу делим. Вот так, это совершенно другой постулат. Понимаете? И тогда России будет сложнее. Россия пытается апеллировать праву коренных народов. Она пытается, потому что, например, есть обращение караимов Крыма к Российскому министерству юстиции с просьбой признать их коренным народом России. Интересно, как будет Россия отвечать на это? Ну, понятно, что это противоречит Российской Конституции, потому что в Российской Конституции коренные народы – это кочевые народы. Они опять подменили понятие. Но сам факт того, что Россия понимает ценность вот именно этого механизма и пытается каким-то образом его на себя натянуть. Тут есть еще один такой очень важный. Вы говорите, как это поможет деоккупации. Это поможет деоккупации, но в одном случае. Если Украина сейчас займется тем, что начнет очень четко разрабатывать механизмы, алгоритмы, законодательно закрепленные процедуры реализации этого права. Тут и сейчас. Не на момент деоккупации, а тут и сейчас. Почему это важно? Мы не знаем, в каком состоянии и когда мир подойдет к вопросу деоккупации. Мы понимаем, что это может произойти военным путем. Ну, условно, как, например, хорваты, операция «Буря». Ну, такое может быть. То есть территория освобождается, дальше идут переговоры. Мы не понимаем, мы не знаем. Может быть, это произойдет в рамках каких-то больших конференций. Может быть, Россия просто там пойдет и уйдет. Ну, мы не знаем. Но в любом случае вопрос, окончательный вопрос по Крыму будет приниматься в рамках международного права. И вот когда это начнет происходить, в любом случае будут какие-то договора. Вот мы не понимаем, кто будет украинской властью, какая она будет, когда это будет. И вот эти люди, например, они будут говорить о Крыме, они будут принимать решения о Крыме, потому что понятно, что мир и Россия будут настаивать. Ну, слушайте, тут много российских граждан, там, это же все вот это будет. И у нас тут есть огромная опасность, что в одиночку есть высокий шанс совершить ошибку. Когда Украина не может принимать решения по Крыму без предварительного достижения консенсуса с представителями крымско-татарского народа, то есть, понимаете, не просто посовещаться, а подписи должны стоять. Мы понимаем, то есть у нас уже сейчас должно быть четкое понимание того, каким образом, в каком виде мы возвращаем Крым. У нас должно быть четкое понимание, каким образом украинское государство и по каким вопросам не может принять решение без участия крымских татар. Причем не просто посоветоваться, а пока подпись стоять не будет, Украина не может сказать ни да, ни нет. Понимаете, в чем суть? Это должно быть два равноценных субъекта, которые поговорят о будущем Крыма и которые представляют Крым. Не один из них, а оба. Почему это важно? Потому что в рамках этого диалога есть возможность, во-первых, избежать очень многих ловушек. Ну, очень просто. Например, Россия говорит, вот мы демократическая Россия, у нас тут Навальный, еще кто-нибудь. Вот мы такие все хорошие. Давай... Тут Украина, тут Запад давит, например. Все хотят решить этот вопрос. И тут Украина говорит, ну, слушайте, друзья, ну, мы, конечно, с радостью, мы очень уважаем господина Алексея, но у нас же, это же территория коренного народа. Понимаете, вот мы с крымскими татарами. Те же крымские татары, на них давят, мы не знаем, что будет. Сохранится ли к тому времени... Когда это вообще произойдет? Кто будет вообще представлять крымско-татарский народ и как? Понимаете? Это может произойти завтра, в этой деоккупации, а может произойти лет через 20. Мы не понимаем, что будет. Там идет пропаганда, там идет давление, мы все это знаем. Но когда речь идет о том, что на людей давят, их семьи берут там, ну, условно, там, не знаю, подкупают, берут заложники, они говорят, слушайте, ну, мы, может быть, конечно, мы тут с вами прожили период оккупации, даже почти смирились, но в период оккупации. Но вы знаете, у нас же украинское государство. Мы не можем сейчас сказать, что Крым — это Россия. Ну, условно. То есть я о чем? Что вот этот механизм позволит Украине выбить максимально выгодные условия для украинского государства. Вот это очень важно, это надо понимать. Вот эта синергия
Но ее же надо запустить, ее же надо разработать. Ее надо запустить здесь и сейчас о функционировании. У нас есть органы власти, которые занимаются Крымом. У нас есть переговорные процессы, где говорят о Крыме. И Украина говорит о Крыме хорошо. Но там должны быть представители крымско-татарского народа. Не просто включенные люди, потому что это крымские татары, давайте их возьмем. А как обязанность государства включать представителей крымско-татарского народа в эти делегации. Как понимание того, что они делают, какие функции они выполняют, на что они имеют право, и что с ними надо согласовывать и как. Ну, потому что это важные вещи. Это и есть строительство, это и есть реализация права. Потому что право – это механизм, это возможность реализовать собственную волю. А если ты постоянно должен просить, и тебе хотят дадут, хотят не дадут, и ты ходишь, доказываешь уже 30-й год о том, кто ты есть. кто ты есть. Извините, это не право. И вот для меня, конечно, для меня было очень печально наблюдать о том, что даже люди очень патриотичные, люди, которые любят Крым, хотят возвращения Крыма и симпатизируют, кстати, крымским татарам, они абсолютно не понимают вот этого. Они просто не понимают того понятия, что крымские татары, к сожалению, на 30-м году независимости. Откуда это непонимание? Это отсутствие информационной политики? Иногда Чего? да. Иногда это просто, Россия, она ведь давно работает с украинским обществом, и одно из основных, что делает Российская Федерация, она поменяет понятия. Она просто навязывает совершенно другие понятия. То есть война – это мир, право – это бесправие, вот это они это делают. Поэтому, когда люди выходят и говорят, крымские татары, вот это было на крымской платформе, где экспертная часть, где я была, я обратила внимание на это, что очень многие эксперты, которые… Это наши украинские эксперты. Да, наши украинские. Они говорят о том, что… крымские татары, да, но они всегда будут субъектны по Крыму, они всегда будут болеть за Крым и что-то хотеть по Крыму, они не откажутся от Крыма. Да, но хотеть и болеть не есть субъектность. Субъектность – это право принятия решения. Не выражение мнения, а принятие решения. А когда вас крымские татары 30 лет перекрывают дороги, чтобы добиться решения, которое, кстати, в пользу украинского государства, они не имеют субъектности, они за нее борются. А теперь они одновременно борются и за свою субъектность, и за деоккупацию Крыма. Занадто. И люди не понимают, потому что они не понимают, что когда они говорят «крымские татары – субъект права по Крыму». Подождите, откройте Талмуд и почитайте, есть словари, там все написано, как выглядит право, что это такое. И вы поймете, что ничего подобного нет, что вы выдаете желаемое за действительное. Вот это, мне кажется, просто, знаете, мы живем в каком-то созданном иллюзорном мире. Нам просто хочется, чтобы это было так. И мы продолжаем повторять постулаты, которые не имеют никакого отношения к реальности. Как тот же всем известный нам любимый постулат про турецкую угрозу. Это же мило. Слушайте, люди, которые сегодня говорят о том, что давайте подумаем, а вдруг лет через 50 Турция заберет Крым. У вас сегодня 8 лет Крымский полуостров оккупирован Российской Федерацией. Почему вы сейчас, вместо того, чтобы обсуждать это, хотите подумать о турецкой угрозе через 50 лет? Давайте тогда подумаем о угрозе Альфа Центавра лет через 200. Почему это вообще должно сейчас происходить? Есть задача, ее надо выполнить. Деоккупируйте полуостров, решите задачу. Не надо множить смыслы. Вот то, о чем вы спрашиваете, почему? Это все множение смыслов. Потому что людям кажется, что это какая-то непосильная задача. Что что-то такое должно произойти, как-то оно как-то само собой сложится, потом когда-нибудь, а пока давайте просто мило побеседуем. Но на самом деле эта задача посильная. Она ведь посильная. Просто над ней надо работать, и надо работать над ней. А не продолжать рассказывать друг другу какие-то глупые сказки, непонятно о чем, подменять понятия, делиться мнениями, которые не имеют никакого вообще отношения к реальности. Вы затронули тему Крымской платформы. Вы были на дискуссионной панели экспертной сети Крымской платформы, насколько я поняла. Давайте подробнее остановимся на инаугурационном саммите, на дальнейшей, возможно, какой-то институциональной модели этой Крымской платформы. Для начала, инициатива Крымской платформы, ее создание, ее работа, на ваш взгляд, в каком виде может быть эффективной? Когда там будут разработаны и с ее помощью будут запущены механизмы. Без Механизмы деоккупации Крыма. Механизмы реализации прав. Например, у нас сейчас идет вопрос, то есть много у нас людей находятся в Крыму. Да. Их ассимилируют, их депортируют, там что-то происходит. Механизмы будут.
реакции, противодействия. Это должны быть консолидированные механизмы, потому что разговор о том, что мы все это осуждаем, это, извините, ну, можно поговорить. То есть я хочу уже, наконец, увидеть разработку четких механизмов противодействия российской агрессии против украинских граждан на территории оккупированного Крыма, я имею в виду в том числе и крымских татар, и механизмы деоккупации Крыма. То есть они должны быть сейчас запущены, разработаны и запущены. Она будет эффективна, если она выйдет за пределы лозунгов, за пределы деклараций, за пределы повторений прописных истин, за которыми, ну, извините, А ничего как не без стоит. прямого физического доступа в оккупированный Крым Украина может разработать и имплементировать механизмы защиты прав человека на полуострове? Ну, например. Ну вот, допустим, что это должно быть такого, чего не сделали за последние 7 лет в этом вопросе? Ну, например, у нас по Крыму осуждены на сегодняшний момент 3 человека. Одна депутатка и 2 судьи. Сколько там судебных уголовных приговоров? То есть, понимаете, сколько людей пришли на эти обыски, сколько людей... То есть, вот, да, понятно, мы не можем остановить оккупанта, но мы, по крайней мере, могли бы разработать систему, в рамках которой любой, кто позволяет себе стать орудием для притеснения и уничтожения украинского гражданина, крымского татарина на территории Крыма, знал, что его никогда не отпустят. И его будут искать, как искали нацистских преступников всю жизнь. Но для этого их имена должны быть известны. Процедуры расследований, показаний и так далее. Необходимо добиваться, чтобы этих людей разыскивали, потому что они потом... Закон о коллаборации. Ну, опять-таки, да. То есть, ну, вот это как пример, да? Да, окей. Закон о коренных народах. Да, мы не можем, например, мы не можем политически заключенных. Да, мы не можем сделать все, но что-то ведь мы можем сделать. А так получается так, что у нас нет доступа к территории, мы ничего не можем. Давайте скажем друг другу лозунги, обменяемся. Крым это Украина, Крым это Украина. Прекрасно разошлись. Но этого мало. Но люди ведь там на самом деле платят жизнями. Ну вот, я понимаю, что это эмоционально, это субъективно, то, что я говорю. Но на самом деле это ведь тоже так, потому что большая часть международных криминальных судов, преследование преступников, восстановление справедливости, в ее основе лежали те документы, те данные, то абсолютно легальное, что набирали активисты. Я знаю, что по каждому уголовному делу, по каждому преследованию, по каждому обыску люди из Крыма, рискуя собой, передают имена, передают документы, передают подписи. Они пытаются идентифицировать. А здесь, ну, это куда-то идет вообще, мы ведь даже не знаем. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Мария Мезенцева. Давайте ее подключим и пригласим к нам в эфир. Пани Мария, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю, салям алейкум. Салям алейкум. Да. Пани Мария, уже скоро должен состояться инаугурационный саммит Крымской платформы. Дмитрий Кулеба недавно сообщила о том, что уже 33 страны готовы в ней участвовать, подтвердили уже свое непосредственное участие. Вот 33 страны и те представительства, которые приедут на саммит, это достойный уровень, на ваш взгляд? 100%, Гюльсум. Я би хотіла поділитися з вами новиною. Це Так. не дуже часто зараз звучить в ЗМІ, але народні депутати без канікул, тому що готуються до Кримської платформи. Я була ініціаторкою того, щоб ми розглядали Кримську платформу не просто як додатковий і такий спеціальний форум, на який приїдуть і президенти, і Міністерство закордонних справ, і прем'єр-міністри, серед деяких представників будуть, але і парламентарі. Чому парламентський вимір дуже важливий? Зараз гостя в студії згадала дуже важливий інструмент, який ще не до кінця опрацьований, зважаючи на ті резолюції, які ми прийняли в ОБСЄ, термінова нещодавна резолюція по Криму, в ПАРЄ, ми з вами, Гюльсум, обговорювали це як інструмент допомоги правозахисникам, правникам, які працюють над тими 150 плюс кейсами по
потенційних людей, які звинувачуються і по статтям тероризму. Але на національному рівні ми повинні продовжувати працювати над потенційним текстом закону акта Магнітського. Це ми вже зробили для цього спеціальні обговорення, і саме парламентарі різних країн ЄС, країн НАТО, ті країни, які представлені в парламентських асамблеях Ради Європи, це мінус Україна, 46 країн, але, звісно, Росію ми не запрошували. Ми запросили багатьох парламентарів, і вже бачимо, що їх близько 40 приїде на окремий вимір парламентський, де ми і кулуарно, і не тільки, плануючи візит до кримських КПВВ на 25 число, це вже можу говорити, оскільки нас підтримує представник президента Крим, спецпредставник Антон Кореневич. Ми плануємо цей візит для того, щоб не просто поговорити на форумі, на дискусійних панелях і кулуарно поспілкуватися над нашими подальшими діями, але для того, щоб наші партнери, міжнародні парламентарі, побачили, яким чином блокуються перетини, поспілкувалися з кримчанами, ну навіть в онлайн режимі, і з тими, хто є внутрішньо переміщеними особами, звісно, з родичами тих, кому ми намагаємося допомагати, працюючи з громадськими організаціями і їхніми адвокатами, адвокатесами. Тому я впевнена, що 23, і 24, і 25 серпня будуть неймовірно вирішальними. На це є декілька причин. Це дуже така реакція негативна з боку Росії. Парламентарі Держдуми в своїх телеграм-каналах останнім часом дуже зухвало ставлять питання незалежності, територіальної цілісності, взагалі існування такої держави України, говорячи про те, що це є певний доробок Російської імперії, Федерації тощо. Тобто тут уже не йдеться мова про, знаєте, не голосування за резолюцію в парламентській асамблеї Ради Європи по порушенню прав людини в Криму в червні місяці, а просто вже от така масована атака, на яку ми вже відреагували, подавши скаргу до регламентного комітету стосовно наших колег в ПАРЄ. Але я думаю, що Кримська платформа покаже потужний сигнал саме для Росії, саме для окупанта, що ми не зупиняємось, а починаємо нову сторінку активної дипломатії стосовно деокупації Кримського півострова. Помимо четких тезисов, правильных лозунгов и так далее, как вы думаете, пани Мария, или знаете ли вы, представит ли Украина четкий механизм деоккупации Крыма, возможно, некую дорожную карту возвращения полуострова? Так, за результатами цього форуму ми, звісно, очікуємо не просто, як ви сказали, дискусійні панелі і лозунги, а спільне підписання декларації. Це вимір виконавчої влади, президенти, представники, очільники Міністерств закордонних справ на своєму рівні парламентському. Ми вже підписали такі меморандуми з різними депутатами в ПАРЄ, і це відбувалося з січня місяця. Цікаво, що до такого стейтменту, до такої заяви долучалися країни, які дуже часто вважаються важкими для роботи або нейтрально себе позиціонують в питаннях територіальної незалежності. Але кримське питання, повірте, Донбас об'єднує, скажімо так, колег. Я не можу сказати, що гірше, але складніше об'єднувати стосовно донбаського кейсу. Він, це за практикою. Все-таки стосовно анексії Криму ми маємо величезну кількість резолюцій, і тут є більше розуміння. Воно визначено міжнародно, термінові реакції Ради безпеки ООН. Ми сьогодні обговорювали, чи може якесь переформатування самих інституцій діяти, адже в Радбезі ООН, в Раді національної безпеки ООН ми маємо Росію як держава, яка блокує всі рішення. Тому тут мені би хотілося, Гульсум, щоб
ті кейси, які відбуваються зараз і знаходяться в судах в місті Армянськ, наприклад, або вже та резолюція, яка є проголосована і обов'язково до виконання, наприклад, щоб такі відомі постаті, які є досі представниками парламенту, як, наприклад, Мустафа Джемілєв, який не може повернутися додому, так і за рішенням фейкових судів це здійснено. А резолюція говорить про його повернення і про максимальне виконання цієї резолюції, щоб це виконувалось. Ми розуміємо, як нам буде важко. Ми розуміємо, що багато народних депутатів України через свої позиції є в санкційних списках, але ми бачимо єднання міжнародної спільноти, і нам треба продовжувати працювати саме над гуманітарним аспектом. Як сказав нещодавно президент Зеленський, і стосовно Криму, і стосовно Донбасу, українці, які перебувають по сьогодні на окупованих територіях, повинні розуміти те, що їх майбутнє і їх щасливе майбутнє пов'язане тільки з Україною. Розуміємо також, що є гуманітарний аспект, який повинен виконуватися. І я хочу подякувати ще раз тим адвокатам і адвокатесам, правозахисникам і громадським організаціям, які працюють по напрямку Криму. Вони дійсно, ризикуючи своїм життям, допомагають нам, тим, хто пише закони і представляє Україну на міждержавних рівнях, і також допомагають уряду. Без їх роботи нам би мало що вдалося. И, пани Мария, последний вопрос. Вы сказали о том, что сейчас идет согласование вот этой декларации, которую примут по итогам инаугурационного саммита Крымской платформы с теми странами, которые примут в ней участие. Вот читали ли вы этот документ, что он в себя включает? Ні, я не читала. Його так само, як і знаєте, так само, як і, наприклад, ви мене запитували місяць тому стосовно того, хто ж буде високоповажним гостем від Ради Європи. Незважаючи на те, що в телеграм-каналах це вже все сказано, я дотримуюсь інструкції Міністерства закордонних справ, щоб зберегти оцей безпековий момент і щоб не відбулося витоку інформації. Я впевнена, що це буде потужний документ, але ми також будемо на позачерговому засіданні, яке вже підписано розпорядженням Дмитра Разумкова 23-го числа голосувати звернення до різних парламентів світу, як Верховна Рада України, і впевнена, що представники парламентських асамблей НАТО, ОБСЄ, ПАРЄ, які будуть присутніми на цьому засіданні, це теж можу вже підтвердити, і представники інших країн груп дружби, їх буде приблизно 30-40 депутатів, ми спільно зможемо рухатися вже не чекаючи наступних зустрічей за кордоном, а вже обговоривши це звернення як мінімум Верховної Ради України. Воно доопрацьовується зараз і по обіді 23 числа воно вже з'явиться як текст на сайті Верховної Ради. Дякую вам дуже, пані Марія. Чохсаг у нас Марія Мезенцева, народний депутат України, фракція «Слуга народу» и глава украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы, была с нами на прямой связи. Пани Лариса, пока мы услышали, не знаем, что будет в Крымской декларации. Но так или иначе, что должен включать в себя этот документ? Чем этот документ должен отличаться от той же декларации Помпео, от тех же резолюций, которые принимали на протяжении последних 7 лет в парламентской ассамблее Совета Европы, в Организации Объединенных Наций и так далее? Санкции в случае невыполнения. Потому что мы слышим о том, что резолюции, они обязательны к выполнению. А если Россия их не выполняет, то что? Она не выполняет. А она их не выполняет. Да. То есть, когда есть определенный правовой документ, всегда в этом документе прописываются санкции за нарушение своих обязательств, за невыполнение своих обязательств. К сожалению, все, что пока мы не можем выйти за пределы просто хороших, правильных тезисов, но никто не спешит наказывать Россию за невыполнение. А если говорить о крымской проблематике, то, например, лишение права голоса Российской Федерации в 2014 году за оккупацию Крыма закончилось тем, что их вернули в ПАСЕ, и их представитель теперь один из функционеров, один из чиновников, высшего руководства, вице-президент. Да. То есть, понимаете, вот это об этом. А иначе тогда, это просто слова.
Если полицейский приходит и будет говорить вам, не воруйте, не убивайте, не крадите миллионы из бюджета, ну что, он будет за вами ходить за каждым и это рассказывать? А Васька слушает, да ест. То есть мы... Вот это то, что стоит продавить. То, чего стоит Украине добиваться. Чтобы мир начал разрабатывать относительно Крыма механизм принуждения России или наказания России А какие за аргументы невыполнение. сегодня тогда должна принести Украина миру, чтобы те, наконец, начали ужесточать это санкционное давление на Россию? Ведь ежегодно, да, Европейский Союз, они голосуют за пролонгацию тех уже ныне существующих санкций, но так или иначе ужесточения мы не видели. Что мы не говорили, что сейчас Но можем это сказать. означает, что все, что было сделано, эти санкции были наложены за определенные вещи. Да. Там четко написано за что. Что произошло после этого? Ну, много интересно. То есть Россия обезводила Крым, Россия, еще там какой-то список людей, которые лишились жизни, лишились имущества, были посажены и так далее. И если санкции не ужесточаются, это означает, что вот эти преступления безнаказаны. Мы не считаем, что... То есть мы посчитали, что введение зеленых человечков в 2014 году – это повод лишить Россию права голоса, а уничтожение крымских татар, вот эти бесконечные пропавшие и так далее, это так, ну не хочет, не делает. Мы, конечно, сказали, не делайте так. Ну, она продолжает, ну а что мы можем сделать? Но это так, мы должны апеллировать к тому, что, друзья мои, мы разрушаем международное право. Если мы не пытаемся хотя бы в какой-то такой четкой форме говорить, вот преступление, вот наказание, вот преступление, вот наказание. И эти наказания будут продолжаться до тех пор, пока вы не прекратите. Готов ли сегодня пойти на эти действия, на эти шаги Запад? Ангела Меркель, которая настаивает на имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство, что, в принципе, противоречит нашим национальным интересам. Запад, который мы сейчас видим, Соединенные Штаты Америки заключают соглашение с Германией относительно завершения строительства Северного потока-2, при том, что это действительно является угрозой энергетической и территориальной безопасности Украины. Готов ли Запад может этого не делать, он этого не делает. Но это не значит, что мы не должны этого добиваться. У нас ведь и Украина ведет переговоры и сотрудничает с Российской Федерацией. Мы покупаем через Беларусь, мы покупаем энергетику, хотя премьер-министр Литвы просил нас в парламенте этого не делать. Мы до сих пор продолжаем покупать белорусский битум. Мы говорим о том, что давайте напрямую покупать в России газ. Мы собираемся наказывать Россию за то, что она творит в Крыму? Хотя бы лишив ее прибыли. Ну, хотя бы. Поэтому перед тем, как говорить о Западе, эти механизмы должны быть разработаны здесь, внедрены здесь и дальше представлены как работающее предложение миру, что вот мы хотим, чтобы было так. А какой механизм РНБО, которым апеллирует сегодня президент Украины Владимир Зеленский и принимает важнейшие решения для страны? Санкции и так далее. Ну, во-первых, это незаконно, а во-вторых, забавно. Потому что, почему забавно? Ну, почему РНБО тогда не использовано относительно украинских бизнесменов, чиновников, кстати, депутатов, которые имеют бизнес в Крыму, сдают там, реализуют, проводят какую-то предпринимательскую деятельность. То есть, Так в принципе, против Фирташа ж недавно санкции ввели. Против Фирташа не за Крым санкции. Ну, так и... Против Фирташа санкции это просто, уже невозможно. Накануне встречи президента с президентом Соединенных Штатов, как-то вот надо что-то делать. Фирташ в санкционных американских списках, он вообще-то кандидат на выдачу правосудию Соединенных Штатов. Поэтому Фирташ это немного другая история. А вот против Фирташа санкции и хотя бы штрафы, хоть что-нибудь, потому что он там отравил полармянска своим работающим заводом, что-то как-то тишина, понимаете? То есть мы о чем? Что, если вы уже применяете этот механизм, я бы хотела видеть, как этот механизм работает против тех, кто сотрудничает экономически, политически, информационно с оккупантами в Крыму и на Донбассе. Особенно против тех, кто есть чиновники. А иначе это странно. Действительно, 30 августа президент Украины Владимир Зеленский должен с рабочим визитом поехать в Соединенные Штаты Америки. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что Соединенные Штаты Америки сейчас открыты для обсуждения любых идей, связанных с прекращением российской агрессии против Украины. Давайте послушаем его цитату.
У нас зі Сполученими Штатами з 2008 року стратегічне партнерство. Безумовно, за цей час все змінилося, і це стратегічне партнерство потрібно вивести на новий рівень. Тому це перше завдання. Всі розуміємо, що це протидія російському агресору. Питання Донбасу, питання Криму, куди і як будемо рухатися. Ми будемо обговорювати кілька дуже конкретних ідей. Не можу поки ними поділитися. Розмова з цього питання була предметна. Ми не приховуємо, що хочемо бачити більше американських грошей в українській економіці, особливо у стратегічних галузях. Ми можемо побудувати дуже ефективне партнерство з американським бізнесом і американськими фінансовими установами. Готуємо до візиту конкретні проєкти з назвами, цифрами, строками реалізації, які передамо на розгляд американської сторони. Будуть обговорюватися абсолютно всі опції, у тому числі й такі, які зараз не знаходяться у публічному просторі, і їх не обговорюють експерти. Але ідеї у нас є. Ми їх промовляли зараз під час візиту до Вашингтона. Безумовно, президенти теж про це говоритимуть. США зараз відкриті для обговорення будь-яких ідей, пов'язаних з припиненням російської агресії проти України. Ну, такие планы. А ожидаете ли каких-то прорывных решений? Ну, мы уже услышали, что мы заинтересованы в американских деньгах. Это хорошо, это прекрасно, инвестиции, чудесно. Но и тут же звучит, господин Кулеба говорит о том, что США хотят услышать какие-то прорывные идеи. Они готовы их услышать. Вот это постоянный разговор. Дайте нам идеи, давайте, помогите нам, дайте нам идеи, помогите нам. И мы крутимся вокруг этого, понимаете? Что тогда должно быть в портфеле у Зеленского? Ну, это надо разрабатывать. Первое, что приходит мне в голову, конечно, это санкции. Второе, что мне приходит в голову, ну, возможно, да, если мы говорим о деоккупации Крыма, то вполне очевидно. Я бы, например, подумала о том, что эта международная площадка, крымская площадка, что она должна была бы стать каким-то таким прямо чуть ли не опекунским советом. Потому что если мы признаем, что на территории Крыма происходят все эти вещи, что там идет бесправие, что люди пропадают, что Россия самоуправствует, это означает, что государства, которые являются частью этой крымской платформы, они должны были бы теоретически быть гарантами или, по крайней мере, опекунами крымских политузников, их семей и так далее. То есть элементарная ситуация. Если вы тронули там человека там, в селе в Бахчисарае, то я, премьер-министр Голландии, наложу санкции, и вы сюда ни одного вашего барреля нефти не продадите в мою страну, потому что я лично гарантирую, ну, то есть, понимаете, да, вот, Да. ну, это надо думать. Это надо думать, но абсолютно очевидно, что в рамках всего этого должны происходить какие-то такие вещи. Потому что мы знаем, например, что когда страны Балтии были оккупированы Советским Союзом, весь мир этого не признавал. А советские карты контурные, там, они включали Прибалтику. Да? Мы помним этот момент. Но что происходило в этот момент? Соединенные Штаты сохраняли и спонсировали посольства трех балтийских стран на своей территории. И когда страны Балтии восстановили свою независимость, эти посольства заработали. То есть Соединенные Штаты поддерживали представительство, они говорили вот это правительство, а не вот это. Ну, то есть механизмы есть, мир их применял, и их надо запускать. Но для этого Украина должна понимать, что она хочет видеть с Крымом. А здесь вот эта вот идея возвращения Крыма, она не включает в себя понимание того, что, подождите, то, какой он был, это не совсем тот Крым, который нам следовало бы себе возвращать. Нам следовало бороться за создание свободного украинского Крыма, а не возвращать опять вот это российско-советское лобби, которое корежит судьбы. И, ну, это же не об этом. Мы что, это хотим сейчас увидеть? Нет, конечно. Зачем мы его возвращаем? Потому что нам необходимо, чтобы он возродился. Мы понимаем преступление, совершенное Российской империей. Мы видим, что Крым неоднократно давление ослабевалось, оно усиливалось. Это постоянные периоды, но мы видим, что с 90%, 99% крымско-татарского народа постепенно это вырождалось. До какого уровня? Ну, то есть, ну, мы должны что-то с этим делать? Или мы вынесем это за скобки и будем говорить, что давайте вернем Крым, и нам опять будут там люди рассказывать про русскоязычную челюсть и еще что-нибудь. Ну, зачем это все? То есть, вот этого нет понимания. И когда оно должно быть оформлено, тогда понятно абсолютно, какой помощи мы просим. И о чем мы просим помощи? У нас есть чем заняться. В разговоре с Соединенными Штатами, с представителями Соединенных Штатов Америки, насколько сейчас было бы эффективно апеллировать к Будапештскому меморандуму?
Ну, Будапештский меморандум – это большая иллюзия, потому что я понимаю, что это некий документ, ну, там гарантировать. Это сыгранная карта. Гораздо эффективнее добиваться новых гарантий. Вот это было бы гораздо интереснее. На фоне того, что происходит, добиваться новых гарантий. Прямо не просто сотрудничество, потому что Будапештский меморандум, ну там о чем, что страны должны собрать консультации, это во-первых. Во-вторых, Будапештский меморандум разорван, потому что он был подписан между гарантами, один из которых Нарушил. Соответственно, документ разорван. В самом этом документе не написана санкция в случае нарушения. Никто даже не учитывал тогда, а что будет, если один из гарантов разорвет этот договор? Ну, примерно то же самое произошло с Северным потоком-2? Или это даже хуже, чем Будапештский меморандум? Северным потоком немного другой, потому что все-таки это коммерческий объект, и никто нам не гарантировал. Нам же никто не гарантировал, никогда Германия ни в каких меморандумах не гарантировала Украине, что она не откажется, например, что она всегда будет покупать только через нашу трубу. Тут нет гарантий. Там были введены санкции, они были убраны, но вот если мы говорим о Будапештском меморандуме, да, когда-то это был гарант. Когда-то, если, например, мы знаем, что для стран НАТО ядерные государства гарантируют своим ядерным потенциалом безопасность стран НАТО, то нам было сказано, что это будут не НАТО, это будут там Британия, там Соединенные Штаты, Россия, то есть ядерные страны отдельно для нас что-то гарантировали. И вот одна из стран вышла, разорвала, нарушила. Механизма санкций против того, кто нарушил, либо того, кто отказался выполнить, в меморандуме не было прописано. Хороший опыт на будущее. Поэтому чего бы мы ни просили, мы должны в первую очередь говорить, чем вы обеспечите, чем вы готовы обеспечить то, что вы сейчас декларируете. Это вот вопрос к декларации. Вот она будет принята. Чудесно, прекрасно, хорошие слова. Чем вы готовы гарантировать нам, что это будет выполнено, а в случае невыполнения нарушитель будет покаран? Вот этого мы должны добиваться. Да, такой некий тест. Ну, вообще-то да. Знаете, как ничто не повышает веру в человека, как предоплата. Это высказывание одного очень российского юриста Российской империи, который в свое время защищал, как раз работал по делу Велеса. Это вот об этом. Чем вы готовы гарантировать? Дякую вам дуже, пані Лариса. Чох сагу, что в наше время приехали к нам в студию. Журналист Лариса Волошина была с нами. А мы с вами не прощаемся, а прерываемся буквально на 5 минут. Далее продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не переключайтесь, оставайтесь с Первым крымско-татарским. Куршкенч. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip geldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işim. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Hepimiz xabardık mengen qamırday. Qarışıp qalmayıq bir top çamurday. Kesilip başladık qurğan tamırday. Yaşaymız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Bizni kene birevler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba qaynatmak istey.
Кенардан қошланып бір бақмақ істе. Бар, ойна көз яшыңны сілеве сіле. Дүния бізге бақып, бір көзінен ағылай, бір көзінен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі, не тірімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзінен ағылай, бір көзінен күле. Алладан берілген güzel bu топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзінен ағылай, бір көзінен күле. Эй, фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзінен ағылай, бір көзінен күле. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 яшында еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 яшында нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 яшында тізді. Бекир Чобанзаде 27 яшында профессор оларақ латин әлифбесіні Турки девлетлерге тешвиқат етті. Шайыр Амди Герайбай 29 яшында миллетчілікте қабатланып, Москвада Бутырка апсханесінде вахшиже өлдірілді. Аметхан Султан бірінші кере қараманлықны 23 яшында қазанды, 25 яшында есе 2 дефа қараман олды. Муса Мамуд 1978 сенесі акимиетке қаршы исян етіп, озыны яқты, милли мешаль олды. Айша Сетмуратова 27 яшында адалет күрешіне кірішті ве бұтын өміріні Қырым татар милли әрекетіне бағышлады. Генч ве яшлар, федакарлық ве қараманлық үшін күреш мейданы açıktır. Taqdir merhametsiz, şefqatsiz kade. İnsanını çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost bille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baktlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutnen tile. Seni unutmagan vatanın olsun.
аяқсыз жүргенлер жоқ mu dünyada? Bebeksiz көргенлер жоқ mu dünyada? Açılıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama бақытлы олар vatanı ile. Seni unutmağan vatanın olsun. Kozunun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmağan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullen, seni unutmağan vatanım olsun. Assalamu alaikum, хайрлы күнлер, сайғылы АТР телеканалының телесерджилері. Бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова çalışам ve nevbetteki saatlerini biz bu studiyada alıp baracağımız. Bugün informasyon vasıtalarında peyda olған çeşit türlü Kırım ile bağlı haberlerini müzakere edeceğimiz. Biz canlı yayınımızda çalışkanımızda men da bir kere herkeske hatırlatam. Malum olğanı ki bugün 9 avgust ve Tamır Halklar Күні, Халқара Тамыр Халқлар күні деп сайыла ve bütün dünyada Tamır Halklar bu күні kayıt etmekteler ve elbette ki Ukrayna'da istisna değil çünkü Ukrayna'da da Tamır Halklar mevcut ve nihayet bu sene Ukrayna Tamır Halklara ilişkin böyle yasanı kabul etti, kanunu kabul etti ve bu mühim hadis yani bu sebepten bugün Kiev'de Ukrayna çeşit bölgelerinde Tamır Halklar Күніне, Халқара күніне bağışlanған tedbirler ötkerilir. Şimdi Kırım Tatar Resurs Merkezi bu күнге bağışlanған böyle bir tedbir geçirmekte. Men beraberlikte canlı yayında Zoom konferensiyasını seyretmege teklif ettim. Buyurunuz. Декларацию ООН о правах коренных народов. И, конечно же, Крымско-Татарский ресурсный центр со своей стороны перевел данный закон на испанский, английский, французский языки. И данный закон был направлен ведущим экспертам в области прав коренных народов, которые сотрудничают с ООН, которые работают в рамках ООН. И мы уже начали публиковать, и на страницах Крымско-Татарского ресурсного центра можно прочитать уже ряд рекомендаций, либо ряд рецензий, которые написали наши коллеги. Мы сегодня проводим данную дискуссию, и мы пригласили, мы очень рады наших коллег, которые нашли время для того, чтобы поделиться своим опытом, поделиться своим мнением относительно закона о коренных народах Украины. С другой стороны, насколько это важно для Украины в целом, и что необходимо дальше предпринимать. Во время мероприятия будут обсуждены процессы принятия закона о коренных народах в независимой Украине и роль участия коренных народов Украины в разработке соответствующих международных стандартов. Новый закон о коренных народах Украины будет сопоставлен с международными стандартами и опытом защиты прав коренных народов в цивилизованных странах. Будут обсуждены реакция других государств к принятию данного закона, а также перспективы организационных, кадровых и материально-финансовых путей реализации нового законодательства. Итак, какие вопросы мы будем сегодня обсуждать? Первое. Это Международный день коренных народов мира,
как инструмент защиты прав коренных народов. Второе. Закон Украины о коренных народах Украины и международные стандарты. Третье. Опыт защиты прав коренного населения в цивилизованных странах в контексте правового урегулирования защиты прав коренных народов Украины. Четвертое. Реакция других государств к законодательному урегулированию защиты прав коренных народов Украины. И пятое. Перспектива организационных, кадровых и материально-финансовых путей реализации нового законодательства. А я хочу представить сегодня наших участников нашей дискуссии. И хочу представить господина Хулмана Чаудхари, член постоянного форума ООН по вопросам коренных народов, господина Деймона Джерарда Кори, наследника потомственного вождя клана Орлов, племенной нации Аравак Локона из северо-восточной Амазонии, Южная Америка. Хочу представить доктора Далли Самбо-Доро, председатель циркумполярного совета инуитов, старший научный сотрудник Университета Аляски в Анкоридже и член постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Госпожу Таи Пелли, сотрудник Объединенной конфедерации народа Таина и соучредитель Карибской организации развития индейцев. Доктора Басави Кира, основателя Международного женского форума коренных народов, генерального директора, члена Торан Траст Экс, члена комиссии по делам женщин штата Джарханд, координатора женской комиссии из числа коренных народов Индии. Господина Оливера Лода, члена консультативного комитета рамочной конвенции о защите национальных меньшинств, члена постоянного форума ООН по вопросам коренных народов 2014-2016 годов. Господин Павел Сирензига, член правления по правам коренных народов, представитель коренного народа УДГ, численность которого составляет около 1200 человек. Также к нам должны будут присоединиться госпожа Виктория Таули Корпус, спецдокладчик по вопросам коренных народов 2014-2018 годов. И также мы надеемся, и должна к нам присоединиться госпожа Марьям Валек, экс-председатель постоянного форума по вопросам коренных народов с 2014 по 2018 год. Также у нас присутствуют в дискуссии представители коренных народов караимского коренного народа, руководитель Национально-культурного караимского общества Джамат, доктор Елена Рабаджи, ну и представитель крымчатского народа, крымчаков, которых осталось на самом деле около 300 человек, господин Вячеслав Ламбразо. Я хотел бы обозначить, что данная дискуссия в первую очередь направлена на международных экспертов, и мы предоставим слово международным экспертам. Я также озвучу и процессы, которые необходимо учитывать в процессе работы. У нас подключены представители государственных органов, и с 17 часов до 17:20 мы предлагаем активные дискуссии для того, чтобы мы могли обсудить, исходя из опыта. И потом мы будем проводить подведение итогов нашей сегодняшней дискуссии. Перед тем, как предоставить слово, я бы хотел зачитать рекомендацию и, я бы сказал, даже рецензию доктора Ли Свепстона, независимого консультанта в сфере труда, прав человека и прав коренных народов, бывший старший советник по правам человека МОД, и многие эксперты в сфере прав коренных народов знают данного человека. К сожалению, в настоящее время он экстренно из-за состояния здоровья, у него возникли срочные проблемы,
он извинился, но при всем том он прислал свой посыл. Я хочу процитировать его. По существу сам закон очень позитивен, но многое будет зависеть от нормативных актов, которые будут приняты. Крайне важно, чтобы в разработке этих документов было достаточное участие коренных народов, поскольку полномочия в соответствии с законом полностью принадлежат правительству. Конечно, пройдет некоторое время, прежде чем можно будет измерить практический эффект закона. Это мнение эксперта, который много лет посвятил именно конвенции МОД 169, и действительно не согласиться с его позицией нельзя. Но, опять же, у нас в дискуссии сегодня участвуют достаточно известные эксперты и действующие члены постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. И я хочу предоставить, прежде чем предоставить слово, я вкратце расскажу о ситуации с принятием закона о коренных народах. На самом деле, действительно, сегодня для коренных народов в Украине это, я бы сказал, праздник, потому что действительно к этому мы шли очень долго. И многие из присутствующих коллег, наших братьев и сестер, и госпожа Тай, и господин Пулман, и господин Павел, и я сейчас не буду всех перечислять, и господин Оливерс прекрасно знают, как мы это все старались прорабатывать на международном уровне, говорить об этом, говорить в коммуникациях с украинской властью, говорить на международных площадках. И действительно, если вспомнить, как это все происходило, то Меджлис татарского народа еще с 1995 года участвовал в том числе в вопросах разработки стратегии ООН о правах коренных народов, Декларации ООН о правах коренных народов. И, с другой стороны, были попытки регистрации закона о коренных народах. И, наконец, мы его имеем, наконец, его приняли. Что дальше делать и что нужно рекомендовать украинскому правительству для того, чтобы это было реализовано. Поэтому, конечно же, 23 числа, когда вступил в силу закон о коренных народах, это всего лишь, на мой взгляд, первый шаг к тем дальнейшим активным действиям. Поэтому я думаю, что сейчас в процессе дискуссии мы это все как раз постараемся больше раскрыть. И я хочу предоставить слово госпоже доктору Далли Самбо-Дора, председателю Циркумполярного совета инуитов, старшему научному сотруднику Университета Аляски в Анкоридже и члену постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Пожалуйста, госпожа Дали. Госпожа Дали, вы нас слышите? Я думаю, что, возможно, какие-то возникли технические проблемы, потому что я видел госпожу Дали, сейчас что-то не видно. Я попрошу тогда, хочу предоставить слово господину Пулману Чаудхари, члену постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Пожалуйста, господин Пулман, мы очень рады вас видеть и благодарны, что вы нашли время для того, чтобы принять участие в нашей дискуссии. Thank you, Iskender. Can you hear me? Дякую, Ескандер. Чи чуєте ви мене? Брати та сестри, я дуже радий бути частиною цього свята і виступати від ім'я ООН.
І я радий всіх привітати з цим днем. Кожен день 9 серпня у всьому світі святкується Міжнародний день корінних народів. Цього року нова тема для цього свята – це корінні народи і соціальний контракт, так званий. Ми, корінні народи, живемо десь на 22% світової території, і це десь 400 мільйонів людей. То ми представляємо дуже широку таку спільноту людей. І всі ці люди, вони мають історичний зв'язок з землею, на якій вони живуть. І ці люди мають право приймати участь у механізмах прийняття рішень на всіх уровнях і на уровні держави. І потрібно, щоб ці люди були представлені в рамках так званого соціального контракту, того, щоб показати своє лідерство і мати право на партисипативність. Пандемія ковіду показала на те, наскільки є нерівність у світі пов'язана з корінними народами. Але при цьому це вона також предоставила нам унікальну можливість побудувати нові зв'язки у суспільстві на базі партисипативності, при цьому поважаючи права інших людей. Ковід, він насправді вплинув на усіх людей, але на корінні народів, зокрема. Тому потрібно створити так званий новий соціальний контракт для того, щоб підтримувати права корінних народів на базі Декларації ООН у корінних народів. Я би хотів звернути увагу на ці питання, і які колективні активності ми повинні прийняти, щоб працювати над цим питанням. Я думаю, що потрібно, щоб була взаємодія між усіма людьми, між людьми корінних народів для того, щоб прийти до якоїсь дії. Також потрібно говорити про інклюзивність у всьому світі. Я думаю, що ми можемо досягнути нашої місії тільки якщо ми будемо працювати всі разом. Ще раз вітаю всіх з цим святом, з Міжнародним днем усіх корінних народів. Сподіваюся, що ми будемо тісно працювати для того, щоб досягнути наших спільної мети на усіх рівнях. Дуже дякую. Вам слово. Спасибо большое, господин Фулман. Мы, конечно же, желаем вам, чтобы действительно мы могли больше реализовывать, и Украина уже может стать реальным примером для многих стран, приняв данный закон о коренных народах. И действительно это очень важно, и важно, чтобы вы, как эксперты, имеющие достаточно огромный опыт в международной практике, могли бы также больше способствовать тому, чтобы информация о достижениях в Украине доносилась до других регионов, до других стран. И с другой стороны, чтобы были учтены
все моменты все статьи из Декларации ООН о правах коренных народов. Так, например, доктор Басаеви, она в своем заключении, и мы публиковали об этом, она написала, что очень важно, чтобы в будущем при разработке, при подготовке подзаконных актов учитывалась Пекинская декларация, то есть связанная с правами коренных женщин, а также очень важно, чтобы не только использовались 11 статей Декларации ООН о правах коренных народов в законе о коренных народах Украины, но и, конечно, другие статьи, чтобы были эффективно использовались, применялись непосредственно уже в работе на уровне Украины. Но сейчас к нам присоединилась госпожа Виктория Таули-Корпус, исполнительный директор Международного центра политических исследований и образования коренных народов, специальный докладчик Организации Объединенных Наций по правам коренных народов с 2014 по апрель 2020 года. И я с удовольствием хотел бы предоставить слово госпоже Таули-Корпус. Пожалуйста. Okay, thank you very much. Дуже дякую, Скандер. Дякую за організацію, за вашу організацію, яка запросила мене поговорити про цей закон. Я думаю, що це дуже важливо знати, що у ці дні, у цей день, у Міжнародний день корінних народів, який ми сьогодні відмічаємо. Ми дуже раді, що сьогодні дізнатися про цей прогрес в Україні щодо ваших прав. І я сподіваюся, що цей закон буде співпадати з міжнародними стандартами та з декларацією ООН. Бо ми знаємо, що це є мінімальними стандартами захищати та поважати права корінних народів. І якщо національне законодавство буде співпадати з цими стандартами, то це буде показувати їх якість, і ми це підтримуємо. Я знаю, що у вас були, я знаю проблеми, з якими стикаються корінні народи в Україні. Бо я працювала на постійному форумі по корінним народам. Я знаю про ситуацію, з якою ви стикаєтесь. Особливо маючи на увазі, що ви були реколонізовані знову цим Радянським Союзом або ж Росією. Ми знаємо, що те, що ви робите зараз, я підтримую, бо цей закон – це дійсно те, що робить дуже серйозно, що є серйозним кроком. Я тільки під'єдналася, я не знаю, що говорили інші колеги, але я підтримую все, що можна сказати про важливість цього закону. І я сподіваюся, що цей закон буде ефективно застосований, бо це проблема, з якою ми стикаємося в багатьох країнах. Бо так, це добре мати це законодавство, але цього недостатньо, бо ці закони повинні працювати. І вони мають співпадати з основними позиціями декларації. Тому ми будемо моніторити, яким чином цей закон буде працювати, і будемо робити свій власний аналіз, будемо надавати коментарі. Якщо ми відчуваємо, що закон не працює, як він повинен, будемо надавати, але при цьому всіх вітаю з Міжнародним днем корінних народів, і наша підтримка, і можете відчувати постійно нашу підтримку.
щоб захищати корінні народи. Дуже дякую. Спасибо большое, госпожа Таули Корпус. На самом деле, при нашей встрече мы неоднократно давали вам приглашение провести страновой визит в Украину. И, к сожалению, я и говорю тут в Украине публично о том, что нам помешала пандемия. И действительно есть большая роль госпожи Таули Корпус, потому что в тех отчетах, которые мы направляли, и в отчетах у госпожи Таули Корпус как спецдокладчика ООН по правам коренных народов, часто была отражена проблема коренных народов Украины, в частности, проблема крымско-татарского народа. Мы вам выражаем благодарность за вашу позицию, за вашу помощь в этих процессах. Ну и, конечно же, для нас ценны ваши позиции как эксперта в этой области на самом высоком уровне. И мы, конечно же, будем с вами постоянно сотрудничать, коммуницировать и обмениваться опытом для того, чтобы действительно мы смогли дальше продвигать эти вопросы не только на уровне Украины, но и на уровне других стран. А сейчас и мы дальше будем продолжать дискуссию. У нас будет активная дискуссия. Я сейчас хочу предоставить слово экс-председателю постоянного форума по вопросам коренных народов госпоже Мириам Валет Абу-Бакрин, которая также активно содействовала тому, чтобы информация о коренных народах Украины, в частности, и о крымских татарах, и караимах, крымчаках, была известна на достаточно широком, во всем мире, в широком пространстве. Поэтому, госпожа Валет, я вам предоставляю слово. Hi, good afternoon. Вітаю, добрий день, або ж добрий ранок, залежить від того, де ви живете. Вибачте, що я запізнилася. Я тільки декілька хвилин послухала вас, бо в мене був інший захід, який я організовувала, також присвячений Міжнародному дню корінних народів. Я би хотіла всіх привітати, всіх братів та сестер з України і з усього світу, які зараз на цій конференції. Це показує ту підтримку, яку ми всі побудували для наших прав корінних народів. Незалежно від того, де ви, на Аляскі, в Малі, в Україні, Нунавут. Ми всі маємо змогу висказатися та виступити в захист наших прав. Я дуже хочу привітати вас за ваше лідерство, яке ви продемонстрували для підтримки власних прав, за те, що ви гармонізуєте законодавство України з декларацією ООН щодо прав корінних народів. Вітаю. Вітаю всіх, хто працює зараз над цим законом в Україні, за те, що ви прийняли цей закон, бо це велике свято насправді. Особливо враховуючи, що цей закон був прийнятий з декілька днів до Міжнародного дня корінних народів. Я пропустила, що ви говорили до цього, але я приєдналася, коли говорила Вікторія Таули Корпус, і вона казала, що одна сторона – це прийняти цей закон, але ще друга сторона – це як цей закон буде імплементований, як він буде працювати. І ми знаємо, що що можуть бути бар'єри, з якими може зіткнутися цей закон на різних рівнях, в тому числі на конституційному рівні. І я сама, як представниця корінних народів, я є частиною цього руху, глобального руху корінних народів. Я знаю, з якими проблемами можуть зіткатися люди, яким чином Конституція або парламент можуть дійсно підтримувати
права корінних народів і імплементацію цього закону. Бо насправді ще шлях досить далекий до повного захисту прав корінних народів. Ми хочемо ще з цим розібратися з цим питанням і піти далі у кроках до імплементації. Тому що в Україні корінні народи, вони можуть досить багато принести в саму країну. І неможливо побудувати націю, якщо ігнорувати такі частини, як корінні народи. Бо є багато досліджень, що корінні народи привносять до... що вони можуть привнести до країни. Якщо захищати базові права людей, зокрема права корінних народів, просто насолоджуватися життям, будучи при цьому частиною свого корінного народу. Тому я всіх вітаю з прийняттям цього закону, і щоб ми разом проговорили, як надалі цей закон може працювати. Дуже-дуже дякую. Ви можете розраховувати на мою підтримку. Ще раз вітаю всіх ваших людей, ваш народ. І будемо працювати усі разом, як корінний народ. Дуже-дуже дякую. Спасибо большое, господа мэрям. Спасибо, что вы нашли время и на самом деле поддерживаете коренные народы Украины. В данном случае поддерживаете Украину. Таким же образом даете очень важные посылы. И я как раз-таки действительно вначале в том числе и зачитывал не аннотацию, а рецензию доктора Ли Свепсона, которого вы также хорошо знаете, специалиста по вопросам МОД 169. Он практически то же самое описывал, что принятие законов — это только законы, это только очередной первый шаг, но очень важный и серьезный шаг. Дальнейшие действия, связанные непосредственно с тем, чтобы этот закон был рабочим, конечно же, это достаточно сложная и тяжелая работа. Но при всем том, я хочу предоставить теперь, вернуться все-таки ближе к северу нашего земного шара и предоставить слово госпоже доктору Дали Самбо-Дора, председателю Циркумполярного совета инуитов, старшему научному сотруднику Университета Аляски в Анкоридже и члену постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Пожалуйста, госпожа Дали. Thank you very much. Вітаю всіх. Іскандер, дякую. Дякую вам і вашим колегам. Всім тим, хто працював над захистом корінних народів. Не тільки в Україні, але й по всій землі. Я знаю, що ці проблеми з якими можуть стискатися корінні народи, вони роками були не вирішені. І навіть тоді, коли я працювала на своїй посаді в ООН, були досить такі цікаві дебати на сесіях постійного форуму ООН. Я ніколи цього не забуду. І я пам'ятаю ці меседжі вашого народу, які ви надавали, про цю крайню необхідність визнавати права корінних народів України. Мені дуже приємно бачити цей прогрес
Не знаю, чи хочете ви, щоб я пішла у деталі мого аналізу цього законодавства, але я би назвала зараз найважливіші пункти, що насправді усі ці проблеми, які можуть виникати, вони зараз вже у фокусі. Все, що стосується уваги до прав корінних народів, вони зараз вийшли на законодавчий рівень. І це співпадає з міжнародною динамікою роботи з корінними народами. Я продивилася цей закон. У мене є декілька коментарів щодо вашого закону. Я би хотіла поговорити про це не тільки в контексті декларації ООН, але й в контексті того, що за останні 14 років відбуваються різні законодавчі ініціативи з тих пір, як ви прийняли цю декларацію ООН. Але прийняття цього закону – це дуже-дуже важливий сигнал, який показує можливості цього комплексного підходу до захисту прав корінних народів усюди, насправді, не тільки в Україні. А також я би хотіла підкреслити важливість міжнародного законодавства, яке показує необхідну форму для локальних законодавств. Як приклад, вітаю з тим, з вашим досягненням, що ви рухаєтеся в сторону цих міжнародних стандартів. Ще одна широка тема, яку я хотіла поговорити, про яку я хотіла поговорити, це питання, це те, хто є корінними народами. І це широке питання. Це широке питання з досить широкою відповіддю, де немає такої фінальної крапки, хто є, а хто не є корінними народами. Це широке питання з того, щоб визначити себе. Це дуже важливо, бо роками корінні народи, вони роками не підіймали це питання і знаходилися у тіні. Але це право, яке у них є зараз, це чітко зрозуміти, хто вони, відповісти на це питання для себе в першу чергу. І потрібно бути дуже важливо відповісти на це питання з точки зору самих корінних народів. Понад це питання дуже багато було різних впливів ззовні інших сторін. Інше питання, яке я б хотіла підняти, це необхідність, яка стоїть перед нами для міжнародного розуміння, саморозуміння усіх народів. І я кажу зараз не тільки про корінний народ. Так, вже ж на міжнародному рівні, коли ми говоримо про декларацію, то це була ціль, щоб права мали усі люди, і корінні, зокрема. І Україна – це такий важливий приклад, яким чином колективно та політично можна
працювати над цим питанням визнання цих корінних народів. Це дуже гарний сигнал для України і для всіх. І також, що важливо, що цей закон, він базується на декларації ООН. Must apply to the indigenous Розуміння того, що корінні народи України зараз мають рівні права з іншими народами. further І постають питання, які нам потрібно буде ще вирішити для того, щоб була міжнародна інтерпретація прав корінних народів, яка б співпадала з міжнародними стандартами, для того, щоб використовувати цей закон в Україні, але й насправді і не тільки в Україні, щоб це можна було використовувати як інструмент і в інших країнах для такого більш точного балансу на усіх рівнях. Тобто, щоб корінні народи України могли себе визнавати, але не тільки України, США, Канада, Данії, Філіппіни, або в Марокко, в Аргентині, повсюди. Що є постійне, чітке розуміння контенту прав корінних народів. Повинно бути досить акуратним з тим, як про це говорять у самому законі про корінні народи України. І політично, тут постає питання політичного, яким чином ви будете допрацьовувати механізми роботи цього закону, де будуть допомагати оцінки і міжнародних юридичних асоціацій для тексту закону, для того, щоб він співпадав з міжнародним розумінням. Також Спасибо, госпожа Дали. Спасибо, госпожа Дали. Я думаю, мы в процессе дискуссии еще будем задавать вопросы и ответы. И я вот сейчас хотел бы зачитать рецензию Деймонда Джерарда Кори, наследника потомственного вождя клана Орлов, племенной нации Аравак-Лакона и северо-восточной Амазонии, с которым многие из вас также хорошо знакомы. И вот обратите внимание, на что он обратил внимание, что в любом случае это лучше того, что имеют коренные народы России. Однако это еще далеко не полный перечень прав, которые отражены в обычном международном праве, которое базируется на Декларации ООН о правах коренных народов. По моему мнению, объем предоставленных законом прав ограничен по сравнению с Декларацией ООН. Довольно часто политические национальные государства имеют патерналистический подход, согласно которому они рассматривают международное законодательство сквозь призму национального. Ну и, конечно же, он подчеркивает, что лучше, чем альтернативный сценарий тотального непризнания прав, закрепленных на международном уровне, как это происходит в случаях доколумбовских коренных народов Суринама. И считает, что было бы значительно лучше, если бы Украина просто присоединилась к декларации в полном ее объеме. Но я не буду дальше зачитывать, там практически
он отметил данный подход. И, кстати, почему я зачитал господина Деймонда заключение, потому что он один из первых, который отреагировал, и полный текст можно прочитать на сайте Крымско-Татарского ресурсного центра. Я хочу напомнить, что у нас ведется прямая трансляция на телеканале АТР. Это крымско-татарский телеканал, который смотрит как на оккупированной территории в Крыму, так и на территории Украины. И также мы ведем трансляцию, это украинская и русская версия, наша сегодняшняя встреча. Английская версия можно увидеть на странице Крымско-Татарского ресурсного центра. А сейчас я хочу предоставить слово, я бы сказал, старому другу крымско-татарского народа, нашей сестре, госпоже Тае Пелле. Пожалуйста, госпожа Тая. Greetings, relatives. It is such a pleasure. Всіх вітаю. Дуже приємно було до вас доєднатися знову. І вітаю всіх з Міжнародним днем корінних народів. Коли мій брат Ескандер направив мені копію тексту цього нового закону, я відчувала надію, бо я багато років бачила цю роботу, яку виконують кримські татари для цього. Я продивилася цей документ, і як і інші спікери, я би хотіла сказати, що я підтримую слова про саморозуміння народів. Я також би хотіла сказати, що цей закон, він відображає мінімальні міжнародні стандарти. Але іноді маленькі слова можуть зробити велику різницю. Наприклад, слово «може», а не «має», як я бачу це у законі. Тобто я зараз багато бачу, що «може», але я мало бачу «має». Я думаю, що ці слова, вони можуть знизити рівень менше, ніж рівень декларації ООН. Я також бачу, як люди плутають такі терміни, як консультація, з іншими термінами. Наприклад, з терміном «согласия». Але я хочу підкреслити, що ми маємо бути дуже-дуже обережними з тим, щоб слово «консультація» воно не відводило нас від розуміння слова «згода». Також, якщо ми поговоримо про захоплення Криму, пам'ятаю, що вперше з цим зіткнулося, що була спроба України тоді визнати права корінних народів. І за всі ці роки нарешті бачимо цей закон, цей документ, який дає мені надію, що ми рухаємося у правильному напрямі. Ми всі вже неодноразово бачилися з колегами. Ми знаємо всі, що це може зайняти більше, досягнути нашої мети, нашої місії, це потрібно більше часу. Але це перший крок, і мені дуже приємно побачити, бути свідком цього кроку. Я вітаю всіх наших братів та сестер з кримських татар, з караїмів, кримчаків. Я виражаю своє захоплення вами, і ви можете розраховувати на мою підтримку у будь-який спосіб, як я можу допомогти.
Госпожа... Я хочу вас всіх попросити зареєструватися на другу міжнародну конференцію корінних народів, жінок корінних народів. І дедлайн буде завтра. Тобто зайдіть на сайт worldconferenceiw.org. Я скину це в чат. Сподіваюся, що всі наші сестри, вони приймуть участь у цьому заході. Дуже дякую вам. Всіх вітаю, мої найкращі побажання. Ескандер, дякую, брате, за те, що завжди даєш мені слово. Спасибо большое, госпожа Кали. Конечно же, я также призываю активно участвовать в конференции, на которую пригласила наша сестра, и активная работа женщин именно по защите прав коренных женщин — это очень важное направление. Для того, чтобы мы все-таки шли в рамках нашего регламента, я хочу напомнить, что у нас для основных спикеров было предусмотрено до 5 минут выступления, но у нас еще есть ряд выступающих, для того, чтобы мы еще успели провести дискуссию, возможно, какие-то еще вопросы будут. Сейчас я хотел бы предоставить слово, я бы сказал также другу крымско-татарского народа, человеку, который действительно постоянно, с которым мы работаем. Он член консультативного комитета рамочной конвенции о защите национальных меньшинств, а также экс-член постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Это господин Оливер Лода. Пожалуйста, господин Оливер. Вам слово. Yes, thank you, Eskender. Greetings to everybody. Дякую, Ескандер. Всіх вітаю. Вітаю вас з Міжнародним днем корінних народів. Вітаю як корінні народи України, так і країн інших країн. Дякую, що запросили мене. І мої такі ремарки я їх записав, якщо ми говоримо про новий закон. Ви можете знайти це на сайті Кримсько-Татарського ресурсного центру. Я б хотів би сфокусуватися на одному аспекті закону. І це базується на коментарях моїх колежанок, яка каже, що країни-члени, вони повинні бути дуже обережними з тим, як ви визначаєте корінні народи. І це дуже важливий фактор, який потрібно брати на увагу. І це той самий це там питання, яке було підняте і, наприклад, Путіним. Наприклад, чому росіяни не додані до списку корінних народів України, що є нонсенсом насправді. Але потрібно провести дискусію щодо пункту статті 1. Нам потрібно проговорити це. Пункт 1.2, де є такі загальні критерії щодо корінних народів. Знімаються такі загальні критерії. А у пункті 2.2, де є 3 корінних народи. Отже, щодо загальних критеріїв корінних народів, про які тут говориться, я думаю, що в цілому вони співпадають з глобально прийнятними неофіційними критеріями, які існують, які для мене є очевидними. І це Мартинса Коба, як він це визначав, чим я згоден, але є елементи підпитання. Наприклад, корінні народи України мають
мати органи, культурні органи і органи представництва. З органами представництва я все розумію. І це зрозуміло. Тут не чітко, що таке традиційні та соціальні та культурні органи. Це мається на увазі, що ці корінні народи вони мають зареєструвати якісь організації традиційні, соціально-культурні, або якось іншим чином організуватися. Тут є якісь умови для того, щоб вони були визнаними корінними народами. Тобто тут досить незрозуміло. А можливо, це питання перекладу на англійську мову. Можливо, це ваші реалії, вони мають місце в Україні, але це що потрібно пояснити на міжнародному рівні. Також, якщо, наприклад, кандидат до корінних народів України не має цих органів соціокультурних, це мається на увазі, що їх не визнають як корінний народ. Ну, тобто це не співпадає з декларацією ООН у глобальній цій рамці. Тобто А как долго? Ассаламу алейкум, да, біркере сайғылатыр телеканалының телесержілері жаңлы яйында çalışамыз. Мұны шымды көчік бойлы бір техник проблемлер мейданға шықты. Тамыр халқылар халқара күніне бағышланған тедбірлер Украинаның пайтақты Киевде өткерілмеге девам ете мәлім олғаны кебі бүгін чешет түрлі адеселер олacak. Хуsusan шымды Қырым татар ресурс меркезі бойлы бір тедбірні азырлады, тешкил етті. Анда чешет түрлі тамыр халқылар векелері штабылыналар вешімді девам етте ғалиба күчік бойлы техник проблемлер әмді интернет вастасы или проблемлер мейданға келді. Қырым татар ресурс меркезінің өткерген тедбірінде, ama біз ұмыт етеміз ке бұл кібі техник проблемлер шымды чезілер айтқаным кебі бүгін бүтін дүния тамыр халқлар күнуны қайдете ве бойлы чешет түрлі тедбірлерін өткері Украинаның пайтақтында шымды Қырым татар ресурс меркезі бір чоқ тамыр халқлар темсежілері ве векеллерінен Zoom-конференцияны кечіре соңыра алынған мәліматларға көре 19 бұчықта демек тамыр халқлар статусы ве тамыр халқлар әлі бағлы қанун насыл шекілде çalışacak, Қырымның қайтарылуына насыл шекілде тесір етежек деп адландырылған бойлы бір тедбір өткерілежек екен 19 бұчықтан да Қырым татар халқының лидерлері чешет түрлі аққорчалайжылар ве бұл лейхада иштирак еткенлер чықышта болынacaklar ве соңыра саат 21-де, саат 9-да Киевде Марин паркында бойлы бір фильм тақдим етілежек. Фильмнің ады «Самовозвращение в Крым» деген весиқалы фильм олғанны ваде етелер ве 21 саат 21-де бұл кібітет бір өткерілежек. Біз 19 бұчықта өткерілежек бұл дискуссион мейдан деп адландырылған тедбірні жанлы яйынымызда көсілермеге планлаштырамыз. Әнен шымды де Қырым татар ресурс меркезінің мейданға кетірген ве тешкіл еткен бұл Zoom конференциясы кебі. Ғалибада біз бұл Zoom конференцияға
қайтмадық. Галибада техник проблемлер мейданға чықты. Шымды бұл проблемлерні чезмеге тырышалары чайғылы сайғылы достар. Біз ісе жанлы яйынымызда çalışқанымызны мен еркеске қатырлаттам. Вақтын же біздің режиссерларымыз телефон номераларыны тақдим етелер. О себептен біздің студиямызға телефон açmaға имканыңыз бар. 067-63-46-130. Skype vasıtasıyla, Viber vasıtasıyla buyurunuz bizlerге қошылыңыз. Ya da Skype адресінен yayınımızға bağlana білесіңіз. atr.tv bizim адресіміз. ATR телеканалына дестекні bizim YouTube sayfamızga abone olarak ifade etmege imkanınız var. Ya da bizim Patreonımızға қошылыңыз. Bu Patreonımızға abone olunuz. Bu bizlerге аяқта тұрмаға мали проблемлерден құртылмаға имкан бережектір. Бұнен бераберлікте асылда қатенде бұл сене малюм алғаны кебе әр сене бұл тамыр халқылар халқыра күні қайдетілі. Дүнияда, Украинада, хусусан біздің Қырым татар халқымыздың лидерлері, ақорчылайжылар, мили межіс азаларымыз вейләқре бұл мұйым бір күнде әр сене чеші түрлі тедбірлеріні өткерейділер. Халқыра тешкілетларының өткерген тедбірлерінде іштірак етейділер, анда чықышларда бұлынайдылер ве Қырым татар халқының векіллері оларақ бүгінде бүгін Қырым татар халқы насыл проблемлер еле қаршылашқаныны сөзге кетіріп, бұл кібі проблемлеріні айдынлатайдылер бұтын дүнияға. Анен дегер, дүнияның бір чоқ дегер тамыр халқылары олғаны кебі біздің де бензеген бір-біріне ошаған проблемлеріміз мевжут олмағады не язық ке devam ете. Bu olsun til meselesi, medeniyet meselesi, sanat, elbette ki siyaset, maliyet ve ilahiren bu meseleler her sene böyle büyük tedbirlerinin geçirilip müzakere edildi ve her sene tamır halklarının alını eğleştirmek için hangi bir hareketlerini yapmak gerek olğanı sualleri meydana getirildi ki bu studiyalarda biz birçok kereler bu suallerini bergen edek bizim liderlerimizge tamır halklar meselesi ile uğraşkan temsilcilerge ve elbette ki bizim temsilcilerimizin esas talaplarından ve esas böyle problemini çözebilecek tekliflerinden biri bu nihayet tamır halklar ile bağlı kanun loyihasının kabul edilmesi zarur olğanı edi. Olar bunu ersine aytaydılar. Biz ersine bu mesele etrafında da tavsiyatı canem bugün 9 Avgust günü müzakere ettiydik. Olacak mı, olmayacak mı, ne için olmay, ne için aleda Ukrayna hükümeti, Ukrayna devleti bu gibi mühim kararlarını almağa hazır değil degen sualler seslendirildi bu sene ama senenin içerisinde mühim böyle bir kunde. İşte bu sene saygılı dostlar 2021 senesi 9 Avgust nihayet biz bu suallerden endi biraz oge adım attık ve bu suallerden vazgeçip endi diğer sualge geçtik. Yaxşı. Tamır halklar ile bağlı kanun çalışıp parlamentoga kirsetildi. Kabul edildi. Çok güzel haber. Allah'a şükürler olsun. Ama endi kabul edilecek mi, edilmeyecek mi degen suallerden ya nasıl edip çalışacak degen suallerge bizim retorikamız denişti. Çünkü malum olğanı gibi Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy'nin teşebbüsünün 18 Mayıs günü Ukrayna parlamentosuna tamır halklar ile bağlı kanun loyihası kirsetildi ve Ukrayna prezidenti tezden bu kanun loyihası kabul edilmesi zarur olğan belgiledi ve birkaç ay geçmezden, 2 ay geçmezden Ukrayna parlamento vekilleri, milletvekilleri bu tamır halklar kanununu kabul etti. Elbette ki bu tamır halklar kanunu etrafında birçok diskusiyalar olabilir. Kırım'dan misal olarak bizim temsilcilerimiz, Akkorçalaycılar bu kanunga hangi bir denişmeler kirsetilmesi gerek olğanı ile bağlı o'zining tekliflerini bergen ediler. Bazı bir suallerge ne yazık ki bu kanun loyihasında biz cevaplarını alamadık ama alda eğer ki bu kanunun semireligi, güzelliği, gerekliliği hakkında laf edecek olsak %100 bu gibi tamır halklar ile bağlı kanunun kabul edilmesi çok güzel bir haberdir. Bu kanunun
ne kadar kabul edilmesi o kadar çalışması da çok mühim. Şimdi kabul edildi. Bu da çok yakşı gerekli olgan reyinin ve hatta beklenilgenden daha çok milletvekilleri kanunga destek ettiler. Malum olganı gibi anayasa çokluğu bu kanunu destek etti ama sadece 226 rey verilmesi de yeterliydi. Ama 300'den ziyade milletvekillerinin kanunu desteklemesi çok güzel böyle bir signaldır bizge. Ve endi mühim olgan şeyler sırasında bu kanunun çalışıp başlaması. Zira anda Kırım Tatar halkının aklarının tıklenilmesi, nihayet bizim talap etkenlerimizin yerine getirilmesi, medeniyet saklanıvı, til inkişaf ettirilüvü, kengleştirilüvü, sonra siyasi aklarımızın gayrıdan tıklenilüvü ve hiçbir vakit olmagan mali destekinin Ukrayna hükümeti tarafından verilüvü gibi sualler bu kanun leyhası çözülmesi beklenili. O sebepten aytkaным gibi yani endi bakıp görecekmiz. Endi bu mesele etrafında kimnin çalışkanını öğrengen sonra onlardan endi soracakmız ya. Ne vakit çalışıp başlayacak, nasıl şekilde çalışıp başlayacak, kim bu mesele etrafında daha çok çalışacak, kim bu kanun altına aktlarını hazırlay, onların mündericisi neden ibaret degen suallarını vermek gerek ve nihayet bu kanun leyhasının ve bu endi kanunun çalışıp başlamasını görmek mümkün olacaktır. Zira bu ne kadar Kırım'a şimdi böyle direkt tesiri olmasa da ama Kennedy en azından Ukrayna ana kıtasında çalışması çok mühim. Hem de zaten bu kanunun kabul edilmesi bu sadece böyle içerik meselelerinin çözülmesiyle bağlı değil de Ukrayna'nın özünün demokratik yolunda, özünün istiklali, territorial bütünlüğü istikametinde çok mühim böyle adımlardan biri oldu. Çünkü bu kanunu kabul edip Ukrayna hükümeti, Ukrayna hakimiyeti halkara anlaşmalarga, halkara vesikalarga koşulgan gibi olay ve bu şüphesiz ki Kırım azat etülüvü yönelişinde halkara cemiyetinin bizlerge destegini kötere ve Ukrayna pozitsiyalarını daha da çoğlaştıra dep aytmagam mümkün. Bunun beraberlikte tamir halklar ile bağlı kanun saygılı arkadaşlar hazırlangan Kırım platformasının kanun leyhası paketine kire anda çeşit türlü kanun leyhalar var. Kabul edilgenler sırasında bu tamir halklar kanun leyhası ve SES yani Kırım serbest ekonomik zonası ile bağlı böyle kanunu. Bunun beraberlikte Ukrayna milletvekilleri hususan Rustem Bey Umerov'un aytkanına göre bu kanun leyhaları paketi çerçevesine da siyasi mabuslar ile bağlı kanunda kire bakıp görecekmiz onu ne vakit parlamentoga kirsetecekler, ne vakit ona rey verecekler ama herhalde bu kanun leyhasını da biz çok yıllardan beri bekleyimiz. Kırım'da malum olganı gibi 2014 senesinden başlap Rusya represif baskı siyasetini alıp bara ve siyasi mabuslar çoğlaşa ne yazık ki siyasi mabuslar meydana geleler. Onların korantaları böyle aile başlığı olmadan yaşamağa mecbur kala ve Ukrayna devlet olarak, hükümet olarak bu siyasi mabuslarga destek programmasını da meydana getirmeli ve işe kirsetmeli ve endi neyse siyasi mabus kim dep sayıla bunu kanun içerisinde belgilemeli ve bu gibi özünün vatandaşlarına karşı yardımlar ve destekler yapmalı dep düşünüyorum. O sebepten bakıp görecekmiz. Kırım platformasından evvel bu gibi kanun leyhasında kabul edileceğine ihtimal ne yazık ki çok az. Hakikaten çok az ama bundan sonra nasıl olacağını bakıp görecekmiz ki bilirsiniz 23. Avgust günü endi Kırım platforması ötkerilecek. Biz bunu 7 yıldan beri bekliyoruz ama şimdi en mühim böyle sualler sırasında bu Kırım platforması bizge ne verecek? Sadece sözlerle, sadece dülber lozunglarla ki bu da mühim. Bizlerge destek edilmesi, bunun aytılması, söylenmesi hakikaten de bu da çok mühim bir şeydir ama herhalde nasıl şekilde bu semireli olacak Kırım platforma sadece sözlerle yekünlenmemeli, sadece
лозунгларнен екүнленмемелі, böyle кереклі адымларға да кетірмелі деп түшінеміз. Затем бір чоқ саясатшынасларының bunun ile bağlı sakıntıları var ama umut etemiz ki öyle olmaz. Çünkü hem temsili organımız hem Ukrayna hükümeti hususan bizim temsilcimiz Semih Hanım Ceppar'ın bulunğanı Ukrayna Dış İşleri Nazirliğinde bu yönelişte çok fazla, çok gerekli hareketler yapıla. Ukrayna Dış İşleri Naziri Dmitri Kuleba'nın aytkanlığına Kore endi 33 devlet Kırım platformasında iştirak edecek eken, yani onlar buna böyle bir açık destek gösterdiler ve şimdi Kırım platformasının inaugurasyon sammitinden sonra kabul edilecek Kırım deklarasyası vesikası üzerinde işler alıp barıla ve demek bu işler çeşit memleketlerinin tazdıklavının endi bağlıdır. Bakıp görecekmiz ne kadar devlet bu Kırım deklarasyası vesikası altında o'zunun imzasını koyacak ve Kırım kaytarılığı yönelişinde hazırlığını böyle şekilde bildirecek. Sevgili dostlar, galiba da Zoom konferensiyası bana aytkanlarına göre bizim muharrirlerimiz Zoom konferensiyası ne yazık ki da başlamadı, yani gayrıdan tıklenmedi. Nevbetteki bölüгі başlamadı çünkü teknik problemler galiba meydanға kelgeni sebebinden onun gayrıdan tıklenilmesi zor көріне. Biz küçük bir teneffüske şimdi geçemiz. 5 dakikadan sonra bu studiyada görüşecekmiz sevgili arkadaşlar ve çok mühim haberlerini müzakere etmeye devam edecekmiz. Atayırlı olunuz görüşkence. Kırım degenimde yüreğim açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melgemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıyla, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan.
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Яратаным, Аллахым, 99 исмин бар. Я Раббым, хырымларға истеклеріні бер, ютында дәвлетлеріні. Сенден хайры yok kimsemiz. Vetan için dua etemiz. İmdad bekli, hırım hürmetli. Rahim eyle açsın hizmetli. Bizni hırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden hayttık. Endi halkımız Kırım'ında. Devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın bahtımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırım'ızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Ади бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір із дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, ен яман деп белеген кішінде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. Ey vatandaş, ateşke kır, hazır ol sen yanmağa. Vatan için can vermesen, ne için geldin dünyaya? Güzel Kırım toprağında ecdadının kanı var. Her bir terek yaprağında milletinin canı var. Kerek olsa fırtınaday atıl düşman üstüne. Göster ona asırlarla toplangan bar küçüğünü. Yenmegence omur billah kureş kene ve kene. Al dediler al almagan intikam geoçumna. Sen milletsin bir vakitlar Moskvada at oynatkan. Aciz kalgan getmunlarga yardım kolu uzatkan. Bugün ne için andamında korkup pısıp yüresin. Öz yurtunda suçlu gibi boynun kısıp yüresin. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 45 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу.
Info, atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать также телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Это поможет нам продолжать нашу работу на информационном фронте. Вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Ну а эфир я хочу начать со следующих информационных сообщений. Сегодня, как известно, Международный день коренных народов мира. И сегодня лаборатория журналистики общественного интереса, организация «Крымсос» и Меджлис крымско-татарского народа представят общественности документальный фильм «Самовозвращение в Крым». Событие планируют провести в 21:00 в Мариинском парке дворце в Киеве. Об этом сообщают организаторы на своей странице Facebook. А накануне же показа в 19:30 состоится дискуссионная площадка «Статус коренного народа. Что значит закон о коренных народах для возвращения Крыма в Украину?». Разговор будет посвящен тому, как будет работать новый закон внутри страны, его значение для усилий государства по возврату Крыма и международную плоскость, и новую норму в межэтнических отношениях в Украине. В дискуссии примут участие авторы и герои фильма, лидера крымско-татарского народа, представители гражданского общества и украинской власти. Дискуссионную панель телеканал АТР будет транслировать в прямом эфире в 19:30. Не пропустите. А я рада представить гостя, который присоединился к нам по скайпу, Кирило Галушко, історик, координатор проекту «Лікбез. Історичний фронт», соціолог-публицист. Пане Кирило, вітаємо вас. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Что сегодня для Украины означает Международный день коренных народов? Я думаю, что для Украины это означает признание определенных исторических прав тех сообществ, которые создавали, собственно, Украину как таковую в тех ее пределах, которые международно признаны, которые нам привычны. То есть, если ранее, ввиду там, ну, скажем так, советской национальной политики, российской национальной политики и многочисленных, я бы сказал, в этом плане ошибок украинской власти в начале независимости, понятие коренных народов и их значение в истории страны недооценивалось, то данный законодательный акт и его действие, то есть это является актом исторической справедливости. Потому что я, как человек, который писал для энциклопедии «История Украины» академическое изложение истории Украины, мы долго спорили между собой, дискутировали историки на достаточно высоких уровнях. То есть вполне сейчас легитимно на академическом уровне и уже на законодательном то, что мы не пишем, когда говорим «История Украины», мы не пишем именно историю украинцев этнических. Мы пишем историю населения территории современной Украины и вклад каждого народа, который здесь жил, в ее культурное наследие и, собственно говоря, и в будущее. Вот. Поэтому данный законодательный акт, он очень важен, потому что он действительно вводит в легитимное русло то, что мы с коллегами писали еще 20 лет тому назад. Я писал, был одним из авторов справочника «Этносоциальная структура украинского общества». И там был такой термин «коренные народы» или «этнические меньшинства с неопределенным статусом». Это касалось именно крымских татар, караимов и крымчаков, и я очень рад, что этот статус теперь определен. А как вы считаете, почему все же Украина опоздала с принятием такого решения на 30 лет? Она опоздала в силу, скажем так, абсолютно исторических и объективных причин. Ну, ясно, что с точки зрения политической логики надо было бы не опаздывать на 30 лет, но просто Украина, когда, например, 100 лет тому назад, в 1917-18 году выделялась из состава Российской империи, то это было самоопределение украинского народа. И тогда, при том, что, ну, скажем так, реверанс членам нашей Центральной Рады, что Украина должна была выделяться из состава Российской империи в том же статусе, что, например, Крым
как элемент возможной федерации, ну, именно от крымско-татарского народа, не успели тогда разобраться с тем, что, собственно, Украина должна быть гражданской политической нацией всех этнических групп, религиозных конфессий там, и так далее. То есть это был порыв угнетенного народа. И от этого порыва не успели толком оправиться после 1991 года, когда просто начали переписывать историю Украины в контексте именно истории украинцев, и подзабыли кое-какие вещи, которые фундаментальны. То есть преамбулу Конституции Украины, где народом Украины являются представители всех национальностей граждан Украины, и, соответственно, их культурное наследие – это тоже является историей Украины. То есть, ну, вот тогда, скажем так, мировоззрение или понимание ситуации в стране отставало, ну, на уровне политической элиты, что мы ощутили потом в определенных политических обстоятельствах. Историки об этом и этносоциологи говорили давно, вот, но мало кто читает то, что мы пишем. То есть то, что Украина — это прежде всего гражданская нация, что мы ощутили в 2014 году, узнав, кто воюет за Украину. Воюют представители всех этнических меньшинств, но критическая ситуация — это Крым, потому что наследие культурное Крымского полуострова и, собственно, его этническая мозаика — это сокровище Украины, вот, за которое надо бороться, а бороться как? Чтобы это имело определенный статус. Вот. Пане Кирилло, и еще вот вопрос, который я хотела вам задать. Мы видим, как закон о коренных народах Украины вызвал такую изжогу в Кремле лично у Путина, который даже в разговоре с канцлером Германии Ангелой Меркель пожаловался и на то, что вот в Украине приняли такой закон. Представители России в парламентской ассамблее Совета Европы назвали этот закон дискриминационным и так далее. Но вот все бы ничего, если бы у них тоже не было такого закона о коренных народах, где слова русских нет. Вот как вы думаете, почему такая жесткая, такая критическая, истерическая, я бы даже сказала, нервозная реакция у Путина на этот закон? Она для Путина Сорвался, к сожалению, у нас сорвалась видеосвязь с паном Кириллом Галушко. Мы попробуем с ним связаться еще раз. Мне подсказывают, что... Да, пане Кирилло, да, мы сейчас слышим вас. Да. Пожалуйста. Да, поскольку я писал отзыв украинских историков на письмо Путина, ну, статью Путина о том, что украинцы и русские — это один народ, я это прекрасно понимаю. Вот, потому что само понятие коренных народов легко чуждо восприятию кремлевского руководства. То есть в самой России с коренными народами очень большие проблемы. Вот. И мы не говорим о народах севера или каких-то вот очень, как бы это сказать, экзотических вещах. Речь идет там о Мордве, Мокша, Ерзе, удмуртах, то есть которые ассимилируются культурой, которых теряются. Вот. И в интернете можно почитать, как люди себя сжигают символически в защиту собственной культуры, которая угасает. И, соответственно, болезнь историческая Путина и кремлевских пропагандистов, она состоит в том, что вся древняя Киевская Русь, все, что происходило от Киева, это один народ, и вычеркнуть оттуда русских буквально никак невозможно. Но просто никто не читал сам закон. Вот. Там же не указаны украинцы там, как коренной народ. Вот. Речь идет о защите тех народов, у которых нет государственного центра вне территории Украины, и культурное наследие которых для Украины является исключительно ценным. И никто, кроме Украины, за них отвечать не может. Но эта логика, она совершенно непостижима ни Путину, ни там, тем людям, которые пропагандируют его идеи. Вот, то есть только великая держава и все. И вычеркнуть где-то русских,
Вот. Русских нельзя вычеркнуть из состава украинцев, их достаточно много, они имеют те же права, что и коренные народы в конституционном плане, только коренным народам чуть-чуть больше некоторых преференций и прав ввиду того, что за них, кроме Украины, никто не отвечает, а за русскую культуру отвечает русский мир. Дякую вам дуже, пане Кирило. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Кирило Галушко був з нами на прямому зв'язку. Історик, координатор проекту «Лікбез. Історичный фронт», социолог та публицист. Я хочу перейти к следующим не менее важным новостям. Российская армия начинает неделю масштабных батальонных тактических учений на юге России, в том числе и в оккупированном Крыму, Северной Осетии и Абхазии. Учения проходят с привлечением авиации и кораблей Черноморского флота и Каспийской флотилии. Также российско-белорусские военные учения «Запад-2021», которые должны пройти у границ НАТО с 10 по 16 сентября, а также наплыв в Литву мигрантов, увеличивают риск возникновения инцидентов между военными НАТО и Россией в стран Балтии и Польши. Об этом заявил Financial Times министр иностранных дел Латвии Эдгарс Ринкевич. По его словам, существует риск недоразумений некоторых действий, неодобренных командованием во время российско-белорусских маневров. Давайте его послушаем. Коли у вас прикордонна криза, проходять великі військові навчання біля кордонів НАТО, коли ви збільшуєте присутність військ на нашій стороні, то все це, звичайно, збільшує ймовірність виникнення інцидентів. Цьогорічні навчання «Запад» особливі через елемент гібридної війни, що триває. Безумовно, вони мають досить високий потенціал для інцидентів. Звичайно, якщо хтось планує якісь навмисні провокації, ми їх побачимо. Але я, чесно кажучи, не думаю, що є інтерес до того, щоб перевести це у повномасштабну військову провокацію. А зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Джердж, голова координаційної ради ВГО «Громадська ліга Україна-НАТО». Пане Сергію, вітаємо вас. Сілям алейкум. Витаю вас, доброго дня. Учения «Запад-2021», которые должны уже пройти в сентябре месяце этого года, несут ли какую-то угрозу для стран Североатлантического альянса, в данном случае ряд стран Балтии и Польши? Я думаю, так. Про це заявляє сам міністр закордонних справ Латвії. Очевидно, він має підстави так говорити. Є якась інформація, так? Ну, перш за все, звичайно, всі маневри Росії, вони спрямовані на залякування України і на створення загрози для України. Але не одною Україною Росія живе, і тому є проблеми і в інших країн, я так думаю. Все-таки були певні заяви щодо Естонії, є певні провокації в Балтійському морі, є певна напруга у відносинах з Польщею. А зараз Росія активно допомагає Білорусі загострювати якусь міжнародну обстановку. Це виливається в тому, що біля 4 тисяч мігрантів з Іраку попало в Литву. Саме завдяки такому білоруському заохоченню. Ну, але перш за все це загроза для України, тому що ми бачимо, що Росія втягує Білорусь в орбіту такого воєнізованого протистояння проти України. Росія вже півроку наполягає на тому, щоб Лукашенко з'їздив в Крим. Він ще не відвідував Крим і якось намагався оминути цю проблему. Але наявність російського групування в Білорусі, воно створює певні загрози для нас. Тому що якщо, наприклад, почнуться бойові дії, ті російські війська, які в Білорусі, вони можуть просто обстрілювати наших прикордонників, навіть не переходячи кордон, або обстрілювати якусь інфраструктуру на нашій території. І як тоді Україні реагувати? То есть угроза такая все-таки есть, потому что вот совсем недавно вы наверняка слышали заявление самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко, который сказал, что Украина может представлять для Беларуси некую угрозу. Такая враждебная риторика сейчас у Александра Лукашенко, и он допустил возможность введения российских войск на свою территорию. Вот может ли сложиться так, что вот те войска, которые под видом учений зайдут на территорию Беларуси, я имею в виду российская армия, она в принципе там и останется, никуда не уйдет? Це цілком може бути. Перш за все, російські війська є присутні на постійній основі в Білорусі. Є там військово-повітряні
повітряні частини, які дислоковані там. Так що там російські війська розміщені. Якщо справа йдеться про їх збільшення, так би мовити, що було більше різних родів і видів військ. І я, власне, хотів звернути увагу, що російські війська можуть там вести гібридну агресію проти України, наприклад, так як вони обстрілювали з території Російської Федерації українську землю і українських військових на Донбасі. Те саме може статися і в Білорусі. Наприклад, не переходячи кордон, можуть обстрілювати нашу територію. І після цього виникає питання, як реагувати в Україні. Обстрілювати територію Білорусі відповідь, там об'явити, почати війну з Білорусі. Тобто є багато питань на відповідь. Ну, власне, це є загроза. Пане Сергею, вот еще какое заявление я хотела с вами обсудить. Посол Великобритании в Украине Мелинда Симмонс считает, что вопрос о том, что может ли украинское государство присоединиться к НАТО, уже в принципе решен. Об этом она заявила в интервью CNN. Давайте вместе послушаем ее цитату и перейдем к обсуждению. Зрозуміло, що держави НАТО підтримують прагнення України приєднатися до НАТО. Можна сказати, що питання про те, чи може Україна приєднатися, вже вирішено в принципі. Питання в тому, що для цього потрібно. І от розмови про це з українською стороною відбуваються регулярно, а зрушень нема. Моє завдання як посла контактного посольства НАТО полягає в тому, щоб поширювати обізнаність про НАТО і розвіювати дезінформацію, а також у тому, аби вести діалог з Україною, підтримувати і допомагати їй на шляху до членства. Действительно ли, на ваш взгляд, нет абсолютно никакого продвижения в вопросе, вот что нужно для вступления в Североатлантический альянс? Действительно ли Украина в этом плане не дорабатывает? Ну, посол цілком правильно сказала, що в НАТО визначились із тим, що Україна в перспективі буде членом НАТО. І це зазначено ще в меморандумі саміту НАТО 2008 року, де чітко сказано, що Україна і Грузія будуть членами НАТО. Тому, можливо, про це говорила посол. Але йдеться також про певні умови, які НАТО ставить Україні. Це широкий спектр від реформування Збройних сил, модернізації, також до питань корупції, зміни законодавства в частині там, судової реформи. Ну, наскільки я знаю, ці реформи відбуваються. Все-таки, якщо порівняти цей рік з минулим, з попередніми роками, взагалі з тим, що було до 2014 року, ми значно просунулися в цьому реформуванні. Звичайно, якби такому вдосконаленню немає меж. Але все-таки мені здається, що в НАТО немає політичного консенсусу ще щодо України. Якби такий консенсус був, то цілком оперативно НАТО могло б прийняти Україну до свого складу. І тут ще важливий момент. Нет этого консенсуса, и что, на ваш взгляд, лежит в основе скептицизма тех стран, которые пока что не смотрят тепло на вступление Украины в НАТО? Ну, мені здається, що ті країни, які в 2008 році не підтримали надання України плану дій щодо членства в НАТО, пройшло вже там 12-13 років після цього, але вони і залишилися. Це позиція Німеччини, Франції, Нідерландів, Бельгії, Люксембургу. Я думаю, що, можливо, зараз дещо міняються їхні підходи, але європейський лідер є, Німеччина на сьогодні, Франція узгоджує політику з Німеччиною, інші країни теж часто орієнтуються на це. Можливо, змінилась позиція в Нідерландів, тому що вони стикнулися з російською агресією, загинуло дуже багато голландських громадян, які з рейсами H-17, і там дещо міняються підходи до Росії і до України, мені так здається. Але тут дуже слушно сказала пані посол, що її завдання як посла країни, яка є контактною місією НАТО,
в Україні сьогодні контактним посольством НАТО в Україні, йдеться про інформування суспільства і так далі. Мені здається, що цього мало відбувається. Є в нас Центр інформації і документації НАТО в Україні, є контактні посольства, але, на жаль, ми не бачимо такої активної роботи в регіонах України особливо, тому що є там цільові групи, державні службовці, університети, молодь, студенти, є військовослужбовці, військові частини з тим, щоб проходили такі широкі семінари, конференції, тренінги, круглі столи, де було б там віч-навіч таке обговорення. Все-таки цієї роботи від контактного посольства, від Центру інформації і документації НАТО в Україні мы, на жаль, не бачимо. Пане Сергею, как известно, 30 августа президент Украины Зеленский должен с рабочим визитом посетить Вашингтон и встретиться с президентом США Джозефом Байденом. Вот как вы думаете, вопрос вступления Украины в Североатлантический альянс на каком уровне будет обсуждаться? Сможем ли увидеть мы в этом вопросе каких-то продвижений в результате переговоров? И вот еще что в этом контексте хотел спросить относительно статуса союзника США вне НАТО. Насколько это реально? Ну, я думаю, це дуже важливе питання. І, можливо, цьому варто приділити нашому президенту Зеленському багато часу. Я думаю, що якщо б він зустрічався з конгресменами, з сенаторами, з президентом Сполучених Штатів, якби головна зустріч, то це варто обговорювати. Що стосується членства в НАТО, то я не бачу тут проблем, тому що у Сполучених Штатів багато років така ж позиція, як і в Україні. Сполучені Штати підтримують членство України в НАТО. Навіть президент Буш-молодший, який їхав на саміт НАТО в Бухаресті в 2008 році, він перед цим відвідав Київ і зустрічався з президентом України Ющенком тоді. Тобто Сполучені Штати нас в цьому аспекті підтримують, тому і переконувати їх особливо якби нема потреби в тому плані, що в нас спільна позиція. Але от, власне, те, що ви сказали, надання статусу основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО, це була б справжня перемога, якщо б президент Зеленський зміг переконати американців в цьому. Ну, если мы получаем статус союзника США вне НАТО, говорит ли о том, что мы, в принципе, отказываемся от вступления в НАТО или нет? Ні в якому разі. Це паралельні процеси. Членство То есть НАТО... одно другому не мешает? Так, одне другому заважає. Так, дякую, зрозуміло. Дякую дуже, пане Сергію. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. С нами был на прямой связи Сергій Джердж, голова Координаційної ради ВГО «Громадська ліга Україна-НАТО». Тем временем министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что США сейчас открыты для обсуждения любых идей, связанных с прекращением российской агрессии против Украины. Участие в нормандском формате – это только одна из них. Давайте послушаем его цитату. Будуть обговорюватися абсолютно всі опції, у тому числі і такі, які зараз не знаходяться у публічному просторі, і їх не обговорюють експерти. Але ідеї у нас є. Ми їх промовляли зараз під час візиту до Вашингтона. Безумовно, президенти теж про це говоритимуть. США зараз відкриті для обговорення будь-яких ідей, пов'язаних з припиненням російської агресії проти України. Также министр иностранных дел Украины сообщил, что во время визита Зеленского в США будет 3 блока вопросов: политический, по безопасности и экономический. У нас зі Сполученими Штатами з 2008 року стратегічне партнерство. Безумовно, за цей час все змінилося, і це стратегічне партнерство потрібно вивести на новий рівень. Тому це перше завдання. Всі розуміємо, що це протидія російському агресору. Питання Донбасу, питання Криму, куди і як будемо рухатися. Ми будемо обговорювати кілька дуже конкретних ідей. Не можу поки ними поділитися. Розмова з цього питання була предметна. Ми не
не приховуємо, що хочемо бачити більше американських грошей в українській економіці, особливо у стратегічних галузях. Ми можемо побудувати дуже ефективне партнерство з американським бізнесом і американськими фінансовими установами. Готуємо до візиту конкретні проєкти з назвами, цифрами, строками реалізації, які передамо на розгляд американської сторони. Зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Стецьків, народний депутат Верховної Ради України 1, 4 та 6 скликань. Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрый день. Добрый день. Каковы ваши ожидания от визита президента Украины США в Вашингтон и его встречи с Джозефом Байденом? На мою думку, найбільше проривів слід чекати в безпековому питанні. Це питання найважливіше на сьогодні для України, не відкидаючи політичного діалогу, не відкидаючи питань економіки. Я думаю, що максимальну зосередженість президент України має проявити в питанні безпеки. Це стосується в першу чергу реальної, справді реальної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україні зброєю, фінансами на потреби оборони, інвестиційними, кредитними чи іншими, а також прийняття президентом Сполучених Штатів Америки рішення щодо надання Україні статусу стратегічного військового партнера США поза НАТО. Це абсолютно реалістично. На мою думку, це єдино можлива на сьогодні зовнішньополітична модель, яка різко укріпляє безпеку України. Ідея такого статусу вже декілька років блукає в надрах Конгресу США і Сенату. Вона неодноразово піднімалася на експертному рівні і в Україні, і в аналітичних центрах, які близько стоять біля Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Не вистачало тільки публічного звернення президента України і схвалення цього звернення президентом Сполучених Штатів Америки. А далі схвалення Конгресом і Сенатом, що швидше за все буде зроблено дуже швидко, якщо президенти між собою порозуміються. І я вважаю, що Україна не повинна упустити саме зараз, під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, цей шанс набути статусу військового партнера США поза НАТО. Скажите, насколько мне известно, этот статус основного союзника США сегодня есть у 17 стран мира. Если мы его получим, что он нам даст конкретно? Ну, по-перше, кожна з 17 країн має свій текст відповідної угоди. І Україна буде мати не скопійований з якоїсь іншої угоди текст, а свій власний текст угоди, який буде підписаний обома президентами. Це перше. Друге, що зазвичай дає такий статус, а я вважаю, що ми повинні прагнути такого статусу максимально наближеного до формулювань, які є між Ізраїлем і Сполученими Штатами. Це дає в рази більшу можливість отримати фінансову допомогу. Це дає в рази більшу можливість отримувати розвідувальну інформацію, що для України є вкрай важливо. І це дає в рази більшу можливість Україні брати участь у військовій інтеграції з НАТО, військових навчаннях, сумісності систем управління, сумісності озброєнь і так далі, і тому подібне. Це я тільки перечислив 3 найбільші плюси, а їх насправді є багато більше. А в чем интерес в этом вопросе Соединенных Штатов Америки должен быть? Какие аргументы мы должны приводить нашим партнерам из США, чтобы те согласились на такую договоренность? Я думаю, що інтерес Сполучених Штатів Америки є очевидний, і його просто треба озвучити. Насправді Україна є ключовим елементом безпеки на євразійському континенті. Не домовленість Байдена з Путіним, а саме Україна і союз Сполучених Штатів з Україною, чи ширше союз НАТО з Україною і Східною Європою є ключовим елементом вибудовування світової демократичної коаліції, яку Байден проголосив своєю чи не головною ідеєю, яку він збирається реалізувати. Його стратегія полягає в тому, щоб зосередити демократії проти автократії. До автократії, як відомо, належить Росія і найбільше Китай, а Україна, яка є форпостом фактично на сьогодні,
форпостом демократичного світу, який, крім того, ще перебуває у військовому конфлікті з однією найбільш архаїчних автократій, якою є Росія, то прямий інтерес Сполучених Штатів Америки укріпити цей форпост і в такий спосіб дати сигнал усім демократіям світу, що з американцями можна мати справу, бо американці своїх не кидають. Да, но тем временем соглашение между Соединенными Штатами Америки и Германией относительно завершения строительства Северного потока-2 не дает ли карт-бланш Путину на дальнейшую провокацию и агрессию? Не дает ли этот карт-бланш США России? На жаль, дає. І я повинен відверто заявити, що це помилка, це велика помилка Байдена. Домовитися з німцями і дати їм добудувати Північний потік-2, запустивши в такий спосіб Росію в європейські справи. І в даному випадку базова причина цієї помилки полягає в намірі, в бажанні Байдена відновити старе НАТО часів його молодості, 80-х, 90-х років минулого століття, яке розвалило фактично Радянський Союз. Так от старе НАТО відновити неможливо на сьогодні. Я думаю, що цю помилку треба чим пошвидше виправити, і завдання президента України в цьому може виходити навіть за рамки чисто українських національних інтересів. Насправді, Україна може пояснити Сполученим Штатам Америки, що треба опертися на потенціал Східної Європи і особливо на динамічний потенціал України, на своєрідне нью НАТО, а не тільки на спробу відновити вісь Вашингтон-Берлін. Оце, на мою думку, може бути навіть місією візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки 30 серпня цього року. А как, на ваш взгляд, можно ли сейчас исправить эту ситуацию каким-то образом, исправить эту ошибку? Ну, швидко не вдасться. Ви знаєте, Америка нагадує великий океанський лайнер, який, якщо вже починає в якусь сторону розвертатися, то одним рухом штурвалу його назад не повернеш. Це зрозуміло, що мине певний час. Але хтось має перший озвучити цю очевидну річ, цю помилкову стратегію, вибудувати старе НАТО, здобути нейтралітет Росії і в такий спосіб перемогти Китай. Це закінчиться поразкою Сполучених Штатів Америки. І та країна, той лідер, який перший про це Байдену скаже, має найбільше шансів зупинити цей поворот і почати розвертати американський лайнер в правильному напрямку. Также вот глава украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба сообщил, что США сейчас открыты для обсуждения абсолютно любых идей, связанных с прекращением российской агрессии против Украины, и участие в нормандском формате США не исключение, сказал Кулеба. Насколько это реально, насколько реально привлечение США к нормандскому формату, который проходит на уровне лидеров государств? На мою думку, ця ідея вже застаріла, і її не слід використовувати. Почему? Вона була актуальна декілька років тому, навіть ще рік тому. Справа в тому, що сама Росія тепер уже підтримує входження США в нормандський формат, але тільки за умов, що США погоджуються на мінські домовленості як основа вирішення цієї проблеми, і що за бортом переговорів залишається Крим. То США, як ведуча країна світу, ніколи не підуть в гості, образно виражаючись, до нормандського формату. І, до речі, вже дуже часто бойовики World Law починають повторювати ці тези, написані в Кремлі, що вони зовсім навіть не проти входження США в нормандський формат. Тому не треба цю ідею експлуатувати. Да, но вы же понимаете, что здесь вопрос... Вы же понимаете, Треба замінити мінський формат іншим міжнародно-правовим форматом за ініціативи США і України, куди запросити потрібні нам держави. Ну вот относительно минского формата, минского процесса, мы же понимаем, что здесь вопрос, скорее всего, в интерпретации минских соглашений с украинской, с российской стороны, а именно последовательность выполнения тех пунктов, которые прописаны в Минских соглашениях. И здесь возникает важнейший вопрос, а что именно Соединенные Штаты Америки вкладывают в понятие Минские соглашения, какую именно интерпретацию, ведь это важно, нет?
Дивіться, я можу занадто категорично зараз скажу. Немає двох інтерпретацій мінських домовленостей. Мінські домовленості з самого початку були написані в Кремлі, і всі їхні пункти, крім перших трьох, шкодять національним інтересам України. Це українці придумали за Порошенка, що є українська трактовка і є російська трактовка. Якщо ви добре почитаєте мінські домовленості, то їхньою суттю є надання особливого статусу Донбасу, закріплення цього статусу в Конституції України, проведення там виборів без кордону і пізніше за цією моделлю фрагментація України в федеративну державу і її розвал. І це є єдина правильна інтерпретація мінських домовленостей. І тому їх треба викинути на смітник. Треба прямим текстом, я би закликав президента України заявити, що мінські домовленості втратили свою чинність і вони не можуть бути основою завершення війни на Донбасі. Хорошо, если мы отбрасываем Минские соглашения в сторону, полностью от них отказываемся и говорим, что они нереализуемы, потому что противоречат нашим национальным интересам. Какая альтернативная площадка, какой альтернативный формат может или должна предоставить и предложить Украина и кому? Ну, на мою думку, Україна має запропонувати інший міжнародно-правовий формат замість нормандського і мінського. Наприклад, за ініціативи Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, як двох гарантів Будапештського меморандуму, а також України, яка стала жертвою агресії, ми запрошуємо Німеччину, Францію, Польщу, країни Балтії, можливо, Канаду і Росію заснувати новий формат завершення війни на Донбасі в інтересах безпеки і миру на євразійському континенті. І якщо Росія відмовляється, ми засновуємо цей формат без Росії. Ну а как без участия России можно разработать дорожную карту по возвращению Донбасса, деоккупации Донбасса и не только? А так само, як при відсутності Гітлера у 1945 році в Ялті Сталін, Черчилль і Рузвельт вирішили долю Німеччини. Угу. А какие механизмы может предложить мир вот в нынешних реалиях сейчас? Этот новий формат. Геополітична ситуація рано чи пізно зміниться. І якщо Росія відмовиться брати участь в іншому міжнародно-правовому форматі, то міжнародна спільнота за відсутності Росії виробить комплекс заходів, що треба зробити для того, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність на своїх національних інтересах, щоб Росія заплатила всі компенсації за окупацію Криму і Донбасу, і в такий спосіб це буде поставлено на стіл перед Путіним, перед ним чи перед його наступником. І в разі відмови Росії від такого підходу існують дуже багато способів міжнародної спільноти, в першу чергу реальних економічних, щоб змусити відсталу Росію, яка живе тільки за рахунок експорту газу і нафти, рано чи пізно, підкреслюю, рано чи пізно, повернути Україні і Донбас, і Крим на умовах України. А як вам формат Кримської платформи? Я вважаю, що це позитивний формат, це добрий. Це, я вважаю, великий зовнішньополітичний успіх України і конкретно міністра закордонних справ Кулеби. І якщо така платформа буде заснована і буде постійно діючою, це дуже сильно підважує міжнародні позиції Росії і показує в цілому світі, що Росія є одинока країна, яка опирається поверненню Криму до складу України. Угу. Я вважаю, що це треба всіляко підтримати. А как вы считаете, вот в каком формате работы Крымская платформа может быть эффективной в направлении деоккупации полуострова? Что она может решить, сделать, какие возможные документы принять? Вот что это должно быть, если мы говорим о содержании такого мероприятия? Ну, я думаю, що країни-учасники Кримської платформи після її заснування мали би створити цілу серію робочих груп з експертів, спеціалістів, науковців і політиків, які би виробили цілком конкретну дорожню карту, тобто цілком конкретний перелік міроприємств і дій,
які Україна разом з іншими країнами може здійснювати на регулярній основі, щоб наблизити деокупацію України. Це інформаційні, економічні, фінансові і інші робочі групи. От мені здається, створення робочих груп, які випрацюють просто конкретний перелік заходів, що треба робити, щоб наблизити деокупацію. І я з того, навіть що я знаю, навіть українські аналітичні центри мають кілька десятків цілком конкретних і реалістичних пропозицій, як зробити перебування Криму в складі Росії неприйнятним і як наблизити повернення Криму до України, до складу України. То есть это разработка некого санкционного давления на Россию, ужесточение санкционного? В тому числі, але там заходи не тільки санкційного порядку. Там заходи інформаційного порядку, військового порядку, фінансового. Ну, не тільки санкції, не тільки. А насколько важно и насколько повлияет на эффективность работы Крымской платформы, кто именно будет представлять свою или ту или иную страну на инаугурационном саммите? Вот если мы говорим о Соединенных Штатах Америки, ждали, конечно, за Джозефа Байдена, но так или иначе относились к этому вопросу со скепсисом, но если не Байден, то ждали Энтони Блинкена, либо Камалу Харрис, но так вышло, что Соединенные Штаты Америки на саммите Крымская платформа будет представлять министр транспорта Америки Пит Бутиджич. Насколько вот важно, кто именно будет представлять свою страну на саммите? Насколько это повлияет на эффективность работы платформы? Я не думаю, що це має дуже велике значення. Важлива присутність країни, а не конкретної посадової особи. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то система управління в цій країні побудована так, що не важливо, яка посадова особа приїде. Важливо, щоб приїхав представник Державного департаменту держави Америка. І особа, яка приїде, буде безумовно вповноважена на прийняття тих рішень, які би прийняла чи Каміла Харріс, чи навіть Байден, якщо б він завітав до України. Украина для себя определила, и Крымская платформа является тому подтверждением, политико-дипломатический путь возвращения оккупированных территорий. Как вы думаете, вот это эффективный инструмент? Это тот путь, в результате которого мы увидим освобождение наших территорий? Я б додав і військовий, політико-дипломатичний, безумовно, так, на сьогодні він виглядає основний, але я б додавав і військовий, і я б розробляв на рівні керівництва України і наших партнерів, і військове вирішення проблеми. Я б не боявся цієї опції. Більше того, я б прямим текстом Путіну заявляв, що Україна тримає цю опцію, і за певних обставин вона може її використати. Росія повинна розуміти, що українці не будуть тільки дипломатією займатися. Але на сьогодні, конкретно на сьогодні, в силу реальної геополітичної ситуації, на першому місці, звичайно, стоїть політико-дипломатичне. Я тільки би хотів, щоб Україна не забувала і про військову опцію. Більше скажу вам цього. Якщо Україна не буде мати військової опції, то політико-дипломатичний шлях стане безперспективним. Пане Тарасе, и вот такой еще вопрос. Сегодня стало известно, что 22 августа Украину посетит канцлер Германии Ангела Меркель. Вот как вы оцениваете это информационное сообщение? Это хорошо или плохо, то, что она приезжает за день инаугурационного саммита Крымской платформы? Я не чекаю від цього візиту нічого серйозного, ніяких проривів. Позиція Ангели Меркель є цілком зрозуміла, і обговорювати її я не бачу ніякої потреби. Через місяць вона перестає бути канцлером. І з моєї точки зору це просто візит вічливості. І для мене багато важливіше буде те, чи Німеччина прийшле свого вповноваженого представника на Кримську платформу. А візит Меркель – це, знаєте, такий собі... Ну, не хотів би я навіть... Но это означает, что Ангелы Меркель на Крымской платформе не будет, или же все-таки... От, її не буде точно, але питання, чи буде хтось від Німеччини. Пане Тарасе, я предлагаю перейти к следующей, не менее важной теме, к теме Беларуси. Там, как известно, год назад началась острая фаза белорусского политического кризиса, выход из которого до сих пор не виден. И сразу после президентских выборов 9 августа
2020 года тысячи и тысячи противников режима Александра Лукашенко стали собираться на улицах городов, требуя, по их словам, честного подсчета голосов. Негосударственные СМИ-эксперты, ссылаясь на различные опросы, назвали абсолютным фаворитом избирательной кампании Светлану Тихановскую, супругу известного блогера Сергея Тихановского. И сегодня лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская обратилась к народу. Давайте послушаем вместе ее. Я б сказала, што гэта быў год поўны на адкрыцці. З аднаго боку я адкрыла для сябе смеласць і годнасць беларусаў. Але з іншага боку бруд і жорсткасць рэжыму. І таксама я адкрыла для сябе салідарнасць усяго свету. Вы ведаеце, гэта быў год, калі мы ўпершыню зразумелі, што можам уплываць на лёс сваёй краіны. І ўпершыню ўзялі адказнасць за гэта. І цяпер уся краіна ведае, дарогу здужае той, хто ідзе. Также Европейский Союз выступил с заявлением по случаю первой годовщины сфальсифицированных выборов президента Беларуси, призвав режим Александра Лукашенко к общенациональному диалогу и уважению к правам человека. Об этом сообщают наши корреспонденты со ссылкой на текст заявления высокого представителя ЕС Жозефа Борреля. Боррель напоминает, что в течение года после выборов режим Лукашенко расправлялся с собственным обществом, последовательно углубляя разрыв с белорусским народом. Давайте послушаем вместе квинтэссенцию этого заявления и продолжим наш эфир. Єдиний спосіб припинити політичну кризу – це всебічний національний діалог. Скасування санкцій ЄС стане можливим лише тоді, коли влада Білорусі повністю дотримуватиметься принципів демократії та верховенства права, поважатиме зобов'язання з прав людини та припинить усі репресії. Режим повинен беззастережно звільнити та реабілітувати понад 600 політичних в'язнів та взяти участь у серйозному, надійному та всеохоплюючому політичному процесі, що призведе до вільних та чесних виборів під наглядом ОБСЄ, БД і ПЛ. С нами сейчас на прямой связи Дмитро Бондаренко, політв'язень, координатор ГК «Європейська Білорусь». Пане Дмитро, вітаємо вас. Витаю. Да. Пане Дмитро, сегодня первая годовщина сфальсифицированных выборов президента Беларуси. Вот по итогам одного событий, протестов, которые происходили в Беларуси на протяжении этого периода. Вот что бы вы отметили? Что случилось с Беларусью за этот год и куда ведет Лукашенко вашу страну? Лукашенко ведет себя к собственному концу. Он ведет себя в пропасть. А уже ответственность за судьбу Беларуси взяли сами миллионы белорусов. Ситуация радикально изменилась. Если раньше я приезжал в Киев, и мне где-то было стыдно, что белорусы такие пассивные, молчат, не протестуют, не сражаются за свою свободу и независимость, то сейчас я горжусь, что я белорус, и столько людей вышли на протесты. И Беларусь сегодня в повестке дня во всем мире, на всех телевизионных каналах. И это очень важно. В этом главное изменение, что белорусы стали субъектом политики. Многие люди в мире поняли, что миллионы белорусов хотят свободы и хотят жить в нормальной стране. Ну, сегодня мы видим, как репрессивный режим Александра Лукашенко подавил те протесты, которые были летом и зимой в Беларуси. Как вы думаете, может ли сложиться так, что начнется третья волна белорусских протестов, и что может стать триггером? Ну, сейчас мы реализуем стратегию санкций, забастовки, протесты. Открытые протесты сегодня маловозможно, потому что люди понимают, что это очень простой путь в тюрьму. Но существуют партизанские акции, когда вывешивается национальная символика, любые вещи, символы, связанные с бело-красным и белым флагом. Люди
поддерживают друг друга, поддерживают семьи репрессированных, очень активна белорусская диаспора. Ну и мы добились введения санкций против режима Лукашенко. Не сразу, но это удалось, и санкции сегодня наносят удар по лукономике, как называют экономику диктаторского режима. А насколько сильно влияют эти санкции против режима Александра Лукашенко? Насколько сильно они бьют по экономике Беларуси и по, собственно, кошельку Лукашенко и его окружающих лиц? Я думаю, бьют очень сильно, хотя бы вот эти санкции связаны с запретом перелетов через территорию Беларуси. Это сразу десятки миллионов долларов. Ну, также попали ряд предприятий Белнефтехима. Ну, хотелось бы, например, чтобы Украина присоединилась тоже к этим санкциям, потому что, например, Гродно-Азот, такое предприятие, находится под американскими и европейскими санкциями, а Украина активно закупает азотные удобрения, активно закупают нефтепродукты, которые сделаны из российской нефти. Ну, здесь мы рассчитываем на понимание украинской стороны, что, может быть, возможно пойти на какие-то временные экономические потери для того, чтобы получить надежного союзника на севере, потому что мы будем делать все, чтобы экономика режима разваливалась. И на призыв, например, снимать деньги с банков белорусы откликнулись очень активно, и снято несколько миллиардов долларов в итоге. И хотелось бы, чтобы санкции действовали со всех сторон. Если мы говорим о белорусах, о белорусских протестах, вот сформулировано ли уже четкое требование белорусов, чего они хотят добиться в итоге, помимо отставки Александра Лукашенко? Как видят будущую Беларусь белорусы сегодня? Ну, значительная часть белорусов хотят, чтобы Беларусь была частью Европейского Союза, так же, как большинство украинцев. И я, как представитель такой политической силы, как Европейская Беларусь, однозначно за это выступаю. Но первые шаги, которые требуют белорусы и требуют, например, сегодня рабочие лидеры, которые готовят всеобщую забастовку, это хотя бы прекращение репрессий, освобождение политзаключенных и начало переговоров. Абсолютно ясно, что Лукашенко должен уйти, но, возможно, там есть какие-то умные люди, которые понимают, что диалог необходимо начинать, что страны, даже ведущие гражданскую войну, они в конце концов переходят к переговорам. И мы будем оказывать давление на власти, чтобы в конце концов такие переговоры начались. Я уверен, что они будут. А вы надеетесь на то, что в результате таких переговоров, собственно, с режимом, с репрессивным и диктаторским режимом Александра Лукашенко можно чего-то добиться? Ну, я знаю, например, Украина вынуждена разговаривать с представителями оккупированных территорий и с Россией, которая является агрессором. Украина на Минском процессе не разговаривает с представителями ОРДЛО. Ну да, но тем не менее они находятся в этих комнатах. Я понимаю, но просто есть моменты, когда все стороны хотят выйти из тупика. И в истории, мировой истории неоднократно все войны заканчивались так или иначе переговорами. Естественно, Лукашенко психопат, но, как говорится, психи-психи, но не дураки. Он пойдет, он вынужден будет, представители его клана вынуждены будут пойти на переговоры с оппозицией, на переговоры с народом. Но для этого надо скоординированное давление, вот как раз таки санкции, забастовки. И мы думаем, что протесты в конце концов тоже вернутся, но это будет на другом уровне развития нашей революции. Санкции Европейского Союза, изоляция Беларуси, протесты, посадка самолета Ryanair, история с Протасевичем, ЧП с Шишовым в Украине. Как вы думаете, означает ли это, что у Александра Лукашенко уже на сегодняшний день не остается никакой абсолютно возможности маневрирования от России, и, в принципе, у него только один билет в один конец в российский? Ну, вы знаете, например, Лукашенко практически начал гибридную войну против НАТО в лице Литовской Республики.
Но я не думаю, что это то, что хочет Москва. Это абсолютно не то, что хочет Китай, который был одним из главных тоже спонсоров и партнеров Лукашенко. Потому что Китай сегодня, к примеру, основной торговый партнер Евросоюза. И Лукашенко был выгоден Китаю как транзитная страна до момента, пока у него были маломальские нормальные отношения с Евросоюзом. Лукашенко воспользовался это в условиях российской агрессии. Сегодня, когда Лукашенко воюет с Евросоюзом, это страшно раздражает Китай. А его заявление о том, что он прекратит транзит грузов из Евросоюза в Китай, это просто нанесение ущерба Китайской Народной Республике. Ну и опять же хочу сказать, что потенциальный вооруженный конфликт на границе с НАТО, который пытается развивать Лукашенко, ну это абсолютно не то, что сегодня нужно Кремлю. Спасибо вам большое, пане Дмитро. И последний вопрос. Как вы видите будущее? Как вы видите будущее Беларуси? И как долго еще Александр Лукашенко сможет удерживаться у власти? Я думаю, что вот санкции будут оказывать свое влияние. Я думаю, что в Беларуси будут забастовки, как в государственном секторе, так и в частном. И власти вынуждены будут пойти на переговоры с народом. И переговоры будут о смене власти. Других вариантов нету. И я оптимист и думаю, что это произойдет в ближайшие несколько месяцев. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Дмитро Бондаренко, політв'язень, був з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, чуєте нас? Так. Да, пане Тарасе, вы слышали сейчас нашу беседу с паном Дмитро. Что думаете? Как вы думаете, можно ли в ближайшей перспективе каким-то образом отрегулировать тот политический кризис, в котором находится Беларусь? Ну, бачите, білоруси не доробили, не завершили свою революцію і зараз пожинають плоди цієї недовершеності. Лукашенка треба було дотискати восени ближче до кінця минулого року. Треба було нагнітати ситуацію і йти на радикалізацію протесту. Оскільки це не сталося, зараз іде контрреволюція, йде відкат. Лукашенко здійснює репресії, вбиває людей і показує всім, що він є хазяїн Білорусі. І тепер ситуація пішла в затяжну фазу. Тепер очевидно, що треба чекати нового витка, нового збігу обставин, яка б вивела людей на вулиці і радикалізувала протест. І я тут мушу погодитися з тим, що було сказано у вашій студії, що, мабуть, тільки політика економічного задушення Лукашенка здатна буде якимось чином допомогти Білорусі його повалити. Але це є зовнішній фактор, тому що внутрішній фактор працював в минулому році. І ми про це білорусам говорили, діячам білоруської опозиції. Але вони шукали якийсь такий свій особливий білоруський шлях, супермирний, супер. І дали можливість Лукашенкові вислизнути і утримати владу. Вы знаете, что в последнее время у Александра Лукашенко такая враждебная риторика по отношению к нашей стране. На прошлой неделе он вовсе назвал Украину угрозой Беларуси, допустил возможность введения российских войск на свою территорию в случае, если это потребуется для обеспечения безопасности страны. Как вы думаете, вот несет ли это для нас какие-то угрозы? Вот многие политические аналитики в Украине говорят о том, что Россия в ближайшей перспективе может реализовать план Аншлюса Беларуси. Насколько это реально? Так, це найбільша загроза. Загроза, що Лукашенко просто буде усунутий, але усунутий російськими руками, і відбудеться Аншлюс. І тоді ми по всьому периметру свого північного кордону отримуємо повністю відкриту територію для військової загрози з боку Росії. Це загроза. А що стосується України, Україна ворожа не до Білорусі, а конкретно Україна не визнає Лукашенка законним президентом Білорусі. І я цілком погоджуюся, що Україна має адекватно, в повній мірі приєднатися до санкцій, які Сполучені Штати Америки і Європа, Євросоюз застосували щодо
підприємств білоруської економіки. На сьогодні, мені видається, що це, напевно, найефективніший спосіб, який підриває режим Лукашенка. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в ефір. Тарас Стецьків був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 1, 4 та 6 скликань. А мы с вами не прощаемся, мы прерываемся буквально на 5 минут. Не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Мы вернемся и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. А поддержать также телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой семьи АТР, большой крымско-татарской семьи АТР. И это поможет нам продолжать нашу работу на информационном фронте. Корушкен Жархадашлар. Кырым-татарым, бу буюк бір ғұрурымдыр. Кырым-татарым, қатырам эждадымдан мирас олған ғайрет. Кырым-татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің ижрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш эгмей, әршіге қаршы тұрдың. Намусына ифтиралар токтылер. Ләкин темыз ве пактыр. Кырым-татар адым. Кырым-татарым. Юрегім күнештір. Бұл тортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызде. Сорары семенден бірі. Сен кімсің? Söyle kalkın tertip nizam ve adetini. Айтырым. Bu büyük bir gururumdur. Şükür. Kırım-tatardır milletim. Марифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kayır üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytıp kelgen son, başta Baku şehrinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Midiyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımga avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu.
Асан Сабри Айвазов публицист олмақ ile бераберлікте эм yazıcı, эм драматург, эм де ажайып эдеби тержиман еді. Аннечігім нердесін, кел, неден bu алға қалдық, кебі беди есерлер ile бір сырада Иван Тургенев, Антон Чехов, Лев Толстой, Авропа эдебиятындан Кнут Гамсун, Лёнгвиле, кебі муэлифлерінің ишлеріні Қырым татар тіліне тержиме етті. Асан Сабри Айвазовның ижади өмір фаалияты ғайет күрлеген вақытта о большевиклер тарафından репрессияға ұғырап 1938 senesi aprelinin 17-sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазовның «Неден bu alğa қалдық» piyesasından küçük bir parça. Сейітбек, şimdi biz ne işleyelim? Avropalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avropalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selameti çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. Bu dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecil buke belimizi, söylemeye dilimizi, hasta iken alımızı soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gülmek biçile, bizi bir asan veçile, yuvanlara selam olsun. Silah verili kazdığımıza, gider olduk dostumuza, namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, yaş dolmuştur iki kozu. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Ana tilim, benim tilim, benim çokrağım, benim gülüm, benim ilim, benim bayrağım, benim dalım, benim sırrım, ana dilim, benim közüm, benim tamrım, ana dilim. Şırıl şırıl akar senin tatlı sözlerin, bana kanat takar senin serin yerlerin. Benim tüşüm, benim dağım, ana dilim, benim gecem, benim bağım, ana dilim. Ana dilim, Allah bergen karam beyasım, karanlıkta yol göstergen çolpan yıldızım. Benim bahtım, gam kuvançım, ana dilim. Benim tahtım, bar işançım, ana dilim. Sıklanırlar sana kuşlar, sana bakarlar. Sıklanırlar bana kuşlar, bana bakarlar. Meleklerge layık dilim, ana dilim. Devletlerge layık dilim, ana dilim. Senin kırık kanatların koz leşi tökeler. Şafalanı imdatların sarı okeler. Benim fezam, benim tanım, ana tilim. Münkerim ve lukmanım, ana tilim. Yüreğimin perdesinden seni sararım. Savulmayacak dertlerine derman ararım. Tebessümüm, yaprağım, ana tilim. Bel, takatım, irmaçığım, ana tilim.
Sensiz kurup kalgan kalpte yağsın yağmurum. Çiçeklensin, tolsun bilge, arsın gururu. Benim hanım, padişahlığım, ana dilim. Benim tacım, kabir taşım, ana dilim. Sen ulusun, gelmesek de seni tatmam. Olur olmaz kişilerge seni talatmam. Sahra çölüm, zemzem suğum, ana tilim. Yüce köküm, teren kuyum, ana tilim. Ağlama sen ana tilim, öksüz değilsin. Sen değil de sana tilim başlara gitsin. Benim duam, benim avam ana tilim. Benim babam, benim anam ana tilim. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarıp ursa. Eşit kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarыңdan uçsa. Eşit, bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden öse. Ozen suvu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay. Кичичик олғанда, ағам да мен де чечектен ятқанда қардашым шейде. Құртқағат телі шал марама бергенде, бізім үшін ақ чеккен, сен де келмедің. Өзіміз межалсыз, бабам да пек қарт. Yok екен азбарда араба ве ат, құмшудан бір тілім, отмекні сорап, ала алмаған бір қапым. Sen de gelmedin. Tek aylar değil de yıllar da geçken. Kart fakir babayım açlıktan ölgen. Sen de kart anayım 60'ta eken bizlerge koz tıkken. Sen de gelmedin. Artık uğur ve serbest olganımız vakit, hepimiz iş korup çalışkanı vakit. Aşağan akkımız ak olganı vakit. Eskisin söylegen, sen de gelmedin.
Ассаляму алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерчилери. Бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалышам. Малым олғаны кебі бүгін дүния тамыр халқылар күнінің қайдете Бірлешкен Миллетлер Тешкілияты тарафындан бұл күн тамыр халқылар күні оларақ сайылған ве танылған еді 1944 сенесі мен яңлышмасам ве бұл меселе етрафында біз субъектлерімізді алып баражақмыз ве бұл меселе етрафында шымды бүгін тедбірлеріні тешкіл еткен Милли Мешіс азасы ве Қырым Татар ресурс мерkezінің ел басшысы Ескендір Ғабариевнен лафетмеге планлаштырды. Бізде шымды телефон вастасылы бар. Ескендір Аға, мераба, ассаляму алейкум. Ассаляму алейкум. Сам шырызерін қарлығын. Бұлдара тамыр күнен қарлайым. Бұтын татарларына сарайынларына жердің чакларына. Жүмлемізні чоқ сағылыңыз, Ескендір Аға. Бізде сізні тамыр халқылар күнін еле қайырлаймыз. Емде бұл сене біраз фарқлы, бұл сене енді тамыр халқылар қануны бар елімізде. О себептен бұл байрам біз үшін бұл сене да мұйым. Нені қайдетер едіңіз? Яғни бүгінде бүгін Қырым татарларының тамыр халық олара Қырым татарларының о күнде насыл мақсатлар бар, насыл проблемлер бар ки оларны чезмек ләзім тамыр халық оларық? Біз бірінші адым яптық, сенче кануны бар. Тамыр халқы, Украинаның тамыр халқының кануны. Аман бұл насыл канун çalışacak. Bizге да çok çalışmaya gerek. Себеп біз бүгін бұл бір халқара эксперт дискуссияны яптық. Бұл дискуссияны АТР телестер бақылармен билесем, аман бірақ бұнда яғмұр, чөкші oldu. Аман бұл дискуссияда iştirak ettiler, бұл kuvvetli ekspertler, dünya kuvvetli ekspertler, çünkü onlar spekulatç kılgan, mesela devamında o çalışmanıda spekulatç kılgan kırmızı народа. Мария Валис o халқарының бұл эксперты не эксперты, постоянный форум ООН по правам коренных народов по Даши из Шенчех был постоянным форумом по правам коренных народов. Два эксперта было, два члена действующих. То есть, а также мы со своей стороны в свое время, после того, как закон был уже принят, мы его перевели на испанский, английский и французский языки и направили ведущим экспертам для того, чтобы они подготовили свою рецензию. Да, действительно, все-таки в отношении этого закона есть определенные замечания у экспертов. И исходя из сегодняшней нашей дискуссии и предварительных рецензий, которые направили эксперты, первый посыл важен был такой, что то, что Украина приняла закон о коренных народах, это очень важный и серьезный шаг. Второй акцент был направлен на то, что этот закон все-таки еще он не охватывает все статьи Декларации ООН о правах коренных народов, из 45 статей всего охватывает 11. Но это тоже лучше, чем ситуация в других странах, в частности, в том числе в Российской Федерации. Следующий важный посыл, который был, это было сказано о том, что мы с вами как раз разговаривали о том, что нужно активно, чтобы закон был живой, прорабатывать подзаконный акт. И вот здесь были сказаны и доктором Ли Вестоном, и Таули Фортос, и ряду другими людьми, что мы сможем отметить только через некоторое время, когда данный закон будет прописан, и он будет приносить реальные результаты для коренных народов Украины. И в этом они заявили о том, что они, как эксперты, готовы участвовать в коммуникации с татарским ресурсным центром, в коммуникации с ресурсом татарского народа и в коммуникации с украинским государством для того, чтобы данные статьи закона они были истинными
органами. Ескендраға, егер кем тамыр халық, яғни Қырым татар халқы хақында лаф етежек олсақ, бүгін насыл проблемлер бар бізім ичерімізде. Іште тамыр халқының сақланылығы меселесі етрафында насыл проблемлердің қайдетер едіңіз ве бұл проблемнің чезілі фусулары хақында лаф етежек олсақ, тамыр халқылар қануны бұл проблемлерні чеземі? Тамыр халқыларының ақында, Қырым татар халқы ақында сөйлегенде, біріншіден, анда çok проблемалар var. Bu біріншіден, bu тамыр халқы танылмақ için. Allah'a şükür tanıldılar. Millet Birleşmiş Milletler tanıldı Milli 1995 senede ama hem Ukrayna'da hem başka memleketlerde tanılmak için bu pek mühim mesele çünkü bu subjekt meselesi. Kırım Tatar subjekti meselesi. İkinciden bu право на самоопределение. Devamı var hem Ukrayna'da çünkü biz gösterdik biz Ukrayna'nın bir inat olmağa ama Ukrayna'nın taraftan da pek bu kanun değil başka kanunlarına kabul etmek gerek. Çünkü mesela Kırım Tatar bu milli cumhuriyet olmak için çünkü bu siyaset meselesi ve право на самоопределение. Üçüncü mesele bu bir kıyım mesele bu культурного наследия. Ukrayna taraftan onlar işgalinin kontrol yapmayı, etmeyi, çaresi yok. Ama çünkü bizim abiler, bizim bu kültür, наша культурная спадщина находится на нашей исторической территории, и, к сожалению, те процессы, которые происходят, это с раскопками незаконными, это инфраструктурных объектов с нарушением, опять же, памятников нашей культуры, и так называемая реставрация, которая уничтожает аутентичные предметы. Это, конечно же, является достаточно сложным процессом, и поэтому здесь мы должны транслировать об этих проблемах как со стороны украинского государства, так и по линии коренных народов. А далее в проблемах, о которых мы говорим, это, конечно же, и проблема языка, и проблема связи с окружающей средой. И вот те процессы, которые происходят, конечно же, наша задача, с одной стороны, самим самоорганизовываться как коренному татарскому народу и, соответственно, вести работу по сохранению нашего языка и культурного наследия. С другой стороны, здесь нашим базовым государством, которое может помогать в этом направлении на международном уровне, это Украина является. Кроме того, уже и в рамках Крымской платформы поднимать эти вопросы, поэтому мы системно создали специальную рабочую группу по восстановлению прав коренных народов как инструмент оккупации Крыма. Потому что без полного контроля и без восстановления работы или управления своими представительными органами, в частности, мы говорим о межличностном татарского народа, эти процессы просто невозможны. Они нарушают многие статьи декларации прав народов. Ескендраға веда бір меселе бар лаф етмеге істегенім, не азықке бойле қара хаберлер алдық бұл күнлері екі Қырым татар генчінің жеседіні ишғал етілген Қырымда асылы оларақ тапқанлар. Бірі 19 дегері 23 яшында еді Осман Аджи Османов деген бір ватандашымыз ве Айдер Джемалединов деген дегер генчіміз. Бірісі 23 дегері 19 яшында еді айтқаным кебі. Ескендраға сіздің Қырым татар ресурс мерkeziniz бұл меселенен енді оғырашмаға башлады ма? Бірде-бір тавсиятлар, малюматларыңыз бар ма? Бұл қатенде интар еді ма? Яда башқа бір шей мевжуд не үшін оле олды? Алло, Ескендраға? Үзілді не азықке телефон бағымыз, ама қатенде бойле қара қаберлер алдық сайғыл арқадашлар бұл күнлері айтқаным кебі Ақмесжит
жыварларында кеченлері бірқач күн евелсе 23 яшындаки Айдер Джемалединовның жеседіні Олю асылы оларақ тапқанлар. Демек Айдер Джемалединов ватандашымыз 26 июль күні жойылған, ғайып болған еді. О күнден берлі оны тарафлама Қырымның епсі бөлгелерінде чешет живарларында қыдырып операциясы илан етілді. Іште семедештеріміз первасы олмағанлар, ләқайт олмағанлар оны қыдыра еділер. Вейште жеседі тапылды. Бұндан да ғайры 19 яшындаки дигер семедешіміз Осман Аджы Османовда 2 июнь күні ғайып болған еді. Қарасу базар районы Зуя койынден семедешіміз ве Авдет демек газетамыз білдіргеніне көре оны 8 августта таптылар. Ода олы жеседі бұлынды, асылы оларақ бұлынды ве чоқ бөлі қайғылы қатынде хаберлер ата сөзлер біле тапамайсын бұна насыл қимет кесмеге, насыл тағзим етмеге бұл хаберні, ама іште ойлы олды. Абдурыштаға Жепаров бізлешімді жанлы бағда бұл месей трафында бұраслаф етейік. Абдурыштаға, селям алейкум. Абдурыштаға, іште айтқаным ки бұл екі семедешіміздің, екі генч Қырым татар оғланның жеседі бұл күнлері іште тапылды. Išғал етілген Қырымда 19-23 яшында еділер. Сіздің малюматларыңыз бар ма? Яғни бірде-бір тавсиятлар бар ма бұл оғланлар ақында? Бұның интар, яғни суицид олғанына не қадар ихтимал бермек мүмкін? Яда дигер шубелер мевжуд, не айтарсыз? Мен bu Züya'daki oğlanın evine varıp ya o işine uğraşkan da grupamız. Son bir-iki gün son anladık ki onda oğlana bir şeyler yaptılar. Ama bu hepsi versiya. Ondan sonra Baksaray oğlan çıktı. Ondan uğraşıp geçtirmedik. Çünkü ben o zaman Kiev'deydim. Bugün kayıt geldim. Herhalde şimdiki özleri askan ekini deyip laf yürüdürler ortalıkta. Oldu mu olmadı mı onu alabilir ama öyle şey olmasın diye, şüphe olmasın diye bundan hükümete uğraşmak gerek, aramak gerek, bunun sebebini ya yapılan şeyini tapmak gerek. Hükümet o şeyden uğraşmayı, onun için ağzını astı diye koyaylar. Evet öyle deseler kolay, bitti gitti. Ne производство açmak gerek, ne iş açmak gerek, ne uğraşmak gerek bir şeyden. Onun için hükümet bir şeyden uğraşmadığı için başta bir biz şüpheliyik hepimiz. Babalar ağzını öyle yaptı mı, yapmadı mı, biz fal bakmaya hakkımız yok. Nasıl oldu ama işte ne olarak farklı olarak babalar tapıldılar. Şimdi ne var? Eğer de hükümet onları kıdırmasa, bu kim mi birisi yapkan olsa cezalamasa, son arttaklarına yol veriyor o cinayetçiler hükümet. Çünkü son da olmak mümkün. Hükümet kıdırmaz iken, cezası yok iken, işte hepsi istegen bu şeyi arası olan söyler yapabilir daha devam olmak mümkün. Burası yaramayı. Çünkü biz biliyoruz da iş birleştiği olup da buna bile oldu Sudak'ta bir oğlan, şimdi bir iki oğlan da en başından Edem Hasan'ı bile olgan, asılı tapılgan edi. Bu Edem Hasan'ın tapılganız olsa kezi saktaki, bu asılı tapılgan eken, son özümüzün o vakti nasıl olganların biliki aktivistler vardı. Onlar mezarlıkta çok insanların arasında yürüp anlattılar. Yok buna bu oğlan özünü biletken eken. Son kaç yıl geçken son babası anlatkan edi o adamın, o oğlanın. Ben oğlumu özüm gördüm işte cesetini, oğuz yapkanı yok çünkü yaşı ezilgen deyip. Onun için şimdiki nasıl olgan diyeyim de Allah bilir ama hükümet uğraşmagan için başka cinayetçileri bunun ardından da yol açarlar, yol verirler. Burası yaramay kapılı bir şeyler. Ya da cinayetçi özleri olabilir olabilir. Ya Abdurıştağa şunu soracak idim. Demek bu vatandaşlarımız, şimdi göstergenimiz gençlerinin böyle bir hafta içerisinde ikisi de böyle şekilde cesetleri tapılganı aslında tesadüf olabilir mi? Çünkü bu günleri daha bir haber alganıydık. Ankara'da da işte KH Haber Ajansı'nın Ankara Genel Müdürü işte Ankara'da o temsilcisi bağışlarız Aydın Bey Taş da asılı olarak tapılgan. Yani bu gibi haberlerge nasıl kıymet kesesiniz? Bu bir hafta içerisinde bu gibi uç hadisenin olması tesadüf olabilir mi ya da bağlamamalı bu hadiselerini? Ben onları bağlamazdım. Evet tesadüf de olmak mümkün. Dünya karış, dünya büyük o 5 adam olsayken de ya
milyonlar insanlar arasında bir şey olmak bilir. Onun için işleyeyim de, onun için o zaman düşüneceğime koşsam doğru olmaz mı böylesi? Çünkü o zaman görmeyince, tutmayanca, bilmeyince onu kıyın bir şeyler de kazıklamaya. Ama işte bir acıklı işte olup geçti bu 3 hafta, birkaç gün içinde. Bir acıklı şeyler. Şimdi bu geç olsa da bu Baksaray'dan gittim de varıp konuşmayız, öğrenmeyiz değil. Neler olgan ekan, kimlerine soranda nece uğraş bulup, bunda yok edik biz. Onun için pek mi son bir şey biliyor. Ama necim diyeyim de kaç maçlar bular. Özün astı ya özün astı diye bitikti. Onun için hükümette kabahatini etmen, biz yapmasa da yapmasına yol açay. Evet. Ya şimdi haberleriniz var mı aslında bu gençlerimizle bağlı hükümet tarafından bir şimdi onlara müracaatlar etildi mi? Onlar takip etmeye bunu başlayırlar mı? Ya da sizin hiç umutunuz yok onlar bu meselelerini bakacağına ve bir şekilde tetkikat alıp baracaklarına hiç beklememeli olganı ki bu işte vatandaşlık jurnalistlerimiz, akkorçalayıcılar ve ilahri bu meseleden öğrenip belki de onlar bir malumatlarını endi aydınlatabilirler. Sadece böyle olabilir mi? Yok, men doğrusu da yok. Aytqanim ki, men bugün kayıt geldim de. Onun için bu şeyin için öğrenmeyiz deyik. Yani ki bugün yarı bekleyin, bugün gelip yarın. Varak buna Zuydaki yakın son Baksar'a varmak gerekmiz. O şeyi öğrenmek gerekmiz de. Bunlar nasıl bir müracaat etmedilerim, iş açıldı mı açılmadı mı hepsini öğrenmeyiz deyik. Eğer de açılmadan olsa ya da bir kolay tutacak olsa, elbette vakti gerek olacak bir tedbirler yap geçirmek. Çok sağ olun Abdurreşit ağa, bir malumatlar sahip olsanız, bir malumatlarını öğrenseniz, lütfen bizlerge de haber beriniz. Biz de canlı yayınlarımızda bularını müzakere eter, aydınlatırımız mesele çünkü çok mühim. Sağ olunuz bizle bağlanğanız için. Abdurreşit ağa Jeparov bizle canlı bağda edi, Akkorçalayıcı Kırım'dan. Şimdi ise bizim yayınımızga Kırım Tatar Milli Meclis azamız telefon vasıtası ile Gayna Hanım Yüksel bağlana. O bizlerge Kırım Haber Ajansı Türkiye Ofisi müdiri olgan Aydın Beytaş hakkında da birkaç malumatlar vermege hazır dep umut etem. Gayna Hanım, selam aleyküm, merhabanız. Aleyküm selam. Gayna Hanım, bu günleri hakikaten çok harap, böyle kaygılı haberler aldık. İşte Kırım'da iki semedeşimizin, genç balamızın cesedleri tapılğanı Abdurreşit ağanın laf ettik. Hem de Tunev'in Aydın Beytaş'ın de cesedi bulundu asılı olarak dep ilk iddia oldu. Siz bu mesele hakkında ne aytarsınız? Aydın Beytaş'ın yakın tanış ediniz benim bilgenime. Kore aslında bu gibi hareket yapması ihtimali ne kadar? Hakikaten Tunev'in akşam öğleden son böyle şok bir haber düştü aramızga. Yani Aydın Taş öldü demiştik ve ondan sonra birkaç saat sonra intihar etti dep haberini aldık. Bilirsiniz mi? Yani böyle sözlerimiz yok. Aytsam böyle nasıl bu duygularımı ifade edeyim, suçluyum dep aytsam da o bir şey değil. Çünkü hakikaten hepimizin şoka uğrayan bir haberdir. Aydın Taş bizim agentlikte, Kırım Haber Agentliğine 2018 yılının başında geldi. O vakit biz derken men ve benim ağayım İsmet Yüksel daha çalışaydık. Ve Kırım'da kurduğumuz agentliğinin sistemasını ve işlerini devam ediyorduk. Ve Aydın gelgen son hemen Türkçe sayfasının başına geçti. O vakitte biz agentliğinin geleceği ne olacak, nasıl işlerini alıp varacakmız diye düşünüyorduk. Ve içimizde böyle bir konsept ve style book gibi dokumentlerini hazırlaydık. Ve Aydın Taş böyle bir şeyde teklifte bulundu. Bütün redaksiyalar, hangi memlekette çalışan redaksiyalar ayrı çalışsınlar, ayrı bir bölükler olarak çalışsınlar. Çünkü bizim zamanımızda biz hepimiz bir redaksiya, bir organizm olarak, vücut olarak nasıl aytayım, çalışsaydık, Aydın Taş böyle koruyordu. Yani tabii ki fikirler farklı olabilir, bakışlar farklı olabilir. Biz gitken son 2019'un başında anladık ki Aydın Taş'ın fikirleri
böyle kabul edildi. Onlar esasen ama şunlar böyle pozitif işlerge pek böyle sıcak bakan, böyle çalışkan, vatansever, Kırım'ı sever, Kırım Tatarlarını merak etken bir adam idi. Yani onun tarafından böyle bir adım yapılacak hiç düşünmedik. Ailesine pek tutkunuydu, kızını seviyordu, babasını seviyordu. Yani Ukrayna'yı seviyordu da aytmağa mümkün çünkü Kırım Tatar meselesine başlap mandatsız keyfi keliydi ve hem Kırım Tatar meselesine hem Ukrayna meselesine bakıyordu. Yani pek böyle işkir, hayatını sevgen bir insanıydı ve aslında ondan sonra, biz ayrıldıktan sonra çünkü biz yılının ortasında ayrıldık. Ondan da sonra bizim münasebetlerimiz devam etti. O da çok benim akayımla İsmet Yüksel'ini arayırdı. O kadar sık arardı. Haftada böyle repetisyer, olup bitkeni anlataydı, fikirlerini paylaşaydı. Ve asla böyle bir şey olacak diye beklemiyorduk, düşünmüyorduk. Çünkü çok büyük umutları vardı, istekleri, planları vardı. Onun için pek ağır bir haber. Allah rahmet eylesin yakınlarına, ailesine, dostlarına, yakın insanlara, akrabalarına başsağlığını dileyimiz. Pek böyle büyük bir kayıp деп düşünelim ilgimiz için. Çünkü Kırım davasının için yüreğini vergen bir insanı da Aydın Taş. Allah rahmet eylesin. Biz de Kadinde ailesine, yakınlarına, akrabalarına sabırlar tileymiz ve Gayna Hanım bir mesele de var, bir sualim da var sizge. Mına 3 dakika kala yayınımızın yakunlanmasına bugün siz Milli Meclis reisimiz ve diğer Milli Meclis azalarımız Riza Gashevkeyev, men yanlışmasam, Ukrayna Medeniyet Naziri böyle bir konuşup gerçekleştirdiniz. Neticeler hakkında biraz paylaşıp olursunuz mu? Vaktimiz pek kısıtlı. Bugün bilirsiniz dünya kökenli aslı halklar konu ve bugün Ukrayna Kültür ve İnformasyon Politikası Naziri Alexander Tkachenko ve aynı zamanda Ukrayna Etnopolitik Dairesi'nin başkanı Olena Bogdan meclisini ziyaret ettiler. Pek kısa anlatacak olsam, esas görüşme meselemiz illerdeki meclisin Kırım Tatar halkının temsili organı olarak meclisin ve Ukrayna devletinin işbirliği ve illerdeki çalışmaları. Çünkü malum olduğu gibi yakında Ukrayna kökenli halklar kanunu kabul edildi ve bu kanun hakikaten çok imkanlar bizge veriyor. Artık direkt Ukrayna devletinin çalışabiliriz. Yani böyle daha resmi bir şekilde ve bu işbirliği ve bu çalışmaları nasıl olacak? Böyle birinci görüşmede biz konuşmaya çalıştık. Orada geldiğimiz misafirler bizim sistemamızı, Milli Hareketi'nin Kurultay Meclisi'nin sistemasını sordular. Talepler nasıl geçiyor, nasıl meclis seçili. Bu tür malumatlarını verip ondan sonra illerdeki çalışmalardan ne yapılabilir, nasıl çalışacakmız deyip böyle birinci görüşme geçirdik. Sağ olunuz Gayna Hanım. Çok vaktimiz yok ama men fırsatdan faydalanıp sizi studiyamızga da davet etemiz. Bu meselelerini tafsiyatlıca laf etermiz. Milli Meclis azası Gayna Hanım Yüksel bizle canlı bağdaydı. Teşekkürler saygılar arkadaşlar. Zaman informasyon programması yazık ki men işimde aşıqtıra. Birkaç saniyeden sonra sonki haberlerini bizim muhbirlerimiz sizlerge şimdi Zaman informasyon programmasında tarif edecektir. Sonra biz mutlaka bu studiyaga qaytib yayınımızdan devam edecekmiz. ATR yolunuz ko'rishguncha.
можете досягти Україна вчергове акцентує увагу міжнародної спільноти на необхідності активно боротися за повернення Криму під свій контроль. У Міжнародний день корінних народів в Офісі президента України нагадали про окупацію Криму Росією і порушення прав корінного народу України – кримських татар. Там підкреслили, що для України питання захисту корінних народів стоїть особливо гостро через окупацію Кримського півострова, оскільки саме на його території сформувалися такі народи, як кримські татари, караїми та кримчаки. Там нагадали, що всі демократичні країни, які поважають права людини, запрошені приєднатися до роботи установчого саміту Кримської платформи, яка об'єднає всі наявні національні та міжнародні зусилля по деокупації українського півострова та захисту прав корінних народів, що сформувалися на його території. Зараз, перебуваючи під російською окупацією, кримськотатарський народ зазнає масових утисків і переслідувань за позицію несприйняття окупації та підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Вбивства, насильницькі зникнення, катування, свавільні обшуки та затримання, безпідставні звинувачення та засудження, заборона діяльності представницьких органів корінних народів та знищення свободи слова. Такі методи використовує окупаційна влада, щоб зламати спротив кримськотатарського та інших народів на Кримському півострові. Тому українська держава бачить своїм головним завданням звільнення окупованого Криму та захист корінних народів від переслідувань. Російські окупанти обстрілювали українські позиції поблизу 4 населених пунктів, без втрат в лавах об'єднаних сил. Вперше за довгий час ворог не застосував важкі міномети, а з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї відкривали вогонь на підступах до Золотого 4, Широкиного, Світлодарська та Новоолександрівки. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед військових Збройних сил України немає. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку 9 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Після місяця пошуків Османа Джеосманова знайдено мертвим. Про це повідомляють у пошуковій групі «Ліза Алерт». Тіло 19-річного жителя Зуї знайшли повішеним у лісосмузі поблизу села Литвиненкове. Окупаційні поліціянти заявили, що знайдене тіло схоже за описом, проте родичі не впізнали в знайденій людині Османа. Вони кажуть, на хлопці був інший одяг. Нині триває експертиза, щоб достеменно встановити особу померлого. Окупанти ж розглядають самогубство як головну версію трагедії. Осман Джеосманов зник ще на початку липня, коли пішов за межі свого обійстя. Зв'язок з ним обірвався. Хлопця зафіксувала камера відеонагляду на АЗС біля села Литвиненкове. Днями повішеним знайшли ще одного кримського татарина – 23-річного Гайдера Джемалядінова. Вранці 26 липня він прямував на роботу своєю автівкою і зник. Його тіло без ознак життя знайшли за кілька днів. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив про готовність визнати окупований Крим російським, але за однієї умови. Тільки після того, коли останній російський олігарх почне поставляти продукцію на окупований півострів. Про це він розповів російському інформагентству ТАСС. Лукашенко при цьому підкреслив, що піде на цей крок, хоча у нього начебто є інші зобов'язання. Я говорю тем представителям, которые выступают в СМИ, и этому Шахназарычу, у Володи, моего друга Соловьева, который все время кричит, когда Лукашенко Крым признает, я ему отвечаю публично, когда последний олигарх в России признает Крым и начнет поставлять туда продукцию, за мной дело не заржавеет. Хоть меня многое связывает, Будапештская декларация. Моя подпись там стоит. Но я и через это переступлю. Украина на это, вон видите, что творит? У меня руки розв'язані, і Крим, і все остальное. Дякуємо за запрошення. Питання про те, чи може Україна стати членом НАТО, вже вирішено. Держави-члени Північно-Атлантичного альянсу підтримують таке прагнення. Про таке в інтерв'ю BBC Україна заявила посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс. Вона додала, що Україні необхідно зробити декілька інституційних реформ, зокрема в обороні та судовій системі. І правда полягає в тому,
тому, що у залученості України, її участі в операціях НАТО все чудово і прогрес є очевидним. Але що стосується інституціональних реформ, яких вимагає членство, то тут залишається багато роботи. В деяких сферах більше, ніж в інших. Одна з них – інституційна реформа в сфері оборони. Я послідовно і скрізь наголошую, воювати на фронті дуже важливо. Але так само важливо мати надійну систему підтримки в тилу. І є супутні реформи, в яких також має бути прогрес. Це судова реформа і реформа безпекового сектору. Тож я просто повторюю те, що завжди говорю, коли мова йде про НАТО. Питання не в тому, чи може Україна приєднатися до Альянсу. Це питання про те, що треба зробити для цього, які змістовні та довготривалі реформи потрібні для цього. З гри барабанщиків та урочистої ходи борців починається турнір з кримсько-татарської національної боротьби «Курєш». Його присвячено Міжнародному дню корінних народів. На змагання до Києва приїхало більше сотні борців з різних регіонів України, окупованого Криму, Румунії та Туркменістану. Для підняття духу борців захід починається з українського та кримсько-татарського гімнів. Їх виконує заслужений артист України Фемі Мустафаєв. Голова Меджлісу Рефат Чубаров зазначив, що такі турніри об'єднують кримських татар та показують всім, що вони повноправний народ. Він каже, що кожен з борців, хто взяв участь у Курєші, вже переможець. Дасть Бог, і найближчим часом ми зберемося у звільненому від російських окупантів Криму. В цьому турнірі, звісно, перемогу отримують найсильніші спортсмени. Але для нас всі ви переможці. Такі змагання, заходи тільки прикрашають нашу релігійну громаду, наш народ. Хай цей захід для всіх нас відбудеться найкращим чином. Традиційно змагання починаються з наймолодших борців. На килим для Курєшу виходять хлопці 4-5 років. Серед них Сулейман Тайлу. Він бореться у ваговій категорії до 20 кілограмів. Сулейман з легкістю переміг супротивників і виборов перше місце у своїй категорії. Мне было легко победить. Я хочу стать чемпионом. З Криму на турнір також приїхали діти, які народилися після окупації. Їм по 6-7 років. Віце-президент Федерації кримсько-татарської національної боротьби Енан Сеферов каже, що для того, щоб розширити світогляд юних спортсменів, їм потрібно більше перебувати у міжнародному середовищі. 14-го года рождения, 14-15 года рождения, они вот впервые выехали, да, грубо говоря, сюда. И чтобы у них было понимание, куда они приехали, не в гости, не за границу они приехали, а приехали так же, как и у себя дома, борются национальной, показывают свою национальную культуру, борются своей борьбой. И не важно даже наш Куреш, вообще приезжать сюда, бороться, там, с других видов спорта, чтобы для них это не было чем-то таким необычным. Поэтому то, что ребята сюда приехали, это акт поддержки материковой Украины и поддержки государственности Украины, как целостного государства вместе с оккупированными территориями. Вот это их героический поступок. Поэтому вот нужно, чтобы мы здесь таким образом собирались и подчеркивали, сейчас вот у нас идет прямой эфир в Крым, что люди не боятся. Люди не боятся быть с украинским флагом, с украинцами, с украинскими политиками здесь, на материковой Украине. Чем больше международных соревнований, тем больше у них опыт набирается, психологический. Опыт такой, знаешь, уже дух набирается у них. В зале-то одно тренироваться, а побольше на соревнования ездить. И для этого надо вот помогать таким ребятам, тренерам, борцам. Юсуфу з Дагестану 12 років. Взагалі він займається вільною боротьбою і хоч у Курєші бере участь уперше, та все ж посів перше місце у ваговій категорії 40 кілограмів. Він каже, що правила Курєшу нелегкі, але дуже зрозумілі. Мне нравится куреш бросками. Это очень интересно бросать. Очень сложно, конечно, но надо стараться. Я в первый раз борюсь по куреш, и я выиграл первое место.
За словами досвідчених спортсменів, національний курєш – це вид спорту, успадкований від пращурів. Перш за все, боротьба виховує спортсмена, вчить поважати супротивника та суддю. Перед двобоєм супротивники вітаються та хапають один одного за пояси. В курєші покласти супротивника на лопатки, не відпускаючи його пояс – абсолютна перемога. Спортсмени, що представляють Туркменістан, кажуть, що їхня національна боротьба схожа на кримсько-татарську, але трохи різняться правила. Национальная борьба – это туркменская борьба на поясах. Ну, это тоже типа похоже. Там у нас рука просто изнутри надо держаться, а у них только на пояс и все. З кримських татар, які проживають у Румунії, через пандемію на турнір змогли приїхати всього двоє борців. Але кажуть, незважаючи на те, що вони далеко від батьківщини, спортсмени все одно займаються національною боротьбою і для них навіть проводять змагання. Куреш – особливий вид спорту кримських татар. Для нас, для кожного татарина це дуже важливо. Брати участь в таких заходах для нас велика честь. Ми теж чекаємо на вас в Румунії. Підтримати борців та познайомитися з кримсько-татарською національною боротьбою прийшло чимало глядачів. Дехто дивиться курєш уперше. Перший раз на такому святі мені дуже сподобалось. І ще приємно, що Крим – це наш, і ми не забуваємо цих традицій кримсько-татарського народу, як корінного народу нашої країни. Важно показывать украинскому государству о том, что у нас есть уникальная культура, да, как культура коренного народа. И поэтому для меня это на самом деле праздник. Я больше наблюдала за тем, как детки боролись, да, и какой в них азарт был. Мне очень интересно, что это на самом деле международный турнір. Да. Серед дорослих у важкій ваговій категорії в основному змагалися борці з Криму та Туркменістану. Після того, як були відомі переможці в усіх вагових категоріях, було оголошено змагання в абсолютній категорії. У цій категорії борець з вагою 60 кілограмів може вийти проти спортсмена, вага якого навіть більше 100 кілограмів. У цій же категорії у фіналі боролися Гасан Асанов та Мілліс Вілатов, які представляли Крим та Туркменістан. Асанов кинув противника з напівпрогину. Победа далась нелегко. Каждая схватка была как финальная. Соперники очень сильные. Выложиться на полную, исчерпать все свои запасы силы и стать первым. Нужно было тактически быть готовым ко всему, что могут и зацепить, и бросить, и подхваты сделать. Но удалось обыграть участника из Туркменистана. У меня коронный прием был выведение. Все схватки я провел их 6 сегодня. Всех удалось выиграть на выведение. То есть прием полупрогиб через себя. Традиційно переможці у кожній категорії отримують медалі, кубки, грамоти та інші нагороди. Серед парубків звання богатиря отримав Амет Сейтаблаєв. Йому 15 років. На турнірі між юнаками йому не було рівних. Менший баран дістався саме йому. Серед чоловіків у ваговій категорії від 100 кілограмів звання богатиря отримав 27-річний Гасан Асанов. Він отримав більшого барана. Крім цього, він отримав і пояс Федерації курєш. Богатирі нагороджуються таким поясом уперше. Цього року турнір з кримсько-татарської національної боротьби присвятили Міжнародному дню корінних народів. Президент Федерації Ленур Ислямов каже, що після визнання кримських татар корінним народом України держава також має підтримати їх національний вид спорту. Він сподівається, що такі турніри, присвячені Дню корінних народів, відбуватимуться за підтримки держави кожного року.
Дякую всім, особливо нашим борцям. Ми будемо продовжувати далі. Врятуємо нашу батьківщину. Амінь. Абсолютним чемпіоном турніру став бахчисараєць Асан Асанов. Кримчани завоювали 4 золоті медалі, 5 срібних та 3 бронзові. Одне золото у спортсмена з материкової України. А борці з Туркменістану повезли додому по одному золоту, сріблу та бронзі. Шевкет Наматулаєв, Інна Полякова, Ельдар Ісматов та Іслям Пінка. Заман. АТР. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. Это наш номер. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Нам важен ваш голос. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это поможет нам продолжить нашу работу на информационном фронте. А этот блок я хочу начать со следующих новостей. С новостей Беларуси. Как известно, год назад началась острая фаза белорусского политического кризиса, выход из которого до сих пор не виден. Сразу после президентских выборов 9 августа 2020 года тысячи противников режима Александра Лукашенко стали собираться на улицах городов, требуя, по их словам, честного подсчета голосов. Негосударственные СМИ, эксперты со ссылкой на различные опросы назвали абсолютным фаворитом и избирательной кампании Светлану Тихановскую, которая стала лидером белорусской оппозиции. Она сегодня обратилась к белорусам. Давайте ее послушаем. Я б сказала, што гэта быў год поўны на адкрыцці. З аднаго боку я адкрыла для сябе смеласць і годнасць беларусаў. Але з іншага боку бруд і жорсткасць рэжыму. І таксама я адкрыла для сябе салідарнасць усяго свету. Вы ведаеце, гэта быў год, калі мы ўпершыню зразумелі, што можам уплываць на лёс сваёй краіны. І ўпершыню ўзялі адказнасць за гэта. І цяпер вся краіна ведае. Дарогу здужае той, хто ідзе. Европейский Союз, в свою очередь, выступил с заявлением по случаю первой годовщины сфальсифицированных выборов президента Беларуси, призвав режим Александра Лукашенко к общенациональному диалогу и уважению к правам человека. Об этом сообщают наши корреспонденты со ссылкой на текст заявления высокого представителя ЕС Жозефа Борреля. Давайте послушаем квинтэссенцию заявления. Єдиний спосіб припинити політичну кризу – це всебічний національний діалог. Скасування санкцій ЄС стане можливим лише тоді, коли влада Білорусі повністю дотримуватиметься принципів демократії та верховенства права, поважатиме зобов'язання з прав людини та припинить усі репресії. Режим повинен беззастережно звільнити та реабілітувати понад 600 політичних в'язнів та взяти участь у серйозному, надійному та всеохоплюючому політичному процесі, що призведе до вільних та чесних виборів під наглядом ОБСЄ, БДІПЛ.
И вот буквально несколько минут назад прошла новость, что президент США Джозеф Байден ввел новые санкции против Беларуси. Соответствующий указ подписал президент США. Он заявил, что действия Беларуси представляют собой необычную и чрезвычайную угрозу национальной безопасности и внешней политики Соединенных Штатов, в частности, из-за вредоносной деятельности белорусского режима и давние злоупотребления, направленные на подавление демократии. Я рада представить гостя нашей студии Петро Хотин, политтехнолог. Пане Петро, вітаємо вас. Салям алейкум. Салям алейкум. Добрый вечер. Беларусь и режим Александра Лукашенко, то, что сейчас происходит в соседней нам стране, куда ведет Лукашенко Беларусь? Как вы Я думаю, что Лукашенко уже никого никогда не ведет, как минимум из августа прошлого года. Я считаю, что в августе прошлого года россиянам, к сожалению, удалось провести спецоперацию, потому чтобы Беларусь пошла к утрате своего суверенитета. Сейчас мы видим, что пока находится де юре во власти Лукашенко, то Беларусь превращается на некоторый такой черный офшор для действий российских спецслужб, и в том числе для устрашения Европейского Союза и Украины. Вспоминаем его акцию потому, как нелегальные мигранты, которые прибывали в Беларусь, прорывали границы Литвы. Это же фактически тест на прочность границ Евросоюза. И это и есть прямая угроза безопасности стран НАТО. Во-вторых, Украина получила около 1000 километров фронта, и это уже тоже наша опасность. Мало того, если мы посмотрим сегодняшнее интервью Лукашенко, то он фактически угрожает. Говорит, что он признает аннексированную часть Украины, то есть Крым. Он признает оккупированные администрации, то есть террористов из ДНР и ЛНР. Это явно очень дружественная политика. И я очень сожалел, когда видел, что некоторые представители украинских СМИ, в частности канал «Наш», каналы Медведчука, были в Беларуси на пресс-конференции Лукашенко и даже ставили вопросы. Ну, я, кстати, в свое время некоторым журналистам канала «Наш», когда они очень хвалили Лукашенко, спрашивал: а у вас нет чувства солидарности с вашими коллегами из Беларуси, которых просто преследуют, которых убивают? Ну, они как бы проулыбались, промолчали и все. То есть это просто показывает, что Медведчук заслуженно сидит, и он как был агентом, так и сейчас через вот эти недобитые свои медиачасти старается достичь того, за что ему и платили. То есть это посягательство на суверенитет и независимость в данном случае уже нашей страны. Но, тем не менее, мы же видели, как некоторое количество времени назад Александр Лукашенко так или иначе пытался каким-то образом маневрировать от России. Сначала вот он не принял делегацию с Крыма во главе коллаборанта Аксенова, потом отказывался, как-то на него давили с Кремля, чтобы признать аннексию Крыма и так далее. И вот как-то он пытался ведь маневрировать все равно, а сейчас вот такие вот заявления, такая четкая, уже неоднозначная, враждебная риторика. Что изменилось? То есть он понял, что у него один билет в один российский конец, уже все? Знаете, получается, что маневрировал, да не выманеврировал. То есть в данном случае я уже думаю, что на него есть компромат в россиян. Возможно, его уже охраняют российские спецслужбы, то есть иными словами, и он, и его сын Николай уже просто находятся в заложниках Путина. Для России дестабилизация в Беларуси очень удобная вещь. С одной стороны, это, как мы уже говорили, получение контроля над границами с Европейским Союзом и Украиной. Со второй, если сейчас Лукашенко будет действительно бросать угрозы в сторону Украины, то у Путина есть еще одна возможность показать, какой он миротворец. И он будет говорить: вот, я стараюсь помирить теперь Беларусь, стараюсь помирить ее с Украиной. Хотя понятно и всем видно, что за этим стоят руки кукловодов из Кремля. Как вы думаете, готовит ли сегодня Россия аншлюс в Беларуси? Ну, это вообще заветная мечта Путина. Я помню, еще даже в середине 2000-х годов, еще до войны с Грузией, такие вещи обсуждались. И ряд шагов был сделан. И, скажем так, в свое время Украине очень повредили вот эти сближения Российской Федерации и Беларуси. Я говорю о транзите. Так случилось, что когда Беларусь присоединилась к таможенному союзу, то, в частности, товары из Китая шли именно через Китай, Россию, Беларусь и уже дальше на Европейский Союз. Потому что отсутствие таможни позволяло сократить время. И сейчас, когда Путин вот так вот гробит суверенитет Беларуси, Украина должна как бы спасти свой транзит и уже сама стать этим недостающим звеном транзита.
И если мы посмотрим на позицию Украины, то Украина не делала недружественных шагов к Беларуси. Именно со стороны Лукашенко. И шли слова про то, что надо ограничить ввоз продуктов с Украины, в частности кондитерских изделий и того, что может конкурировать. Поэтому если сейчас Украина будет создавать свой нефтеперерабатывающий завод для битума, о чем уже говорил в частности Кирилл Тимошенко, если Украина сейчас будет развивать авиасообщение, место Белавиа, которое сейчас находится тоже под санкциями, то фактически мы тогда можем вернуть себе часть того транзита, который потеряли ранее. И в данном случае не украинский народ делал вред белорусскому народу, а именно Лукашенко. Сейчас Лукашенко главная угроза Беларуси. Насколько мне известно, в торговых вопросах у нас профицит. И Украина вряд ли что-либо будет терять. Будет терять в экономическом плане как раз Беларусь, если она Я сейчас говорю про те возможности, которые мы фактически теряли и сейчас можем возобновить. И это как бы будет нам идти в плюс. Ну и, конечно же, Украина должна подумать, возможно, о каких-то льготах и гарантиях для людей, которые сейчас будут выводить деньги из банка в Республике Беларусь, в Украину. Потому что мы же видим, там сейчас демократически думающим людям просто страшно жить. Какие-то программы для представителей IT, журналистов, СМИ. К сожалению, мы видим, что на место журналистов из Беларуси сейчас массово приезжают российские специалисты, которые по методичкам из Кремля фактически делают информационное сообщение. А как же обеспечение безопасности политических иммигрантов из Беларуси, которые находятся в Украине? Ну, смотрите, Украина... Последнее ЧП Шишова. Я помню о Шишове, да, но, понимаете, Украина воюет со страной, которой даже на территории Великой Британии удалось отравить Скрипалей. Ну, это же те же спецслужбы Российской Федерации, которые из Британии. Это те же спецслужбы, которые, возможно, сделали применение IT-технологий и взломали систему выборов в Штатах, о чем было расследование ФБР во времена Трампа. То есть мы противостоим именно им. Ну, Украина фактически делает все, что может. Ну и, к сожалению, мы видим, даже Великая Британия не может всех беженцев защитить. Понятно, что и наши спецслужбы тоже учатся. И просто я всегда хочу напоминать, что мы противостоим тем же спецслужбам, которые хакнули систему выборов в США, возможно, и которые смогли сделать ряд политических убийств на территории Великой Британии, кроме Скрипалей, это еще Литвиненко и так далее. Поэтому давайте не будем этим инцидентом, конечно, трагическим очень инцидентом, не первым, будить какие-то дискуссии про то, что, может, надо ограничить свободу передвижения и так далее. Нет, мы все-таки демократическое государство. Я предлагаю підключити к нашому ефіру пана Валерія Кравчика, директора ГО Центру міжнародної безпеки. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Сегодня ровно год с момента фальсификации выборов президента Беларуси. Вот какой бы итог вы бы подвели? Ну, итог неутешительный для народа Беларуси, увы. Если была надежда на мирный протест, и то, что мирный протест завершится самовольным уходом Лукашенко, но эта надежда очень быстро пропала. И я тут немножко послушал ваш эфир, я, в принципе, согласен с экспертом. То есть, по факту, сейчас нету независимой Беларуси как таковой. В принципе, наверное, ее не было уже давно. То есть режим, который сейчас есть, это абсолютно марионеточный режим Путина. И есть правительство в экзиле, которое находится в Вильнюсе, которое мало что контролирует на самом деле на территории самой Беларуси. То есть это та ситуация, в которой мы подходим к военным учениям Запад-2021, которая, скорее всего, будет финальной фазой абсорбации, поглощения России уже де-факто Беларуси в союзное государство, то, что они называют. Ну вот мы как раз с гостем говорили о том, что вот Лукашенко каким-то образом лавировал, да, не вылавировал от России. Сейчас вот действительно все изменилось, и можно уже говорить о том, что Россия полностью готовит инкорпорацию Беларуси. Да, я думаю, что уже можно про это говорить. И фигура Лукашенко, я думаю, что это временная фигура.
Он токсичен в том числе и для Путина. И то, что он сейчас бравирует дружбой с Путиным, рассказывает, что там кого-то можно поставить на колено. Ну, это любимая, наверное, тема вставания с колен у россиян. Видите, тут у белорусов хотят поставить на колено украинцев. То есть все это такие конвульсии, я бы назвал их. То, что у Лукашенко нет ни одного козыря на руках, он абсолютно зависимая фигура, и без внешней поддержки, я думаю, что он ни дня не продержится в Минске. И Москва не готова делать на него ставку в долгосрочной игре. Москва уже подсматривает на другие кандидаты и думает, какой будет тут сама формула этой власти, да, то есть в союзном государстве. И понадобится ли вообще там какой-то кандидат, условно говоря, это все на внешнем управлении. То есть это тоже все зависит от того, что сейчас каких дров ломает Лукашенко в этой ситуации. А есть ли, как вы думаете, в Кремле альтернативная фигура Лукашенко? Конечно, есть. Конечно, есть. Можно посмотреть на карту выборов последних, да, то есть я понимаю, что Тихановская уже явно не будет кандидатом Кремля, хотя в какое-то время и ее мужа относили к одной из версий, скажем, да, на кого можно сделать ставку Москва. То есть сейчас они также токсичны, еще более токсичны, чем сам Лукашенко. Но, поверьте, там есть и те кандидаты, которые были задействованы в выборах последних. Я думаю, что готовится операция по преемнику, который будет, скажем, моложе, более интереснее, да, для аудитории белорусской, но при этом он будет абсолютно пророссийский, то есть и вот эта риторика про Россию и Беларусь как единый народ, она будет также превалировать. А как же Европейский Союз, западные страны, Соединенные Штаты Америки, которые вводят санкции? Это не может вынудить Лукашенко оставить власти и уйти? Вы знаете, там уже не идет речь о Европейском Союзе и НАТО. Я думаю, что вот эта игра, которую играл Лукашенко очень долгое время, балансировать между Западом и Востоком, там, использовать ресурсы России, продавать их на Запад. Ну, в общем, эта игра закончилась, и Запад сейчас уже окончательно, наверное, понимает, что с точки зрения независимого суверенного государства Беларусь себя субъектом сейчас не представляет. И все операции, которые происходят сейчас, и посадки Ryanair, и все остальное, то есть, ну, вы же не думаете, что это делает КГБ. Это, я думаю, что КГБ как структура независимая в Беларуси не существует, это филиал ФСБ. То есть, и все, что сейчас делает, это прокси. Беларусь стала прокси России, и Запад это прекрасно понимает, и никакой новой игры у Лукашенко точно не получится, хотя он пытается посредством такие вот конвульсии завалить тему мигрантов, да, то есть там, против Литвы, в частности, против Польши, но это уже предсмертные муки. Скажите, а какую это угрозу несет нашей стране, какую это угрозу несет Украине, потому что многие военные эксперты допустили, что во время учений Запад-2021 те войска России, которые заходят на территорию Беларуси, по завершению этих учений могут оттуда и не выйти. Однозначно они оттуда не выйдут. Однозначно они нуждались в аэродромах, там, Гродно, да, то есть они заберут себе то, что они хотели. Однозначно Беларусь так или иначе, то есть на самом деле с точки зрения военных возможностей она будет использована Россией. Что это означает для нас? То, что у нас теперь нет 1000 километров границы, там, сейчас 100, по-моему, километров границы с Белоруссией, которая относительно безопасно. Ну, это тоже была иллюзия, что она была безопасна до этого. Поэтому нам просто нужно понимать, что у нас добавилась еще одна авансцена, где может быть театр военных действий разыгран, и нам нужно защищаться.
Дякую вам дуже, пане Валерію. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Валерій Кравченко був з нами на прямому зв'язку, директор ГО «Центр міжнародної безпеки». Пане Петро, следующий вопрос, который я хочу обсудить, это вопрос Северного потока-2. Сегодня стало известно, что президент США Байден назначил американского спецпосланника по вопросам Северного потока. Эту должность получил близкий советник американского президента Амос Хохштейн. По информации источников, он будет посланником Госдепартамента США по вопросам энергетики, будет заниматься реализацией соглашения по Северному потоку-2 между Берлином и Вашингтоном. Хохштейн был одним из основных противников российского газопровода «Северный поток-2», который позволит России обойти Украину, доставлять газ непосредственно в Центральную Европу, пишут украинские средства массовой информации. Ну, к Амосу Хохштейну претензий нет. Мы его помним как одного из близких соратников наблюдательного совета «Нафтогаза», который должен был отвечать за то, чтобы Северный поток-2 не построили. Но, к сожалению, когда пришел президент Байден и принял решение, что Северный поток-2 может быть построен, Амос Хохштейн очень активно поменял свою позицию. Это такой хороший урок для Украины и напоминание нам о том, что есть партнеры, но у партнеров могут быть свои стратегические цели и интересны. Это дорогой урок, но мы его изучили. Ну вот по поводу стратегических целей, экономических интересов Германии, тут все понятно, тут все однозначно. Но почему изменилась риторика администрации президента США Джозефа Байдена относительно Северного потока? Потому что вначале он выступал против завершения строительства Северного потока. Даже готовили следующий санкционный пакет против российского трубопровода, а в итоге получилось, что нет. Насколько я понимаю, немцам удалось убедить американскую сторону в том, Как? что если пункт, точнее, распределения газа будет находиться у них, а не в Киеве, то европейской безопасности есть меньше угроз. Иными словами, это тоже такой некоторый продукт, некоторый результат того, что Украину, к сожалению, на Западе, в том числе силой российской пропаганды, начинают воспринимать как нестабильного партнера. И мне кажется, что сейчас, во время визита Зеленского к Байдену, нужно будет несколько вещей обсудить, кроме всего. Во-первых, это прецедент со строительством, точнее, с остановкой строительства нефтепровода Keystone XL. В январе, когда Байден стал уже президентом и принял присягу, он запретил строительство нефтепровода, который должен был качать нефть из Канады в Соединенные Штаты Америки. И, насколько мне известно, сейчас большое количество парламентариев-республиканцев, это внутренняя оппозиция, потому что Байден представляет демократов, как мы помним, республиканцы против остановки этого нефтепровода. И это, возможно, один из пунктов общения с парламентской оппозицией в Соединенных Штатах Америки. Во-вторых, сейчас Байден заявляет о том, что будет вкладывать большие инвестиции в развитие альтернативной энергетики. И мне кажется, что украинская сторона должна обсудить, как нам стать таким форпостом в Европе именно для альтернативной революции. Ну, в вопросе зеленой энергетики в этом соглашении между США и Германией нам дали гарантию на $1 миллиард. Но мы теряем больше. Мы от транзита газа теряем $2 миллиарда. 2 миллиарда теряем, да. Поэтому нам нужно не бежать в этот поезд, который уезжает. Ну, будем говорить откровенно. Газовая энергетика, она по чуть-чуть уходит в прошлое. Нужно подумать, как нам воспользоваться нашей территорией и тем, что остается от трубы, а труба технически остается. Как это перевести на зеленые рельсы и каким образом войти в эту систему. Потому что и так, в принципе, мы видим, что наша газовая система – это был приятный бонус. Но будем откровенно говорить, что Украине это просто досталось в наследство от Советского Союза. И, в принципе, рано или поздно вот эта додаренная труба, эта шара, как говорится в народе, ну, подошла бы к концу. А вы думаете, после 2024 года контракт о транзите какого-то объема газа через Украину, он не будет продлен? Я думаю, что Украине надо рассматривать вариант, что этот вариант не будет продлен. Мало того, я не удивлюсь, если мы сейчас будем видеть новости о том, что Российская Федерация по чуть-чуть начинает разбирать со своей стороны соединение с нашей трубой. Это мы сейчас не говорим о каких-то диверсиях, каких-то военных операциях и других таких неприятностях, которые, в принципе, российские диверсанты могли бы теоретически сделать. Так а как они это могут сделать? Есть же третий энергопакет, норма третьего энергопакета, согласно которым они не могут через Северный поток-2 качать весь газ в любом случае, только половину.
Ну, смотрите, если сейчас какая-то группа повстанцев со стороны ДНР, это уже ЛНР... диверсия. Да? Это уже ну, а диверсия. что? Ну, фактически тогда нам будут говорить, делайте ремонт этой трубы. Мы не сможем в неконтролируемую территорию зайти, и все. Это уже форс-мажор. То есть такие инструменты у них есть. Опять-таки, смотря на то, что делается сейчас с Беларусью, я бы этот вариант тоже не исключал. Поэтому тут нужно искать какие-то новые гарантии, новые варианты и не уповать на то, что после 2024 года у нас что-то возобновится. Так а что делать с ГТС? Она ведь может превратиться просто в индустриальную руину, ведь нужно куда-то переориентировать эту трубу. Ну, как вариант, это опять-таки заводы по производству водорода, о чем также сейчас идут дискуссии. И это Да, тоже но это часть... высокие технологии, это далеко, Так нет? это часть тех переговоров, о которых я сужу. То есть то, о чем можно говорить с американцами. Ребята, пожалуйста, давайте делаем этот завод и качаем, и пользуемся ГТС для других целей. Иначе, да, иначе ГТС может ждать то же, что сейчас ждет дугу под Чернобылем, помните? Под Николаевым демонтировали в свое время тоже дугу. То есть, как и много других таких объектов со времен СССР. Как вы думаете, почему сегодня Запад не разделяет тех сомнений Украины относительно угроз, тех доводов Украины относительно угроз, которые несет Северный поток-2 для энергетической безопасности Украины и территориальной? Ну, смотрите, если мы посмотрим на Запад, то сейчас, после правления Трампа, наоборот, идет сближение западных лидеров. Потому что, если мы вспомним Трампа, то он фактически ставил Германию на счетчик, говорил про то, что им надо платить больше, угрожал тем, что выведет военную базу Рамштайн. Со стороны Байдена таких вопросов нет. Просто так как Украина не есть страной-членом НАТО, то, соответственно, и гарантий к ней меньше. Мало того, если мы вспоминаем оборонную стратегию Российской Федерации, то у них же принято, что если НАТО будет ближе к восточным, извините, к их западным границам расширяться, то они могут применять военную силу. И поэтому никто не хочет пугать зверя, так сказать. Потому что сейчас НАТО реально делает для Украины, это фактически предоставление техники. Да, мы хотим Патриоты, но это стоит больших денег. Но если мы посмотрим на те военные учения, которые сегодня происходят на юге страны, и где принимает участие Владимир Зеленский, то там, например, используются турецкие байрактары. И вот перед вашим эфиром я гуглил, даже турецкие информагентства про это пишут. А Турция – это очень важный компонент обороны НАТО. Фактически именно Турция отвечает за южный фланг НАТО. Вторая страна. И если у нас есть байрактары, и, соответственно, есть техническое сотрудничество с ними, то это, конечно же, плюс. И вместе с байрактарами сейчас там также отрабатываются маневры на случай воздушных налетов, на случай танковой угрозы. И мы фактически показываем, что мы готовы воевать. Да, но при этом пока что в вопросе вступления Украины в Североатлантического альянса в этом вопросе консенсуса нет. Ну а что мы можем им предложить? Страны НАТО должны определенный процент, если не ошибаюсь, не меньше 2% ВВП вкладывать в общую оборону. 2% ВВП украинского и 2% ВВП германского или даже польского – это, к сожалению, две большие разницы. Поэтому мы все-таки упираемся в экономический подъем. И опять-таки, если мы говорим с США и Байденом, то нам не надо говорить на подвышенных тонах, нам не надо им угрожать, нам нужно говорить о каких-то инфраструктурных проектах, которые будут нам помогать поднимать экономику. Чем более мы будем богаче, тем более у нас будет и страна единая, и, соответственно, тем более мы будем интересны и инвесторам, и с точки зрения обороны. Многие говорят, что в обмен на Северный поток-2 Украина могла бы получить статус основного союзника США вне НАТО в результате переговоров Зеленского и Байдена. Насколько это реально и что это нам может дать? Я не слышал об этом со стороны именно представителей НАТО. Ну, я не помню, что кто-то из стран НАТО это говорил. С точки зрения Украины это отлично, и я уверен, что президент это скажет, так как он достаточно неудобные вопросы задавал Ангеле Меркель во время брифинга. Но пока что я не видел инициативы со стороны НАТО. Поэтому должны быть тоже реалистами. А инициатива со стороны США? Они уже говорили об этом. От них может исходить эта инициатива? Какой может быть их интерес? Смотрите, конечно, ради оптимизма я могу сказать, что может, так далее, но опять-таки... Давайте быть реалистично. Реалистично. В Америке есть такая популярная пословица «If you are so smart, show me your money». Если ты такой умный, покажи свои деньги. Поэтому, опять-таки, мне кажется, что основа – это экономика.
Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что США сейчас открыты для обсуждения любых идей, связанных с прекращением российской агрессии против Украины, и участие в нормандском формате – это только одна из них. Давайте послушаем его цитату. Будуть обговорюватися абсолютно всі опції, у тому числі й такі, які зараз не знаходяться у публічному просторі, і їх не обговорюють експерти. Але ідеї у нас є. Ми їх промовляли зараз під час візиту до Вашингтона. Безумовно, президенти теж про це говоритимуть. США зараз відкриті для обговорення будь-яких ідей, пов'язаних з припиненням російської агресії проти України. Как вы считаете, насколько реально привлечение Соединенных Штатов Америки к нормандскому формату, и может ли это повлиять на эффективность работы нормандского формата? Может ли это сдвинуть нормандский формат, минский процесс вот с той мертвой точки, на которой они находятся? Ну, насколько я помню, то формат может расшириться только при согласии всех сторон. Но вот знаете, у России в последнее время риторика изменилась. Они, в принципе, не против привлечения Соединенных Штатов Америки к нормандскому формату, то при условии, если они, как это было озвучено, надавят на Украину, чтобы мы выполнили там минские договоренности. Правильно. Это при этом мы вспоминаем то, что сейчас делается в Беларуси, и возможную угрозу со стороны Беларуси, как усиление переговорных позиций Российской Федерации. То есть в данном случае действительно это возможно, но я не думаю, что это принесет нам те бонусы, о которых мы мечтаем. Опять-таки, очень часто критикуют Запад, что Запад нам не помогает, что Запад дает мало помощи. Но смотрите, мы получили деньги от МВФ фактически в рамках распределения между всеми странами. Да, это правда. Но с другой стороны, по вопросам той же Белоруссии были отдельные совещания, учитывая то, что творит Лукашенко. Украине дали это безоговорочно. Крымская платформа. Давайте не забывать, что впервые за много лет сейчас уже про Крым говорят как про постоянную проблему, потому что, к сожалению, где-то в году 2017-2019 я помню, что много говорили о Донбассе и Ордло. Но Крым как-то по чуть-чуть вот так вот выходил из повестки. Мало того, некоторые украинские олигархи там печатали какие-то статьи, что можно там за деньги Крым продать и так далее. Все, уже на это положено табу. И в данном случае мы часто говорим про США, но в НАТО и вообще в Североатлантическом альянсе, по мне, есть две основные скрипки. Это США, а во-вторых, Британия. Если США действительно старается как бы показать, что готовы выслушать Россию, там, ну, так вот немножко флиртуют, да, с агрессором, то Британия, наоборот, в этой диалоге это такой себе плохой полицейский. Именно Британия и страны Содружества, в частности Канада, очень болеют за крымскую платформу. Ну и именно британский Defender прошел украинскими водами Крыма, что сделало очень много шума. Вы затронули тему Крымской платформы. Сегодня министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что уже 34 страны примут участие на инаугурационном саммите. Давайте попробуем представить потенциальных участников. Кто это? 34 страны. Основные. Ну, мне кажется, что основные это Канада, Британия, США, Турция. Ну и по странам Европы, думаю, что страны Балтийского региона точно пришлют своих представителей. В принципе, я думаю, что и Германия, и Франция также должны своих представителей прислать. Все-таки, как ни крути, это часть тоже Североатлантического альянса, и это часть западного мира. Что даст Крымская платформа? Во-первых, вопрос Крыма не хоронят в братскую проблему всех, в братскую могилу всех проблем. Для нас это очень больная тема, но посмотрите на ситуацию глазами того же Джо Байдена. Представьте, у тебя совещание, тут Венесуэла, Мадуро что-то опять придумывает, блокирует. Тут мексиканские мигранты бегут, тут с Афганистана талибы захватывают технику и опять какие-то теракты делают. Иран разрабатывает свою программу. И вот где-то между этими вопросами и влазит вопрос Украины. И, в принципе, мечта Российской Федерации в том, чтобы просто звучал вопрос как проблемы Украины. То есть и там все навалом, и экономика, и Крым, и Ордло, и так далее, и так далее. Нет. Крымская платформа постоянно будет говорить, что Россия в 2014 году фактически единолично нарушила то, на чем стоял мир после Второй мировой войны. То есть Россия создала прецедент войны на европейском континенте. И это уже возможность, опять-таки, говорить о том, про что у нас написана стратегия возвращения Крыма. Это защита прав
в частности крымских татар, которые преследуются, и граждан, которые там преследуются. Это вопрос возврата и выплат за те материальные ресурсы, которые Россия отобрала. Это возможность защищать их уже на международном уровне. Да, но об этом мы говорим уже на протяжении 7 лет, и есть огромное количество различных резолюций и деклараций международных организаций, которые прописывают четко эти месседжи. Разве здесь не должен быть прописан некий механизм имплементации того, что вы сказали? Ну, смотрите, если Украина просто спустит механизм, это будет одна история. Так. Если сейчас будут созданы рабочие группы, между странами поделятся сферы влияния и ответственности, и уже эти группы будут разрабатывать, то это постоянный такой фактор напряженности для Российской Федерации. Опять-таки, как показывает опыт конфликтов низкой интенсивности, в частности, то, что мы видели в примере с Карабахом, скорых решений не бывает. Для того, чтобы вернуть справедливость, очень часто надо провести модернизацию армии, нужно углубить сотрудничество с союзниками, и тогда возможны решения. А так, это конфликт надолго. Сразу, когда случился Крым, все говорили, что нет такого ресурса, чтобы просто шапками закидать россиян и все привести в норму, к сожалению. На саммите Крымской платформы ожидается, что будет принята декларация по итогам инаугурационного саммита. Этот документ открыт для подписания других стран, которые готовы и хотят к ней присоединиться. Что может быть в этой декларации принципиально другого, отличительного от многих других резолюций и деклараций? Ну, фактически наша задача сейчас в том, чтобы сделать России ведение бизнеса и развитие экономики некомфортным до тех пор, пока Крым не возвращен в лоно Украины. И это фактически вопрос, как в той известной песне «Брат ты мне или не брат?». Если ты брат, тогда говори, что Крым Украина, не продавай турбины, не веди бизнес Российской Федерации. И даже если мы там... Это такой тест для наших западных партнеров? Так он материальный полностью. Смотрите, даже ситуация с этой турбиной Siemens. Да, ее перебрасывали, придумывали, но для Российской Федерации это переплата. Это сразу любой такой стратегический товар умножает в маржинальности там, на 10, 20 и больше процентов. А чем больше наш враг теряет ресурсов, тем лучше. Сегодня стало известно, что 22 августа, то есть за день до Крымской платформы, Украину посетит канцлер Германии Ангела Меркель. То есть понятно, что на Крымской платформе ее уже не будет. Так получается? Ну, смотрите, это ничего не значит. По визиту Меркель есть разные вопросы, почему она приезжает. Интересно, да. Пессимистический прогноз – это то, что она будет упрашивать Владимира Зеленского идти на формулу Штайнмайера. Да. Понятно, что Украине это невыгодно. И в своем интервью, которое недавно было на канале «Дом», Зеленский четко объяснил, почему это невозможно. И Российская Федерация сама фактически делает формулу Штайнмайера нереальной, когда раздает паспорта, когда не допускает организацию «Красный Крест» показать, как живут заложники, как с ними обходятся. То есть нет такого. No way. No way. И я думаю, что Меркель это напомнит. Так, пессимистичный прогноз, а позитивный? Я не буду давать супер оптимистических. Реалистический прогноз – это то, что сейчас Ангела Меркель хочет подсуммировать под выборы, которые нужны ей в том числе, некоторые договоренности и зафиксировать некоторый такой статус-кво по ситуации с Донбассом. Ну, понятно, что ей надо имидж такого миротворца, спасателя германской нации, да, германского народа, экономического спасателя. И в Украине задача в этой ситуации просто как бы подождать. В принципе, мы и так хорошо боремся в партере, как показывает ситуация. Вот тут опять-таки надо просто выждать и зайти на новый прием. Дякую вам дуже, пане Петро. Дякую. Дякую, що нашли время и приехали к нам в студию. Петро Охотин, политтехнолог, был с нами. Я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся сейчас на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите, сайглар хадашлар. Вы сознен саглых лашмайнмыз. Яйнлармызға девам етежекміз. Бежда хадан sonra шымды сызны. Бізі мұхберлеріміз сонки хаберлернен «Заман» информацион программасында селямлай жақтыр. Sonra біз бұл студияға қайтажақмыз ве халқара тамыр халқлар күніне бағышланған месселеріне музыкере етежекміз. Зира Украинаның пайтақты олған Киевде чешет түрлі тедбірлер бүгін өткерілеве. Мен ұмыт етем жанлы яйында оларны көстермеге имканымыз олажақтыр. Көрішкенше.
Кырымым. Біраз да сабыр еле. Ирадең бұйық. Қар түбінде алгүл олып ачасын. Сел олып, уфақ түфек ташыны елдан ювасын. Даққа якебе сусып тұрсаң біле. Даян, тыш сылып, юмруқларыны топла. Sevgіңе, дүлберлігің, чеберлікке тең жоқтыр. Тамырсыз құры құрай кебі кечкенлер çoğdur. Кетежеклер, теніңе остыкенін саплап. Сауышыр яраң, сені güzel бақча япармыз. Біз үшін бүгін қара бияз, дос дұшманың биян oldu. O kara kalpler için de belki sayılı günler kaldı. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarmız. Басқаныңыз ерлеріні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін ниже құрбанлар берілді. Бинлерже шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп беллемеңіз. Алида синмеді шуқан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлеріні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда ниже жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Жүргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksекlerге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? 1000 can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mü? Bu mu felaket? Asıl felaket bayrağımızın yerde savrulmasıdır. Utanınız efendiler, eginiz başlarınızla. Titreydir şımdalımızga bakıp ecdatlarımızın kemikleri. Kırdı evimizge düşman kuvalmayık. Sesimiz çıkmaz oldu, korkuğa daldık. Utanınız efendiler. Gayip olgan ruhunuzdan utanınız. Bayrağını köterip olamağan ellerinizden utanınız. Men utanam. Bir çöl çiçeğini koklap baksan, onda da nazik bir iz duyarsın sen. Dikkatine karşılık. Yüreğini anlap
болсан, эн яман деп белеген кішіңде де, илле бардыр, аз болса да, яқшылық. Ей ватандаш, атешке кір, азыр ол сен янмаға. Ватан үшін жан бермесен, не үшін келдің дүнияға? Гүзел Қырым топрағыңда эждадыңның қаны бар. Әрбір терек япрағында миллетіңнің жаны бар. Керек олса фортунадай атыл дұшман үстіне. Көстер ona асырларнен топланған бар күчіңні. Енмегенже омыр билля көреш кене ве кене. Ал деделер ала алмаған интиқам бе очуңна. Сен миллетсің, бір вақытлар Москвада ат ойнатқан. Ажиз қалған гетманларға ярдым қолы ұзатқан. Бүгін не үшін андамында қорқып пысып жүресің. Өз юртында сұчлы кебі бойнын қысып жүресің. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украины независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Досягти Україна вчергове акцентує увагу міжнародної спільноти на необхідності активно боротися за повернення Криму під свій контроль. У Міжнародний день корінних народів в Офісі президента України нагадали про окупацію Криму Росією і порушення прав корінного народу України – кримських татар. Там підкреслили, що для України питання захисту корінних народів стоїть особливо гостро через окупацію Кримського півострова, оскільки саме на його території сформувалися такі народи, як кримські татари, караїми та кримчаки. Там нагадали, що всі демократичні країни, які поважають права людини, запрошені приєднатися до роботи установчого саміту Кримської платформи, яка об'єднає всі наявні національні та міжнародні зусилля по деокупації українського півострова та захисту прав корінних народів, що сформувалися на його території. Зараз, перебуваючи під російською окупацією, кримськотатарський народ зазнає масових утисків і переслідувань за позицію несприйняття окупації та підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Вбивства, насильницькі зникнення, катування, свавільні обшуки та затримання, безпідставні звинувачення та засудження, заборона діяльності представницьких органів корінних народів та знищення свободи слова. Такі методи використовує окупаційна влада, щоб зламати спротив кримськотатарського та інших народів на Кримському півострові. Тому українська держава бачить своїм головним завданням звільнення окупованого Криму та захист корінних народів від переслідувань. Після місяця пошуків Османа Джеосманова знайдено мертвим. Про це повідомляють у пошуковій групі «Ліза Алерт». Тіло 19-річного жителя Зої знайшли повішеним у лісосмузі поблизу села Литвиненкове. Окупаційні поліціянти заявили, що знайдене тіло схоже за описом, проте родичі не впізнали в знайденій людині Османа. Вони кажуть, на хлопці був інший одяг. Нині триває експертиза, щоб достеменно встановити особу померлого. Окупанти
Експерти ж розглядають самогубство як головну версію трагедії. Осман Аджа Османов зник ще на початку липня, коли пішов за межі свого обійстя. Зв'язок з ним обірвався. Хлопця зафіксувала камера відеонагляду на АЗС біля села Литвиненкове. Днями повішеним знайшли ще одного кримського татарина – 23-річного Айдера Джемалядінова. Вранці 26 липня він прямував на роботу своєю автівкою і зник. Його тіло без ознак життя знайшли за кілька днів. В Анкарі знайшли мертвим директора турецького офісу інформагенції «Кримські новини» Айдина Таша. Йому було 40 років. Причини смерті не повідомляються. В агенції «Кримські новини» раптову смерть колеги називають великою втратою для народу та країни. Поховання Айдина Таша відбудеться 10 серпня у турецькому місті Айвалик після полуденного намазу. Співчуття близьким висловили і в посольстві України у Туреччині. З великим сумом ми дізналися про смерть пана Айдина Таша, директора Анкарського інформаційного агентства КХ. Ми вдячні за його зусилля щодо того, щоб голос кримсько-татарського народу почули в Туреччині та у всьому світі, за популяризацію України в Туреччині та пояснення її боротьби. А можливо, найголовніше, для розвитку дружби між Туреччиною та Україною. Ми його не забудемо. Спочивай з миром. Молився всупереч законодавству окупантів. Силовики з Центру протидії екстремізму вдерлися до храму Кримської єпархії Православної церкви України у селі Балки Білогірського району. Про це повідомила українська омбудсмен Людмила Денісова. Вона зазначила, що силовики примусили настоятеля архімандрита Даміана зупинити ранкове богослужіння, бо служба, мовляв, не відповідає російським законам, і склали протокол. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова назвала це грубим порушенням міжнародного права. Женевською конвенцією заборонено застосування законів країни-агресора на окупованій території. Закликаю міжнародну спільноту посилити дипломатичний і санкційний тиск на Російську Федерацію та засудити дії, які порушують права громади Православної церкви України в Криму. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив про готовність визнати окупований Крим російським, але за однієї умови. Тільки після того, коли останній російський олігарх почне поставляти продукцію на окупований півострів. Про це він розповів російському інформагентству ТАСС. Лукашенко при цьому підкреслив, що піде на цей крок, хоча у нього начебто є інші зобов'язання. Я говорю тим представителям, які виступають в СМІ, и этому Шахназарычу, у Володи, моего друга Соловьева, который все время кричит, когда Лукашенко Крым признает, я ему отвечаю публично, когда последний олигарх в России признает Крым и начнет поставлять туда продукцию, за мной дело не заржавеет. Хоть меня многое связывает, Будапештская декларация. Моя подпись там стоит. Но я и через это переступлю. Украина на это, вон видите, что творит. У мене руки розв'язані, і Крим, і все остальное. Питання про те, чи може Україна стати членом НАТО, вже вирішено. Держави-члени Північно-Атлантичного альянсу підтримують таке прагнення. Про таке в інтерв'ю BBC Україна заявила посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс. Вона додала, що Україні необхідно зробити декілька інституційних реформ, зокрема в обороні та судовій системі. І правда полягає в тому, що у залученості України, її участі в операціях НАТО все чудово і прогрес є очевидним. Але що стосується інституціональних реформ, яких вимагає членство, то тут залишається багато роботи. В деяких сферах більше, ніж в інших. Одна з них – інституційна реформа в сфері оборони. Я послідовно і скрізь наголошую, воювати на фронті дуже важливо. Але так само важливо мати надійну систему підтримки в тилу. І є супутні реформи, в яких також має бути прогрес. Це судова реформа і реформа безпекового сектору. Тож я просто повторюю те, що завжди говорю, коли мова йде про НАТО. Питання не в тому, чи може Україна приєднатися до Альянсу. Це питання про те, що треба зробити для цього, які змістовні та довготривалі реформи потрібні для цього.
Російські окупанти обстрілювали українські позиції поблизу 4 населених пунктів, без втрат в лавах об'єднаних сил. Вперше за довгий час ворог не застосував важкі міномети, а з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї відкривали вогонь на підступах до Золотого 4, Широкиного, Світлодарська та Новоолександрівки. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед військових Збройних сил України немає. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку 9 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. З гри барабанщиків та урочистої ходи борців починається турнір з кримсько-татарської національної боротьби «Курєш». Його присвячено Міжнародному дню корінних народів. На змагання до Києва приїхало більше сотні борців з різних регіонів України, окупованого Криму, Румунії та Туркменістану. Для підняття духу борців захід починається з українського та кримсько-татарського гімнів. Їх виконує заслужений артист України Фемі Мустафаєв. Голова меджлісу Рефат Чубаров зазначив, що такі турніри об'єднують кримських татар та показують всім, що вони повноправний народ. Він каже, що кожен з борців, хто взяв участь у Курєші, вже переможець. Дасть Бог, і найближчим часом ми зберемося у звільненому від російських окупантів Криму. В цьому турнірі, звісно, перемогу отримують найсильніші спортсмени. Але для нас всі ви переможці. Такі змагання, заходи тільки прикрашають нашу релігійну громаду, наш народ. Хай цей захід для всіх нас відбудеться найкращим чином. Традиційно змагання починаються з наймолодших борців. На килим для Курєшу виходять хлопці 4-5 років. Серед них Сулейман Тайлу. Він бореться у ваговій категорії до 20 кілограмів. Сулейман з легкістю переміг супротивників і виборов перше місце у своїй категорії. Мне было легко победить. Я хочу стать чемпионом. З Криму на турнір також приїхали діти, які народилися після окупації. Їм по 6-7 років. Віце-президент Федерації кримсько-татарської національної боротьби Енан Сеферов каже, що для того, щоб розширити світогляд юних спортсменів, їм потрібно більше перебувати у міжнародному середовищі. 14 года рождения, 14-15 года рождения, они вот впервые выехали, да, грубо говоря, сюда. И чтобы у них было понимание, куда они приехали, не в гости, не за границу они приехали, а приехали так же, как и у себя дома, борются национальной, показывают свою национальную культуру, борются своей борьбой. И не важно даже наш Куреш, вообще приезжать сюда, бороться, там, с других видов спорта, чтобы для них это не было чем-то таким необычным. Поэтому то, что ребята сюда приехали, это акт поддержки материковой Украины и поддержки государственности Украины, как целостного государства вместе с оккупированными территориями. Вот это их героический поступок. Поэтому вот нужно, чтобы мы здесь таким образом собирались и подчеркивали, сейчас вот у нас идет прямой эфир в Крым, что люди не боятся. Люди не боятся быть с украинским флагом, с украинцами, с украинскими политиками здесь, на материковой. Чем больше международных соревнований, тем больше у них опыт набирается, психологический опыт такой, знаешь, уже дух набирается у них. В зале-то одно тренироваться, а побольше на соревнования ездить. И для этого надо вот помогать таким ребятам, тренерам, борцам. Юсуфу з Дагестану 12 років. Взагалі він займається вільною боротьбою і хоч у Курєші бере участь уперше, та все ж посів перше місце у ваговій категорії 40 кілограмів. Він каже, що правила Курєшу нелегкі, але дуже зрозумілі. Мне нравится куреш бросками. Это очень интересно бросать. Очень сложно, конечно, но надо стараться. Я в первый раз борюсь по куреш, и я выиграл первое место.
За словами досвідчених спортсменів, національний курєш – це вид спорту, успадкований від пращурів. Перш за все, боротьба виховує спортсмена, вчить поважати супротивника та суддю. Перед двобоєм супротивники вітаються та хапають один одного за пояси. В курєші покласти супротивника на лопатки, не відпускаючи його пояс – абсолютна перемога. Спортсмени, що представляють Туркменістан, кажуть, що їхня національна боротьба схожа на кримсько-татарську, але трохи різняться правила. Национальная борьба – это туркменский борьба на поясах. Ну, это тоже типа похоже. Там у нас рука просто изнутри надо держаться, а у них только на пояс. И все. З кримських татар, які проживають у Румунії, через пандемію на турнір змогли приїхати всього двоє борців. Але кажуть, незважаючи на те, що вони далеко від батьківщини, спортсмени все одно займаються національною боротьбою і для них навіть проводять змагання. Куреш – особливий вид спорту кримських татар. Для нас, для кожного татарина це дуже важливо. Брати участь в таких заходах для нас велика честь. Ми теж чекаємо на вас в Румунії. Підтримати борців та познайомитися з кримсько-татарською національною боротьбою прийшло чимало глядачів. Дехто дивиться курєш уперше. Перший раз на такому святі мені дуже сподобалось. І ще приємно, що Крим – це наш, і ми не забуваємо цих традицій кримсько-татарського народу, як корінного народу нашої країни. Важно показывать украинскому государству о том, что у нас есть уникальная культура, да, как культура коренного народа. И поэтому для меня это на самом деле праздник. Я больше наблюдала за тем, как детки боролись, да, и какой в них азарт был. Мне очень интересно, что это на самом деле международный турнір. Да. Серед дорослих у важкій ваговій категорії в основному змагалися борці з Криму та Туркменістану. Після того, як були відомі переможці в усіх вагових категоріях, було оголошено змагання в абсолютній категорії. У цій категорії борець з вагою 60 кілограмів може вийти проти спортсмена, вага якого навіть більше 100 кілограмів. У цій же категорії у фіналі боролися Гасан Асанов та Мілі Свілатов, які представляли Крим та Туркменістан. Асанов кинув противника з напівпрогину. Победа далась нелегко. Каждая схватка была как финальная. Соперники очень сильные. Выложиться на полную, исчерпать все свои запасы силы и стать первым. Нужно было тактически быть готовым ко всему, что могут и зацепить, и бросить, и подхваты сделать. Но удалось обыграть участника из Туркменистана. У меня коронный прием был выведение. Все схватки я провел их 6 сегодня. Всех удалось выиграть на выведение. То есть прием полупрогиб через себя. Традиційно переможці у кожній категорії отримують медалі, кубки, грамоти та інші нагороди. Серед парубків звання богатиря отримав Амет Сейтаблаєв. Йому 15 років. На турнірі між юнаками йому не було рівних. Менший баран дістався саме йому. Серед чоловіків у ваговій категорії від 100 кілограмів звання богатиря отримав 27-річний Гасан Асанов. Він отримав більшого барана. Крім цього, він отримав і пояс Федерації курєш. Богатирі нагороджуються таким поясом уперше. Цього року турнір з кримсько-татарської національної боротьби присвятили Міжнародному дню корінних народів. Президент Федерації Лінур Іслямов каже, що після визнання кримських татар корінним народом України держава також має підтримати їх національний вид спорту. Він сподівається, що такі турніри, присвячені Дню корінних народів, відбуватимуться за підтримки держави кожного року.
Дякую всім, особливо нашим борцям. Ми будемо продовжувати далі. Врятуємо нашу батьківщину. Амінь. Абсолютним чемпіоном турніру став бахчисараєць Асан Асанов. Кримчани завоювали 4 золоті медалі, 5 срібних та 3 бронзові. Одне золото у спортсмена з материкової України. А борці з Туркменістану повезли додому по одному золоту, сріблу та бронзі. Шевкет Наматулаєв, Інна Полякова, Ельдар Ісматов та Іслям Пінка. Заман. АТР. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Assalamu alaikum, xayrlı akşamlar. Sağlatır telekanalının telesiyercileri bugün informasyon programmasını seyretesiniz. Studiyada sizler için ben Gulsum Halilova çalışam ve nevbetiki bölümümüzde Kırım Tatar tilinde alıp baracağımız. Bugün malum olğanı gibi Halkara Tamır Kalklar Kunu bu münasebet ile Ukrayna'nın paytaxtı Kiyev'de çeşit türlü tedbirler ötkerilir ve keçken benim yayınımda sizge vade etkenim gibi şu dakaları, şu saniyeleri Kiyev'nin Marin sarayında Kırım Tatar halkının liderleri ve erbaplарымен beraberlikte böyle bir tedbir ötkerildi. Anda saat 21:00'da sama возвращение в Крым деген böyle bir vesikalı film takdim edilecek. Ondan evvel ise şimdi böyle küçük bir müzakereler yürütülüyor. Keliniz beraberlikte canlı yayında bizim muhbirlerimiz anda çalışa. Dinleyik Kırım Tatar halkımızdan, Milli Meclis reisimizden Rifat Agachubаров'ның şimdi ne aytkanına. Рятувати корінні народи треба не просто поспішати, треба було це робити вже вчора. Салам Ріфат ага. Власне, Таміло, я хочу продовжувати обговорення дії і впливу цього закону і тепер подивитись на перспективу українців. А що мають знати самі українці про цей закон? І чому саме коли прописувались в законі, прописувались саме ці три народи – кримські татари, караїми і кримчаки? Я думаю, що вашому представництву вже не вперше доводиться відповідати на це питання, але це питання, яке турбує не тільки українців, це питання дуже збуджує і дратує наших північних ворогів. Я, як головна українка на цій панельній дискусії, насправді Наталка вже почала про це говорити, що українці, українські громадяни, насправді неважливо, якої національності, але українські громадяни почали, на жаль, кримських татар відкривати для себе після тимчасової окупації, яка сталася в 2014 році. І це насправді теж і великий біль і нас, як кримських татар, як громадян, тому що тривалий час якби в нас був втрачений, мені здається, тому що дуже важлива оця теза, яку Наталка власне і сказала, що кримські татари це такі самі наші, як і власне українці, як державотворча нація. І якщо відповідати вже на твоє питання, Алім, чому саме три ці корінні народи визначені, це дійсно згідно міжнародного права, це окрема правова категорія, корінні народи, вона дійсно відрізняється від національних меншин. Ріфат Ага, власне, вже про це сказав, тому що в першу чергу корінні народи поза місцем, регіоном проживання не мають своєї спорідненої національної держави.
тому що корінні народи, і це дуже важливий фактор, самоусвідомлюють себе саме як корінні народи і називають про це. На одній з дискусій, на якій ми були з Ріфат Ага, нас запитали про ромів, да, здається, на одному з форумів. Чому там роми, наприклад, не претендують і не говорять, що вони є корінним народом, в них же ж ніби теж спорідненої держави нема. Власне, роми ніколи в історії української незалежності, я цього ніколи принаймні не чула, хоча ми прицільно відслідковуємо це, ніколи не заявляли, що вони є корінним народом в українській державі. Да? Відповідно, кримські татари, країми і кримчаки самоусвідомлюють себе корінним народом. Тому що у корінних народів є сформована своя культура, звичаї, мова на певній території. І це важливо. І тому насправді цей закон багато дає в тому числі для дійсно просто для українських громадян. Тому що дуже важливою складовою, власне, і прийняття будь-якого законодавства є адвокація цього питання. Да? Коли ти шляхом навіть нормотворчого, да, законодавчого такого закріплення розповідаєш. Тому що якщо згадати про цю дискусію, яку ми бачили, починаючи мінімум з 18 травня, коли президент подав цей законопроект до Верховної Ради України, ви пам'ятаєте ці і бурхливі реакції з боку країни-окупанта, власне, і від їх президента, і від їх Держдуми. І, власне, це сколихнуло величезну дискусію, в тому числі в українському суспільстві. Да? Тобто підняло тему, над якою працювали, звісно, що експертні середовища, в першу чергу, звісно, що корінні народи, зокрема кримські татари. І тому це дуже важлива історія, власне, для популяризації і розповідей. Да? І, власне, сьогодні, здається, це звучало і в цій дискусії, що та автономія, Ріфат Ага про це говорив, да, яка була, власне, закріплена в Конституції, вона дійсно не базувалася на праві корінного народу на самовизначення. І пам'ятаєте історію 2014 року і досі ці твердження з боку країни-окупанта, що буцімто якийсь кримський народ самовизначився. Да? Ну, по-перше, такого поняття, як кримський народ, в принципі, немає. І це дуже важливо говорити, да? І що це право кримських татар, інших корінних народів було попрано. І тому це дійсно є одним з елементів деокупації півострова. Це дуже важливий елемент нашої міжнародної боротьби. Це дуже важливо, що насправді робота тривала достатньо тривалий час, але звісно, що Кримська платформа певною мірою підживила, да? Можливо, трохи прискорила певні процеси, над якими, наприклад, наша команда представництва працювала останні 1,5 роки. Да? І тому дуже важливо, що ми на Кримській платформі можемо говорити про ці домашні завдання, які не робилися, наприклад, 7,5 років там, або 6,5 років з моменту тимчасової окупації, і не робилися протягом 30 років з початку незалежності. Тому що кримські татари не зараз з'явились, да, на цій території, не зараз почали говорити про те, що потрібне законодавче закріплення. 25 років тому в нас з'явилась Українська Конституція, власне, в якій є норма щодо корінних народів і національних меншин. Да? І, відповідно, в законодавчому закріпленні воно з'явилось тільки зараз. Тому, так, це дуже добре, що законодавчо це закріплюється, і це має дійсно ширший ефект, інформаційний такий ефект на великі верстви населення, і ми, нарешті, починаємо цю дуже-дуже важливу дискусію в українському суспільстві. Сало Таміла. Ахтем Ага, у мене, власне, питання щодо корінних, щодо кримських татар з іншого аспекту, з культурного аспекту. Яку домашню роботу і українська держава, і громадянське суспільство, і самі кримські татари мають зробити в культурі, аби ми себе не просто відчували вдома, а ще й відчували тими, хто приймає за себе рішення? Дякую за запитання. Абсолютно переконаний в тому, що культура і освіта є самим міцним інструментарієм для запобігання того, що ми сьогодні знаємо як окупація Криму.
абсолютно переконаний в тому, що якщо б, я зараз не кажу про часи Радянського Союзу, я кажу про часи вже офіційно незалежної України, на жаль, нічого не було зроблено для того, щоб Крим, ані як територія, ані як ментальне відчуття себе часткою України, від слова «зовсім» не було зроблено. Говорю це відповідально, тому що сам мешкав в Криму. Самі круті фестивалі літературні, театральні, кіно робили ті, кого сьогодні ми знаємо як страну-окупанта. Якщо ви хотіли б подивитися, побачити тренди, самі класні театральні колективи, самі класні рок-колективи, це обов'язково проходило під наративом того, що привозять наші північні сусіди. Але разом з тим я пам'ятаю, як приїжджав Святослав Вакарчук і співав на стадіоні в місті Сімферополь, і українською мовою з ним разом співали всі. І ті, хто знають українську мову, і ті, хто не знають українську мову. На сьогодні, дякувати Всевишньому, дещо зроблено кримськими татарами тут, на материковій Україні. Пробачте, скажу трохи не скромно. І перемога Джамали, на Євробаченні, і деякі доробки нашого колективу знімального, і фільм «Хайтарма», і «Захар Беркут», і «Кіборги», і праця Кримського дому за підтримки держави. Дякуємо. Хоча ми маємо самий маленький бюджет, який можливо взагалі мати держпідприємство протягом вже 7 років. Але кількість заходів, які зроблено кримською родиною Кримеліс, Кримсос, Лерані особисто, Вамі Алім, один кримський інжир, фестиваль українсько-кримсько-татарський, коли українські поети, письменники, журналісти перекладаються кримсько-татарськими письменниками, журналістами і поетами. І навпаки, коли ми створюємо разом ці містки і розповідаємо один одному і нашим дітям, що багато в чому в нас дуже споріднена культура. Починаючи, пробачте, зі слова «Майдан», яке для багатьох українців і для багатьох кримських татар стало вже ім'ям нарицательним, так? Ім'ям, тим поняттям, яке в собі включає і гідність, і мужність, і дійсно дію, конкретну дію. Я з величезною повагою відношусь до ініціативи президента, до Кримської платформи. Я з величезною повагою відношусь до кожної праці, яка зараз відбувається задля повернення Крима. Але я дуже хвилююсь. Чи не залишиться це все тільки вербальним наративом? Що залишиться після Кримської платформи? Чи залишиться єдиний, наприклад, музей, Кримська татарська садиба, з мрією, про якою ми з Алімом і з поважними моїми колегами мріємо вже декілька років при сприянні директора музею? Чи залишиться місце, в яке, чи воно взагалі відбудеться, місце, в яке кожен українець, родина з дітьми може прийти, відчути, зрозуміти, помацати, а що ж таке Крим? Який його аромат? Як готують каву? Чому називають так маму, а не інакше? Чому так схожі наші візерунки на вишиванках і на кримсько-татарських костюмах? Чому так багато спорідненого в нашій музиці, в нашій мові, в наших традиціях? Я абсолютно переконаний в тому, що освічена, добре знаючи свою історію людина, яка відкрита всьому світу, але при цьому не забуває з самого свого дитинства, з анімаційних фільмів, з книжок, з того, що називають абеткою, свою мову, мову своїх братів, мову своїх сусідів. Ніхто і ніколи не зможе потім заполонити наш мозок, мозок наших дітей якимись фейками про те, що Крим – це російська земля, про те, що татари і українці – це одвічні вороги. Ми зобов'язані знати свою історію. Але більш того, ми зобов'язані дивитися в майбутнє. Що ми залишимо
нашим з вами дітьми, нашим дітям. На чому вони будуть навчатися, що вони будуть бачити, який приклад вони будуть бачити перед собою. Тому дуже сподіваюся, що всі наші мрії про те, що візуалізація і матеріальне підтвердження, я зараз не про гроші, а про те, що можна дійсно подивитися, помацати, відчути, створити разом. Я дуже сподіваюся, що така можливість у нас всі разом буде. Дякую. Слава Нахтамага. А я, власне, вже, ти згадав про кримські інжири, я вже на правах реклами скажу, що в нас триває конкурс письменників, поетів, перекладачів українсько-кримсько-татарський. Хто з вас пише, чи думає, що пише, надсилайте свої роботи. Ми із задоволенням будемо їх читати. Ліра Нєхана, в мене до тебе питання, яке, як на мене, ключове і прям архіважливе. Питання комунікації з нашими співвітчизниками, які живуть безпосередньо на півострові. Ти, як, я думаю, багато хто сьогодні в цій прекрасній залі під відкритим небом, ми комунікуємо, ми говоримо з нашими родичами, близькими, друзями. Які настрої звідти передають тобі і на що вони вказують, що потрібно нам тут в тому числі, чим нам підсилити, аби ця боротьба була ефективніша, і що краще не робити, можливо? Складне запитання. Ти мене не пожалів, дякую. Глибокі запитання. В побуті, я не відкрию Америку, якщо скажу, що між кримськими татарами, які зараз живуть в Криму, нашими земляками і тими, хто живе вже на материковій Україні, наразі прірва. Вона є, її треба, я її констатую, це інформаційна прірва, ментальна прірва. Так, через свій тісний круг, через своїх родин, друзів, ми цей зв'язок підтримуємо, як можемо, але не в кожного у нас є можливість поїхати. Це вже одна прірва. Деякі з нас втратили своїх рідних вже там, і ми не зможемо відвідати могили наших рідних. Ми не в'їзні туди, деякі з нас. Оця прірва. Потім нестабільна політика України як держави по відношенню до питання деокупації. Теж вона створює цю прірву. Вона всі з кожним роком, на жаль, вона все глибше і глибше. Звичайно, що як переді мною, як одну з наших сотні активістів, і громадських діячів, експертів, і державних службовців, і культурних діячів, виникають дуже прості побутові питання з Криму, з моїх земляків. Як поступити в вуз? Немає чіткого алгоритму. Вже на 7-й, на 8-й рік окупації ми хоча б якісь інструменти отримали, а до того ж не було. До того буквально треба було віддзвонювати Рифат Ага або Еміне, в телефонному режимі, в ручному режимі, або Аміль. І питати, як у тому вузі, чи є квоти, як ці подавати документи. Це була проблема. Виїхати абітурієнту з Криму і влаштуватися в український вуз, це було просто як поїхати за кордон. Правда. І досі ця проблема є, і вона остаточно не вирішена. Але треба за ту молодь, яка хоче вчитися тут, на Україні, здобувати українську освіту, вищу, треба боротися за кожного з них. Потім питання дуже побутове, яким стикнулася кожна кримсько-татарська родина, і тут, і там, це ліки.
Ну, ми ж бачили всі в наших всіх вайбер-чатах, да, там, де кримські татари і кримськотатарські активісти збирали гроші і ліки передавали в Крим. Тому що пандемія, на жаль, дуже жорстко відобразилася не тільки на кримських татарах в Криму, на всіх, але ми це відчули. І дуже таке, як... Вже в 8-й рік я думала, це вже тенденція зменшиться, але досі до мене звертаються: Лера, допоможи знайти житло, де краще, де не краще, юристи і так далі. Отакі виникають побутові питання. Я думала, що їх буде менше, але вони виникають. На жаль, і цей потік, люди їдуть і їдуть, люди телефонують, питають, просять допомогу. Я, власне, от, Наталка, розмову з тобою залишив так на десерт, бо я хочу зараз більше поговорити про кіно, яке відзняли ви з командою. Та? Бо тут, власне, Леране сказала про прірву, та? І, власне, такі продукти, культурні, інформаційні, вони допомагають долати цю прірву. Звідки прийшла ця ідея вам? Ну, знаєте, мене, як зараз там в маркетингу часто запитують, а для кого фільм? Яка цільова аудиторія вашого фільму? Я, чесно, ми кажемо з командою, що насправді в цьому випадку це всі українці. Ну, мені здається, що ти не можеш не знати, малий ти, дорослий, старший, що пережили люди, з якими, чесно кажучи, ти також зростав і дорослішав. Цей фільм є частинкою документального серіалу «Наші 30», який ми робимо з Суспільним, саме про складний період і те, що ми скажемо про травми, і те, що нас зробило сильнішими в останні роки Радянського Союзу, розпаду і незалежності України. Це і шахтарські протести, це там екологічні якісь питання, які виникли після Чорнобиля, і всі питання про човникарок, релігійні інші історії. І ось ця історія для нас була, чесно кажучи, найтяжчою і найбільшим відкриттям з точки зору фактів. Тому що ми постаралися, ну, чесно кажучи, ми дійсно не робили всю історію повернення, боротьби за повернення 50-ті, 80-ті. Нам було важливо сказати, а що відбулося ось наприкінці 80-х. Вже в той час, коли ми можемо оцінити, коли або ми були маленькими, або, він для тих, хто тільки народився і може згадати, або для тих, хто був зайнятий в 90-ті виживанням, годуванням своїх дітей. І що ми для себе також з'ясували, віддамо належне, попри велику шану частинці журналістів, які існували, якісних медіа в той час не було. Незалежних медіа не було. Ми перерили всі архіви, які існують. Насправді, надзвичайно цінними були якісь архіви, де на ВХС записували якісь волонтери, коли були перші самоповернення в 89-му році, в 92-му році, коли був розгін в Красному Раю. Тобто ми по таким крупинкам збирали все це і дійсно спробували цю історію відобразити, звісно, аж до якоїсь нормалізації, а потім як її обірвала анексія. Але для мене ця історія, окрім того, що там ви побачите, ми також старалися зробити фільм. Він є меншою мірою політичним, ви це побачите, тому що ми хотіли показати таких самих людей. Там говорить Леране, яка там фактично моя однолітка, так, яка розказує про свій вік і як вона поверталася. І слухаючи її, я розумію, що тобто я можу зрозуміти людину, яка там вчилася в школі на початку 90-х, так само, як я можу зрозуміти, так, ви можемо зрозуміти, коли кажуть, складно було купити квартиру, але коли ти ще нагадаєш, що тоді була інфляція і тебе, в принципі, всі гроші згорали, можливо, хтось краще з людей, які є тут, з решти українців, зрозуміють, так, а що це було за історія, що це людська історія. Тому вона про це, але вона для мене також є історією великої перемоги. Коли я згадала, як я дізналася про історію повернення, ми говорили з
з Ділярою Ханум, і вона, власне, розказувала, що вона засмучується, коли хтось каже, це складно, ну ми ж не можемо повернути Крим, це ж окупація, нічого зробити неможливо. Вона каже, як складно? Ви поверталися і було непросто. Навряд чи можна дійсно порівнювати кінець Радянського Союзу і те, що відбувається зараз з Росією. Можливо, ситуація інша. Але для мене це розуміння, що люди щось робили всупереч, вони повернулися, зробили щось, і це було непросто. Це головне джерело сили того, що можна щось робити зараз. Але, напевно, я все ж таки хочу додати, я довго говорю, але я, напевно, теж звернуся до співгромадян, українців. Тут, до речі, є теж люди, я запрошувала правозахисники, які займаються ромським питанням. Мені дуже важливо, щоб ми побачили в цьому людей. Неважливо, так, сьогодні День корінних народів, але просто людей. І це стосується всіх історій, ким ми залишаємося, як ми чинимо до інших людей, коли ми є люди. А про кримських татар і про корінні народи я також додам. Багато хто з героїв згадує це. У мене зараз є велике питання до шкільних підручників і того, як ми вивчаємо історію. Я зараз завдяки іншим проєктам дійсно читаю щось про хозар, про таврів, кіпчаків. Чесно кажучи, я в школі все це вчила, я відмінниця. Але це були якісь страшні народи, які захоплювали території, вони якісь були дикі, печеніги, все якісь жахливі люди. А потім ти думаєш, перепрошую, ці ж люди жили тут, це наші пращури, ми маємо знати про їхню культуру, вона нас збагачує. І я б дуже хотіла, щоб, окрім всього, ми також всі трошечки зрозуміли, що це не були якісь завойовники, є люди, які були тут, і вони стали частинкою нашої культури, і це все наше багатство. І ось ця розмова, і ця історія має бути дійсно змінена в якомусь спільній розмові, тому я дуже сподіваюся, що ось ця робота вона є закликом робити далі. Тобто це не фільм закінчення, це фільм початок. Я сподіваюся, що хтось побачить і захоче розказати, можливо, історію кожного героя, можливо, про якісь інші аспекти, можливо, про когось іншого. Дякую, Наталка. В нас є буквально пару хвилин до показу фільму, і є можливість поставити питання чи дати коментар. І я готовий підійти. Якщо є такі в нас в залі, підійміть, будь ласка. Я теж готова підійти. Навіть нас двоє вже. Є, я бачу з цієї сторони. Угу. Зараз, одну секундочку, оператор не влаштується. Розкажіть, будь ласка, чому важливо подивитися цей фільм не тільки корінним народам, але й пересічним українцям? Що такого вони можуть побачити там для себе особливого? Дякую. От Наталочка, бачиш, бумеранг як до тебе повернувся. Ти сказала, що у вас цільова аудиторія всі українці. От чому? Насправді для того, щоб, я скажу, можливо, більш складніше. От сьогодні, мені здається, ми будемо дорослі, коли ми візьмемо відповідальність як українці за те, як ми ставимося до інших. Сьогодні це наша відповідальність. І тому, якісь речі... İşte saygılı arkadaşlar, Kiyev'nin Mariin Sarayı'nda o'tkazilgan muzokarlardan beraberlikda dinledik. Ma'lum bo'lgani kabi soat 21:00 bu filmning taqdim etilmasi beklenili. Men işte studiyamızga kelgan musafirimizni Sinavera Kadirovna selamlamaga memnunum. Sinavera mirabanız. Beraberlikda muzokaralarni dinledik. Beraberlikda işte sizning mında studiyada laf ettik, bu meselelerni ko'tardik de çok vaqtimiz nezaqki qalmadi. Ama men umid etem muhim böyle bir savolga javobni qidirib olarmiz beraberlikda. Bugun butun dunyo Tamir xalqlar kunini qayd etdi ve bu sene bu bizim uchun farqli böyle bir kunmi oldu Tamir xalqlar qonun loyihasining qabul etilmesiyle bir sırada ya da hiç bir farkı yoktur. Ben belirlesem elbette ona tesiri olgandır. Tek bizler için değil. Eğer de hatırlasak da yakınlarda Rusya'nın da prezidenti bu meseleye çok emniyet vergen edi. Ama ona emniyet vergenin de sebebi Kenne'de nihayet Ukrayna Kırım Tatar halkını Kırım toprağının Tamir halkı diye tanıgandan sebep. Bu ende yuridik tarafından
таздықланған, бұл халқара таздықланған мәселе. Не үшін дегенде, unutmayıq Rusiyanın konsepsiyasında bizler aslında bilmeyeyim ne zaman kaçıncı 13. asırlarda kelime halk emiş. Ondan o güne kimler tek olmagan. Hatta Slavyanlar olgananda. Ama işte ve çok ne derler bunlar bu Yunan proyektini sokmağa ortağa. Halbuki o mında iç Rusya halkın için arasında o bekim ona emniyeti büyüktür. Aytayıq böyle. Tışta ona emniyeti hiç yok. Niçin degende tışta o meseleni çok yaxşı bilirler. Kim yerin tamır halkı olgan. Ne kadar esassız bir teşvikat bu? Almanlarının bilmeyim Kırımga akları olganları, Yunanlarının Kırımga akları olganı, Ermenilerin ve yani bu Rusya'nın teşvikatı ne kadar esassız? Bilesem bu hatta Kırım'ın birinci aneksiyası olganda 18. asırın sonlarına 1780. seneleri, 70. seneleri, 80. senelerin hatta 1783 senesi bu karar çıkarılgandan sebep. Rusya hep tırışaydı hukuki ahlamağa öz cinayetliğine. Yani da biz bilemiz Avrupa'da buğa biraz koltuktu. O zaman Frankistan ularga biraz hatta Voltaire de ularga yardımcı oldu. Bizler Voltaire'ni biraz başkaca niyetimiz ama var böyle bir malumatlar. Avrupa'nın baş meselesi, baş ağrısı bu Osmanlı devleti. Osmanlı devletini zayıflaştırmak ve yıktırmak peşinde evet ular anlaydılar Kırım Hanlığın rolünü bu Osmanlı devletinin aslında güç tarafından elbette ne kadar tesirli olgan ve hatta tarihte gösterdi. Kırım Hanlığı yıkılgandan sonra Kafkas birkaç sene dayanımı geçmey Kafkas'da joyuldu ve hatta az kaldı Rusya İstanbul'a barıp çıkmağa. Bu yerde ularga endi yol vermediler Avrupa. Ondan o güne bu Kırım Hanlığı'nın gayip olmasında ve başka bu Ukrayna'nın zapt etmesinde evet Avrupa'ya kol tutaydı. Çünkü ular Rusya'nı Osmanlı devletke karşı tırmak maksadıyla uğa kol tutaydılar böyle. Onun için evet o proyektlerini ondan sebep ular işlep çıkaraydılar ve tırışaydılar o cinayetliğini hukuki tarafından, tarihi tarafından aklamağa. Ve şimdi Ukrayna bu tamir halklar ile bağlı kanunu demek kabul etken son bu böyle Ruslarga bir cevap oldu dep aytmağa mümkün, bir şamar oldu dep aytmağa mümkün. Bilesem Ruslarının yalanı meydana çıktı. Yani ularının bu sunni konsepsiyalarının sunni olganını gösterdi. Nasıl etip bunu tamir halklar kanunu sonra da bu işte Kırım platforması kanun leyhaları paketi degen böyle bir şey var. Nasıl etip sizince bu gibi kanunlarının kabul etilivi Kırım azat etilivine, Kırım'ın işgalden kurtuluvuna yardım etebilir. Nasıl şekilde siz bunu görüyorsunuz?
Ve hususan Kırım Білесің, platformasının асылында келің, шақсен мені fikrim, мен білмеймін, анда бұл Kırım platformasının қайсы бір темелде құрыла олардың стратегиясы белехре. Ama biz öz vaxtında da 15 senesi bu meseleni көтергенде 14 senesi de aytılaydı ama 15 senesi bizler bu bir kaç teşkilat memorandum kurgan edik, memorandum işlep çıkargan edik. Kırım'ın işgalcilerden kurtarmak, bu Kırım Tatar halkının haklarını yerine getirmek esasında strategiyani işlep çıkarmak degen böyle bir memorandum işlep çıkargan edik. Bizler nasıl bu meseleni koruyadık? Elbette. Şimdi Kırım Tatar halkının, Kırım'ın Tamır halkı diye resmi tanırak, evet özünden Ruslar şimdi çıkıp gitmez. Ama unutmayın, Rusya öz hareketine ve aslında öz ucumuna birkaç sahada albaraya bu sahalarının aytayıq, en evvela oğda gitken soyu bu propaganda. Ama biz bu propagandaga karşı özümüzün propaganda olmasa da özümüzün hakikatımızın koymak gerekmiz ve dünyaya anlatmak gerekmiz. Niçin degende siz bilesiniz. Hatta bu Ukraynaga bu halkara vesikalarını işlep çıkarganda, hatta Ukraynaga kol tutkan devletler bile bazıları son derecede bilmiyorlar bu meseleni. Elbette onlar Rusya'nı aslında bu vahşi siyasetini albarganına karşı olarak kol tutarlar. Halbuki meseleni temelinden bilmiyorlar. Ondan sebep o meseleni bizler aydınlatmak gerekmez. Niçin degende Ukrayna özü biraz bizim meselemizge kelgende biraz özünü pek mıhaytlıkla albara. Siz bakın 2014 senesi işgal edildi Kırım. 7 sene gerek oldu beklemeye. Ne zaman bu kanun kabul edilsin ve ne şekilde? Ben de ona bu derecesi etmeyeyim. Çünkü en esas o mesele ayrı. Çünkü o anda ikinci mesele taraf. В каком объеме предоставлены будут права. Ama birinci bu esas bu Kırım Tatar halkı Kırım'ın tamır halkı olarak ve ekseriyetinin endi Kırım Tatar halkı esaslanacak kaysı bir vesikalarga elbette onun deklarasyasına bu tamır halklar deklarasyasına niçin degende o deklarasyana öğrenip gelsek anda aytıla это тот минимальный объем прав предусмотрен в этой декларации. Ama bu kanunu alsak ondan da o kadar yetişmiyor. Anladınız mı? Ondan sebep bizler elbette çalışmak gerekmez. Bu deklarasyaya tengleştirmek. Niçin degende ne zaman Ukrayna ayıttı o tanıyor deklarasyonu demek o deklarasyonu endi kaysı bir kanuni şekilde adapte etmek gerekedi. Ukrayna'nın geçirmeye Ukrayna'nın halk hayatına kanunlar vasıtasıyla ve o kanunlarını yerine getirmek vasıtasıyla böyle. Bunda daha neden elbette mühim Ukrayna
nihayet o devlet tarafından tanılgan kun oldu. O bakın 14 senesi 14 ya da 2004 senesi böyle bir tevsiye edilgen edi on tarafından bu devlet tarafından bu kununu kaydetkenlerine Ukrayna endi bu meselege kirişti deyik ama kaç yıl geçti. Ve inşallah artı görülsün degendayın adım men belesem ahır sonu bir neticeler olur. İnşallah. Çok sağ olun. Sinaverga stüdyamızga kelgeniz için. Men umut etem növbetdeki yayınlarımıza daha çok vaktimiz olur. Ve tafsiyatlıca bu meselelerini muzakere eterimiz. Teşekkürler. Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı ve Akkorçalayıcı Sinaverga Kadyrov stüdyamızda musafiraydı. Sayılı dostlar, biz sizden sağlıklaşmayımız. Şimdi ATR telekanalının yayınını Zaman informasyon programması devam ete. Seyretiniz en son Kiev meraklı aktual haberler Kırım Tatar tilinde. Şimdi sizlerine muhbirlerimiz selamlay. Yarın Allah kısmet etse görüşkence. Sağ olun. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Досягти ува. Украина невбеттеки кере халкара жемиятнын диккатыны Кырымнын Украина эркенина кайтарылмасы үчүн фаал күрештин кереклигине желпетти. Халкара тамыр халклар күнүндө Украина президенти офисинде Кырымнын ишгали ве Украина тамыр халкы олган Кырым татарлар акларынын бузулмасы акында хатырлаттылар. Президент офисинде Кырым ишгал этилүүбү себебинден Украина үчүн тамыр халкларынын корчаланмасы пек муим. Чүнки тамам бу ярымадада Кырым татарлар, карайымлер ве кырымчаклар киби халклар шекиленди деп кайдеттилер. Бунин берабер инсан акларыны урмет эткен эр демократик девлет Кырым платформасы саммитине давет этилгенини хатырлаттылар. Кырым платформасы Украин ярымадасынын деоккупациясы ве анын территориясында шекиленген тамыр халклар акларынын корчаланмасы үчүн милли халкара күч-кубетлерни бирлештирежек. Зараз, перебуваючи під російською окупацією, кримськотатарський народ зазнає масових утисків і переслідувань за позицію несприйняття окупації та підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Вбивства, насильницькі зникнення, катування, свавільні обшуки та затримання, безпідставні звинувачення та засудження, заборона діяльності представницьких органів корінних народів та знищення свободи слова. Такі методи використовує окупаційна влада, щоб зламати спротив кримськотатарського та інших народів на Кримському півострові. Тому українська держава бачить своїм головним завданням звільнення окупованого Криму та захист корінних народів від переслідувань. Бір ай içinde кыдырылган Осман Аджы Османов улу тапылган. Зуя касабасынын сакинini Кентогай кою янындaki орман yoлагында асылы таптылар. Ишгаль полис хадимлери тарифлерге көре тапылган жесет Османын кекеби корунгенini билдирди. Ама огланын сойсоплары оны танымады. Олар Осман башка урбада кийингенini айта. Шымды олюнын кимлигini белли этмек үчүн экспертизанын кечирилмеси девам эте. Ишгалжелер оглан өзүнү асканını сая. Осман Аджы Османов июльнын башында эвден чыгып кеткен сон гайып болду. Бундан sonra онын багы узулды. Огланны Кентогай кою янындaki якыт ноктасында коюлган козетув камерасы кайдетти. Бір качку невел да бір Кырым татар огланы 23 yaşındaki Айдер Джамалядиновда асылы тапылган. Саба июльнын 26-сында о Ишке озера басынен кеткен сон гайып болду. Бір кач күнден сон онын жеседи тапылган эди.
Анкарада Кырым хаберлери адлы хабер агентлигинин турк офисинин мудири Айдын Таш Олюта Пылган. О 40 яшында еді. Олюмынын себеплері ақында хабер этмейлер. Кырым хаберлери агентлигинде ось иждешинина пансыздан олган олюмы халх ве девлети чун буюк гайып деп айталар. Айдын Ташнын женазесі августнын онунда Туркиядеки Айвалык шәрінде уйле намазындан sonra olacak. Туркиядеки Украина элчилигинде де Ташнын сойсопларына тазия білдірділер. З великим сумом ми дізналися про смерть пана Айдина Таша, директора Анкарського інформаційного агентства КХ. Ми вдячні за його зусилля щодо того, щоб голос кримсько-татарського народу почули в Туреччині та у всьому світі, за популяризацію України в Туреччині та пояснення її боротьби. А можливо, найголовніше, для розвитку дружби між Туреччиною та Україною. Ми його не забудемо. Спочивай з миром. Озюзюны Бияз Русия президенты оларак Илян Эткен Лукашенко ишгал етілген Кырым Русиянын парчасы дептаны мага азыр алганыны білдірді. Ама обуны тек сонки рус олигархы ишгал етілген ярымадага махсулатны теслиметы башлаган сон япа біледжек. Буны Лукашенко тасадлы рус хабер агентлигіне айтты. Бунин берабер онын башка вазифелері де бар алганына бахмадан буны япмага азыр алганыны кайдетті. Я говорю тем представителям, которые выступают в СМИ, и этому Шахназарычу, у Володи, моего друга Соловьева, который все время кричит, когда Лукашенко Крым признает, я ему отвечаю публично, когда последний олигарх в России признает Крым и начнет поставлять туда продукцию, за мной дело не заржавеет. Хоть меня многое связывает, Будапештская декларация. Моя подпись там стоит. Но я и через это переступлю. Украина на это, вон видите, что творит. У меня руки развязаны, и Крым, и все остальное. Дякуємо за запрошення. Україна НАТО азасеола бүләджекме карар чыгарылган. Шимали Атлантик альянсына кирген девлетлер Украинанын бойле ынтылуыны дестеклей. Буны BBC Украина хабер агентлигине интервьюде Украинадаки Буюк Британия элчisi Мелинда Симмонс билдирди. О Украина быркач реформа жүмледен мудафаави махкеме системасында реформаларны япмалы деп кайдетти. І правда полягає в тому, що у залученості України, її участі в операціях НАТО все чудово і прогрес є очевидним. Але що стосується інституціональних реформ, яких вимагає членство, то тут залишається багато роботи. В деяких сферах більше, ніж в інших. Одна з них – інституційна реформа в сфері оборони. Я послідовно і скрізь наголошую, воювати на фронті дуже важливо. Але так само важливо мати надійну систему підтримки в тилу. І є супутні реформи, в яких також має бути прогрес. Це судова реформа і реформа безпекового сектору. Тож я просто повторюю те, що завжди говорю, коли мова йде про НАТО. Питання не в тому, чи може Україна приєднатися до Альянсу. Це питання про те, що треба зробити для цього, які змістовні та довготривалі реформи потрібні для цього. Русиш гальджелери дортмескун янындаки Украин арбиллери позицияларыны уджум эткен. Украина скерлери арасында инсан гайыплары yok. Бу сефер душман агыр майынларнен уджум этмеди. Золотое Широкино Светлодарск ве Новоалександровка Дживаренда чешит граната АТГ системалары, буюк калибрлы куршун АТГ тертибатлары, ве куршун аткан селянин атеша Челган. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед військових Збройних сил України немає. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку 9 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Давулчыларның ойыны ве спортчыларның байракларының жүрушейлі Киевде тамыр халықлар күнне бағышланған Қырым-татар милли күреші бойынша ярыш башлана. Украина пайтақтында мемлекетінің чешіт регионларындан, айры жайышғал етілген Қырымдан, Романия ве Туркменистандан келген уммен алғанда 100-ден зияде күрешчіні Қырым-татар қушақ күреші бірлештірді. Күрешчілерінің рухларына көтермек үшін тедбір Украина ве Қырым-татар милли маршларынан башланды. Украинадан нам қазанған артист Феми Мустафаев жанлы ижра етті.
Meclis reisi Rifat Чубаров кайдеткенне көре бөле ярышлар халқымызны тек бірлештіре башқаларға да халқымыз бір олғанны көстере. Бұл ярышқа келіп иштирак еткен бір көрешчі енді ғалип дей. İnşallah yakın zamanlarda Rus işgalcilerden azat olunan sırada bizler birleşecektir. Bu yarışta galibini elbette hem güçlü sporcular kazanır. Ama hepimiz iştirak etken burada bu spor yarışta şimdi kendimizi alıp baracak insanlar için sizler hepsiniz bizim için galibecidir. Bunun için böyle Türk merasimler, böyle yarışlar milletimizge, ümmetimizge tek yarışlar inşallah. Bismillah deyip başlayıp hepimizge bu merasim, bu tedbir hayırlı olsun. Адет үзіре ярыш ең кішіклерден башлана. Күреш кіліміне 4-5 яшында олған оғланлар чықа. Оларының арасында Сулейман Тайлу, о 20 килограмм олғанлар арасында күреші. Рақыплеріні қолайлықнен еңіп категориясында ғалебені елді еті. Мне было легко победить. Я хочу стать чемпионом. Қырымдан ярышқа ишгалден сон доған балалар біле келді. Олар енді 6-7 яшында. Күреш федерациясының президент муавины Эннан Сеферов айтқанына көре, яш спортшыларының дүния бақшыларыны кеңлештірмек үшін оларны чоқча халқара аренаға шығармақ керектір. 14 года рождения, 14-15 года рождения, они вот впервые выехали, да, грубо говоря, сюда. И чтобы у них было понимание, куда они приехали, не в гости, не за границу они приехали, а приехали так же, как и у себя дома, борются национальной, показывают свою национальную культуру, борются своей борьбой. И не важно даже наш Куреш, вообще приезжать сюда, бороться, там, с других видов спорта, чтобы для них это не было с чем-то таким необычным. Поэтому то, что ребята сюда приехали, это акт поддержки материковой Украины и поддержки государственности Украины, как целостного государства вместе с оккупированными территориями. Вот это их героический поступок. Поэтому вот нужно, чтобы мы здесь таким образом собирались и подчеркивали, сейчас вот у нас идет прямой эфир в Крым, что люди не боятся. Люди не боятся быть с украинским флагом, с украинскими политиками здесь, на материковой Украине. Чем больше международных соревнований, тем больше опыт набирается, психологический опыт такой, да, уже дух набирается у них. В зале-то одно тренироваться, а побольше на соревнования ездить. И для этого надо вот помогать таким ребятам, тренерам, борцам. Юсуф Дағыстанлы 12 яшында ве дайми шекілді сербес күрешен оғыраша. Иліксефер Қырым татар милли күрешінде иштирак етіп, 40 кило чекіде біріншілікні елді етті. Күрешінің қайделері қолайды кел, ама аңлайшлы дей. Мне нравится куреш бросками. Это очень интересно бросать. Очень сложно, конечно, но надо стараться. Я в первый раз борюсь по куреш. И я выиграю первое место. Тәжірибелі спортшылар айтқанына көре милли күреш бу иждатларымыздан қалған спорт чешітідір. Күреш илкевелі спортшыны тербиелей, рақып ве акимге урмет етмеге өгреті. Әрбір тұтышып, селемлашув ве құжақлашувнен башлана. Күреште рақыпның құшағыны еберместен омызна ятқызмақ теміз ғалебедір. Туркменистанны темсил еткен спортшыларды ки оларның милли күреші де Қырым татарларын кікібі, ама қайделері біраз фарқлана. У нас национальный борьба, это туркменский борьба на поясах. Ну, это тоже типа похоже. Там у нас рука просто из внутри надо держаться, а у них только на пояс. И все. Романияда яшаған Қырым татарлардан бұл ярышқа пандемиядан себеп тек екі спортшы келіп болды. Айтқанларына көре, олар ватандан ұзақта яшағанларына бақмадан милли күреш ярышынен оғырашалар ве атта күреш бойынша ярышлар кечірелері. Güreş tabii Kırım Tatarların özel sporudur. O yüzden bizim için çok önemlidir.
her Tatar için önemlidir. Yani katılmalı ve böyle programlara katılmak bizim için çok onur vericidir. Ve inşallah sizi de Romanya'ya bekleriz. İnşallah. Күрешшілерге қол тұтмақ үшін ве Қырым-Татар милли күрешінен таныш olmak için бірчоқ сейіржі келді. Базы инсанлар бірінші керек күрешні сейіреді. Перший раз на такому святі мені дуже сподобалось. І ще приємно, що Крим – це наш, і ми не забуваємо цих традицій кримсько-татарського народу, як корінного народу нашої країни. Важно показывать украинскому государству о том, что у нас есть уникальная культура, да, как культура коренного народа. И поэтому для меня это на самом деле праздник. Я больше наблюдала за тем, как детки боролись, да, и какой в них азарт был. Мне очень интересно, что это на самом деле международный турнир, да. Бүйіклер арасында ве ағыр чекілерді есас рақыплік Қырым күрешшілері ве Туркменистанны темсіл еткен спортшылар арасында. Бүйіклер арасында эпосы чекілерді ғалеплер белі олған сон, чекісіне бақмадан абсолют кило чекіде ярышылян етілді. Бұл категорияда 60 кило олған күрешші, чекісі атта 100-ден зияде олған пелваннен күреше біле. Анда да финалда Қырымны темсіл еткен Асан Асанов ве Туркменистанны темсіл еткен Мейлис Вилатов тұтышты. Асанов рақыбына уч кере егілі патып еңді. Победа далась нелегко. Каждая схватка была как финальная. Соперники очень сильные. Выложиться на полную, исчерпать все свои запасы силы и стать первым. Нужно было тактически быть готовым ко всему, что могут и зацепить, и бросить, и подхваты сделать. Но удалось обыграть участника из Туркменистана. У меня коронный прием был выведение. Все схватки я провел их 6 сегодня. Всех удалось выиграть на выведение. То есть прием полупрогиб через себя. Адет үзре бір чекіде ғалип шыққан күрешшілер медаль, куб, ярлық ве башқа мұкафатлар ала. Яшлар арасында Медсей Таблаев пелван унванны қазанды. О 15 яшында ярышта оңа тең күрешші жоқ еді. Кішкіне Қочқар онынки. Килодан артық ве бүйіклер арасында пелван унванны қазанған 27 яшында Асан Асанов, Қочқар сайыбы. Әмді күреш федерациясынан құшағын алды. Бойле құшақ пелванларға ilk сефер тақдим етіле. Hepsinize çok sağ olunuz. Güreşçilerimizle devam edeceğiz da vatanımızı kurtaracağız. Amin. Çok sağ olunuz. Халқара тамыр халықлар күніне бағышланған милли күреш ярышы бұл сене ilk сефер кечірілді. Федерация президенті Ленур Ислямов Қырым татарлар Украинада тамыр халқы оларақ танылған сон девлет тамыр халықларының милли спорт чешіне де қол тұтмалы дей. Федерация президенті тамыр халықлар күніне бағышланған ярышлар девлет тарафындан дестекленіп әнді ел кечірілер деп ұмыт ете. Шевкет Матулаев, Инна Полякова, Эльдар Исматов, Ислам Пинка, Заман, АТР. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные, глубокие, широкие и такие задевающие нашу жизнь темы. И беседуем с людьми, которые в них разбираются, с которым, как я выражаюсь, есть что сказать. Сегодня
у нас в гостях человек, который не был еще на АТР, но, по крайней мере, в моей программе точно не был. Это заместитель, точнее, начальник отдела Института национальной памяти Павло Подобед. Салям алейкум. Алейкум ассалям. Павло, у вас институт достаточно большой, как я понимаю, и я знаком лично с вашим начальником, с Антоном Друбовичем, и наши зрители знают, что он сделал очень важное, хорошее дело однажды, долго рассказывать не буду, но смысл в том, что он изъял из армейских библиотек ксенофобскую книжку про крымских татар. И сделал это очень так настойчиво, и я ему за это страшно признателен. Это когда он еще только заступил на должность, а это уже было почти 2 года назад, да? А ви скільки работали в інституті? Майже 7 років. То есть ви при Петровичі працювали? Я прийшов до інституту одразу після перемоги Революції Гідності. І був в числі тієї, скажімо так, вущої команди, так, яка прийшла в інститут разом з головою. І ідея була дуже проста. Після перемоги Революції Гідності невеличка група однодумців вирішила, скажімо так, обсадити, якщо так можна сказати, певну гілку влади, певний напрямок роботи для того, аби реалізувати наші ідеї щодо реформування політики національної пам'яті в Україні. А вот как вы думаете, у нас же все меняется постоянно, да? Ну, это хорошо, что меняется власть, парламент, там, президент и так далее, министры, правительство. Вот. А насколько я так могу судить, судя по вам, по еще нескольким людям, все-таки вот Институт национальной памяти – это та институция, в которой преемственность политики есть, да? Так, я гадаю, що в нас є і дійсно певна тяглість цієї політики. В нас незмінний стратегічний вектор. Якщо говорити про Антона Друбовича, безперечно, це людина з відмінною, можливо, культурою пам'яті, світоглядом, більш ліберальним світоглядом, ніж Друбович. Ніж Друбович? Перепрошую, ніж В'ятрович. Так, Друбович більш ліберальний, ніж В'ятрович, але водночас, безперечно, стратегічний вектор, цілі і завдання інституту, вони залишаються незмінними. І тут я з приємністю для себе відзначаю, що досить часто, десь стикаючись на різних майданчиках, на різних комітетах, робочих групах, комісіях з нашими візаві, називаємо це так, подекуди навіть із ворогами, для них є неприємною несподіванкою, що позиция Украинского института национальной памяти, она залишается стратегично незмінною. Да, я помню, как, никто же особо не разбирается в людях. Когда Антона назначали, я сразу узнал, что он хороший человек. Да, он другой, чем В'ятрович, но они не конфликтуют даже с ним вообще. Да, хотя там политически они разные, но проукраинские они одинаковые, в принципе. И надежды такие были у этих, условно, пророссийских сил, что сейчас мы В'ятровича скинем, значит, и все перепишем опять, всю память, вернем взад все. Но ничего не получилось. Вот, и работа продолжается, и мы часто слышим Институт национальной памяти, но не понимаем, что это вообще физически, где вы находитесь, сколько у вас направлений, сколько у вас народу работает, насколько это мощная институция. Український інститут національної пам'яті – це центральний орган виконавчої влади, який відповідальний в нашій державі, за своєю назвою, очевидно, за реалізацію політики національної пам'яті. Що таке політика національної пам'яті для мене особисто? Це одна з найважливіших політик, тому що я прихильник тієї думки, що держава будується на принципах, на цінностях, на ідентичності. Жодна держава, вона не будується на лише на питаннях добробуту, холодильнику, доріг і так далі. Тому що, так вже склалось, мусимо це констатувати, що дороги краще, холодильники повніші в багатьох наших сусідів. Але лише тут, на цих територіях, на території держави Україна, українці можуть будувати свій національний дім. Лише ця держава є прихистком для українців. І це те, що абсолютно зрозуміло кримським татарам в цьому питанні, що нас абсолютно тут об'єднує, і ми стоїмо на спільних позиціях, адже кримським татарам не потрібно читати проповідь про національний дім і про те, що немає іншого місця на землі, крім Криму, де
кримський татарин може бути в себе вдома. І це, власне, та базова істина, яка мене тримає в інституті, яка мене штовхає реалізовувати певні проекти в інституті. Інститут – це команда приблизно з 7 десятків осіб, якщо говорити Немало. Так, безперечно, немало. Ну, знову ж таки, якщо порівнювати, скажімо, з найближчими аналогами, там, з ІПН, це Інститут пам'яті народової Польщі, це понад 1200 співробітників. Так, і... А про Ізраїль я навіть згадувати не буду. Там, напевно, центр Яд Вашем і інші. Та там інші структури, тобто вони більше, скажімо, і розгалужені, і мають різну суб'єктність. Вони почали займатися цим відразу після отримання незалежності, отримання держави. Там з 48-й рік, з 50-го року вже почали будувати цей історичний наратив, да? Який зустрічав всіх, хто репатріювався тоді у цю державу. Між іншим, Айдар, от якщо ви згадали за Ізраїль, для мене дуже гарний приклад. Я часто і багато думаю над досвідом євреїв, спостерігаю за, ну, скажімо так, історією державного будівництва і там націотворення, якщо можна сказати. Відновлення пам'яті. І відновлення пам'яті, зокрема, так. І тут, знову ж таки, досвід євреїв, він просто унікальний, як на мене, тому що, власне, євреї їхали в пустелю, їхали в підмандатну Палестину, їхали в державу, яка не мала класних пенсій, не мала високих зарплат, не мала тих холодильників. Тобто фактор холодильника не впливав на історичну свідомість, на свідомість національну. Саме так. І тут, ну, звісно, є та точка, яка нас сильно різнить з євреями, що якщо сьогодні ми переживаємо, скажімо, ну, не те щоб зворотню селекцію, але певну селекцію, коли люди обирають для себе, що для них є важливіше, чи залишитись тут і брати участь в бідності, так, але в розбудові української держави, спробувати створити державу для своїх дітей, які не будуть їхати з цієї країни, чи їхати туди вже, де зараз, вже сьогодні є класна медицина, щеплення від ковіду і все інше. В євреїв абсолютно це інша історія, тому що євреї їхали з усього світу, так, в підмандатну Палестину, зокрема для того, аби вчиняти теракти в готелі Кінг Давід, для того, аби там формувати Іргун, Свій-Люумі. Тому що ніхто ніде тоді євреїв не чекав. Абсолютно. Зараз просто світ вільний и світ такий, ну, сытый, что ли, как сказать. Вот. И сейчас, конечно, соблазнов много, а тогда некуда было деваться. Но, наверное, сейчас сложнее, потому что действительно человек может выбирать, поехать в Британию, в Польшу, в Америку, там, я не знаю, в Италию, в Португалию, или остаться в Украине сейчас, в этой стране, которая там на краю, вот это, на краю выживания цивилизованного мира. Не все это понимают. Но все-таки, я считаю, что главное, что мы тут делаем, потому что я считаю, что все равно, ну, любой украинец, он все равно родиной своей Украину считает. У меня есть пример, когда человек из Канады приехал, чтобы жить тут. Понимаешь, он тут не родился вообще, он родился в Канаде, но приехал, говорит, я украинец, мне тут интересно, здесь живая жизнь, в Канаде скука. В плані можливостей, між іншим, я погоджуюсь, теж дуже цікава тема для розмови. Я не буду називати прізвище одного дуже відомого, дуже медійно впізнаваного громадянина України, який в приватній розмові мені сказав, в мене частина моєї родини живе в Канаді, і мене запрошували до Канади неодноразово. Але я думав над тим, ну от поїду я до Канади, ну яка там буде моя верхня планка? Ну вчитель історії в кращому разі, але треба буде ще докласти зусиль, треба буде пройти процедуру, власне, підтвердження диплому, ще не факт, що я потраплю там на класну позицію, що я зможу транслювати свої ідеї молоді і так далі. А тут я впізнаваний, тут я ведучий, тут я блогер, тут я лідер суспільної думки. І в цьому плані, безперечно, Україна дає дуже цікаві можливості. Україна – це країна можливостей, насправді. І якщо хтось це розумний, всі, я думаю, що всі розумні люди це розуміють. І те, що там, ну що там, вот, извините, в Канаді, ну в Польше, це все одно страна, де, ну вона не наша, вона все одно ми там гості. Хорошие гости, там похуже гости, но все равно гости. И нам свою страну строить, в том числе и в плане, ну, в ментальном, в историческом. Чем вы занимаетесь? Почему я считаю, что ваше направление это, возможно, важнее, чем какое-нибудь министерство, в котором 1000 людей сидят, да, и чем-то занимаются. Может быть, тоже полезным, но без вас это действительно смысла не имеет никакого. Вот
Хочу спросить у вас, Павло, что ключевое, для чего вы существуете? Вот для каких-то, не знаю, там, выставок, систематизации данных каких-то, возобновления памяти о погибших, там, не знаю, там, физических памятников, там, установка, да, памятных досок и так далее. Вот что главный нарратив? Зачем вы на работу ходите? Ходимо заради того, аби виправити або створити умови для виправлення травм окупації і колоніального періоду українського. Насправді, значною мірою інституції, подібні до Українського інституту національної пам'яті, могли б не існувати в таких державах, скажімо, як Франція, Німеччина, Велика Британія, і не лише через те, що це держави, які мали власну імперську історію. Можна говорити загалом про багато національних держав європейських, які не мають подібного роду інституції. В Україні цілком інша історія. І з точки зору нашого тривалого колоніального періоду, коли Україна була розділена між імперіями, між Російською імперією, Австро-Угорською імперією, подальшого періоду радянської окупації, історії з Кримом і з кримськими татарами, який фактично став народом-ворогом, народом-вигнанцем, очевидно, для того, аби подолати подібного роду травми і виклики, тут замало лише проголошувати декларації, знаєте, сказати, що... І замало лише навіть було б запровадити якісь законодавчі інструменти, як, наприклад, закон про корінні народи, який нарешті от зараз винесли і до Верховної Ради, і насправді велика прикрість, що це було зроблено лише зараз, але це тема окремої розмови. Але навіть би таких, повірте, законів було б замало для того, аби подолати ці страшні колоніальні травми. Для цього потрібно ясне бачення, для цього потрібна певна програма, фінансування, команда людей, політична воля, врешті-решт. Адже такі зміни в такій сфері, як національна пам'ять, вони, повірте, потребують волі. І дуже часто вони наштовхуються на нерозуміння, несприйняття населення, і ми змушені нерідко робити те, що потрібно, а не те, що подобається. Да, то есть ви не популізмом займаєтеся, то точно. Я наведу просто один приклад. Я багатолітній член комісії з найменувань при Київському міському голові від Інституту національної пам'яті. Це комісія, яка формувала порядок денний з перейменування вулиць. Топоніміка городська. Топоніміка, так. От після, власне, так званих законів про декомунізацію багато вулиць треба було перейменовувати. От комісія... Так це ваш рук діло? Ну, певною мірою. Ну, до прикладу, там проспект Бандери, проспект Шухевича, до прикладу, це ті пропозиції, які готував. Я просто вдячний. Ні, серйозно. Я коли їду цими проспектами, я просто, знаєте, ну, не кожен раз, але я часто думаю про те, що ось люди воювали, здавалось би, що програли. Їх було вбито. І пам'ять про них була там, ну, вони були принижені, їх після смерті вже їх там знищували просто і ображали. І це така справедливість, що в Києві, саме в Києві, є вулиці з їх іменами. Це така, тобто ці люди точно жили не даремно. І я думаю, що це дуже важливо, дуже. І без цих вулиць просто Київ не Київ. Хоча, ну, здавалось би, вони в Києві там не діяли, да? Але це дуже важливо. Це просто на це треба спиратися. І це така перемога. Ви ж кажете про спротив, да? І багато тут когось було. Ви зараз там розкажіть, будь ласка. Але це перемога така, ну, бо саме ці люди очолили боротьбу ось таку, в якій, здавалось, неможливо було перемогти, але вони перемогли після смерті. Вибачте за такий пафос, я правда це так відчуваю. Це не пафос, я вважаю, що цей напрямок – це дійсно утвердження нашої державності. Ми показуємо, що держава перемогла, що їхні ідеї перемогли, і те, що ці люди нерідко не діяли в Києві, на Київщині тощо. Я завжди пояснюю це наступним чином, як я це бачу. Це постаті загальнонаціонального масштабу. Звісно. Це те, що нас відрізняє, до прикладу, від якоїсь дискусії, там, не знаю, про чому потрібно
потрібно назвати вулицю, там, наприклад, Сахарова де-небудь в Череповці, бо його не було в Череповці. Бо це якийсь локальний... Григоренка. Так. Ну, тобто, це, скажімо, локальний краєзнавчий аспект. Там Череповець, Російська Федерація тощо. Київ – це не колонія Російської Федерації, це столиця держави, тому в столиці держави є і будуть топоніми, які не конче пов'язані з Києвом, які пов'язані з створенням української державності. І саме тому в нас є і буде і проспект Бандери, і Шухевича, і є багато інших вулиць, пов'язані з тими людьми, які на своєму місці в свій час зробили все, аби Україна відбулась. Ну, нехай не тоді, знаешь, кстати, интересный факт, и до сих пор Крымлы сами в своих вот местах компактного поселения, вот в Крыму, в каждом этом месте компактного поселения есть улица Сахарова, есть улица Григоренко. То есть у нас национальная память, казалось бы, и в Крыму-то ну, Сахарова точно не было в Крыму никогда, да? Вот, но он был нашим другом, он поддерживал Мустафу Джемилева и всех крымских татар. Он, благодаря ему во многом мир узнал о нашей борьбе, вот этой, которую там велась в Узбекистане еще и так далее. И мы это все помним. Это совершенно... География это никак не привязана. Это привязано, ну, к ментальности, на самом деле, к войне за выживание. Айдар, ще зараз ми повернемось до київської топоніміки, але тут нескромно похвалю своїх колег з інституту, що ті акти з декомунізації, з повернення історичних назв топоніміки в окупованому Криму, нехай вони символічні, так? Але це також робота нашого інституту, моїх колег Максима Майорова, Богдана Короленка, які працювали разом з паном Рифатом Чубаровим, з розробки взагалі концепції цілісної, так? Що не просто... Тут є недопрацювання, це не ваша провина, але потім про це давайте завершимо. Повертаємось до Києва. Отже, яскравий приклад, коли я говорив про необхідність робити те, що потрібно робити для держави, і не завжди те, що потрібно, є тим, що подобається. Якось пригадується на засіданні комісії, один з посадовців КМДА зачитує результати такого внутрішнього дослідження, там в фокус-групах, про декомунізацію, сприйняття декомунізації в Києві. Ну і цифри приблизно такі. Чи підтримуєте ви декомунізацію? Відповіді, наприклад, там, ну, щоб не збрехати, 79% так, підтримуємо, декомунізація потрібна, на часі, давно слід було і так далі. Чи підтримуєте ви перейменування вашої вулиці, ну, якоїсь там умовно, чи там якого-небудь учасника повстання на заводі «Арсенал», там більшовицького заколоту, чи якогось діяча ЧК, 2/3 ні, не підтримуємо. Тобто концепт такий, що досить часто люди, вони за реформи, але реформи на сусідній вулиці. Тому це потрібно розуміти, тримати постійно в пам'яті і не втрачати волі. Вернемся, вот теперь в Крыму вернемся. Я не знаю, кто тут в конце концов виноват. Я думаю, что, может быть, и в целом у политической воли не было у власти, может, у администрации президента тогда. 15-й год подготовлен в связи с декоммунизацией. Переименование подготовлено по закону. Верховная Рада должна принять закон о переименовании, вот о чем вы говорили, да, по крайней мере, тех мест, которые имеют советское, там, красное, там, всякие ленинские и так далее. Это было самое начало, по-моему, 150 где-то населенных пунктов. В целом, при Сталине, ну, после депортации, было переименовано более 1000. И вот у нас тут в коридоре висит карта, которую Вахтанг Кипиани, наверняка ваш знакомый, сделал. И там все восстановленные названия, которые были до 1944 года, даже позже переименовали. Ну, короче, при Крымлы, когда еще до депортации. Да. Так вот, даже вот эти 150 или 125, я не помню, названий, Верховная Рада испугалась переименовывать. Они проголосовали, сами испугались своей смелости, это еще тот состав. И сказали, что переименование будет только после деоккупации. И Google поменял ночью, по-моему, или, ну, короче, сегодня поменял название, потому что Крым — это Украина, кто будет с этим спорить. А утром выяснилось, что Верховная Рада решила это делать потом, и они вернули обратно советские. Мне было так стыдно, мы это обсуждали очень долго, ничего с тех пор не сдвинулось, хотя, по идее, я не знаю, как закон писали, но и изменить это можно было. Под закон о декоммунизации должны были попасть и вот эти земляничные, клубничные и прочие, которые Сталин переименовал, именно Сталин,
чтобы просто настоящие крымские названия убрать. Они же просто выдумывали из пальца, да, как Белогорск, например, город, откуда моя семья, да, это Харасу-Базар, древнейшее название. Название Белогорск еще вообще хотели назвать типа ленинским каким-то. Это спас директор музея, который был не крымский татарин, но он просто понимал, что уж ленинское точно нельзя. Он говорит, ну давайте хотя бы по названию вот Белой скалы назовем Белогорск, да. Хоть так, да. Это еще мало кто знает эту историю, да, мне тут в Киеве его дочь рассказывала. Но и это ничего не сделано. Может быть, Институт национальной памяти сейчас поднимет этот вопрос. Я вам обещаю поддержку, какую могу. Я думаю, что все поддержат. Вот карта висит Кипиане. Бери и переименовывай. Просто надо написать закон, может быть, добавить в закон о национальной памяти, инициировать поправку вот в связи со сталинскими переименованиями. 48-й, кажется, год, вот эти крымські і так далі. Айдар, я можу собі дозволити сказати в цій програмі, очевидно, більше, ніж, до прикладу, пан Антон Дробович. Ну, з огляду на те, що я не обіймаю якоїсь керівної політичної посади, я є, Я з ним готовий теж це фахівцем середньої ланки. Але ну, перший аспект про садово-городні назви, так звані, ми їх так називаємо в інституті. Плодово-ягодные. Так, ну, можна так сказати. Просто село, когда переехало, ну это не наше родное село, но просто переехала моя бабушка с дедушкой, они там, к сожалению, умерли и похоронены, но он назывался Плодовое. Крымское название Азек. И вот этих, а там ягодные тоже есть, поэтому я так называю, плодово-ягодные. Да. Ну, про цю категорію назв, так званих нейтральних, як їх люблять називати, якщо говорити про історичні певні топоніми, які були в період більшовицького панування, перейменовані, значить, не обов'язково на ленінські, на кіровські, а й, зокрема, на оці от плодові, фруктові і так далі. Тому Или, например, Бешуй, Беш-Уй, Пятихатка. Вот так перевели. Ага, я зрозумів. Мы переводили впрямую так, просто, так, да? Так, я зрозумів. Беш-5, Уй, дім, будинок. Так? Ну, дивіться, щиро кажу, що я, скажімо, не в захваті від тієї редакції закону про декомунізацію чинної, не в захваті, повірте, мені було і багато співробітників, і голова колишнього Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Але слід розуміти, що політика – це мистецтво можливого, і навіть та редакція, яка була ухвалена парламентом після перемоги Революції Гідності, це значною мірою також результат компромісу, який дав... А хто був проти? Пам'ятаєте? Ну, я можу сказати, що це були складні перемовини практично з усіма акторами української політики в парламенті, де були розмови про те, що певні позиції є занадто радикальними. Був страх законотворців, що певні редакції вони просто не будуть підтримані, не будуть проголосовані. Абсолютно. Тобто те, що ми маємо, це ще й чудо. Тобто могло бути і хуже. Абсолютно. Ну, я розумію, що ми, звісно, завжди виступаємо з максималістських позицій. Тобто, що ми маємо сьогодні, як би воно могло бути краще. Але ну, рідко хто замислюється над тим, що ну, могло бути все не так. І якщо говорити про зміни до чинного закону, я знаю, що є потуги законотворців, і Український інститут національної пам'яті думає, консультує з приводу можливих ініціатив, ну, зокрема, і тривають обговорення про законодавчі ініціативи з питань деколонізації. Адже це наступний етап. Це наступний етап. Але я щиро кажу, що, на мою думку, ну, мало ймовірно, що цей процес буде запущений за цієї каденції парламенту, за цієї влади, за цього президента. Но принаймні... это не значит, что мы не должны готовить это, и писать проекты, и продвигать. А кто знает, а может быть и будет. Мы не можем предположить. Вот я, например, был уверен, что при Петре Порошенко, при том парламенте, постмайданном, да, что уж закон о переименовании, сталинском вот этом переименовании точно будет отменен. И отменили это название. Так, а в итоге не решились даже отменить коммунистические названия даже на Гугле просто, что было бы, истерику бы вызвало. Можете представить, что было бы, если сейчас парламент проголосовал вот закон о коренных народов, только Путин об этом услышал. Помните, какая истерика была? При слове Крым, при слове крымские татары, даже при слове коренные народы их трясет уже, потому что они угнетают свои народы. Это же бомба под Россию еще. Он же понимает, что это пример Украины, а признание прав коренных народов, у которых нет другой родины, это разнесет Россию в итоге. Это такой запал, который туда заложен. Да? И если бы мы сейчас переименовали Крым, и Google обязательно переименовал бы Крым, и все это было бы, все эти старинные крымско-татарские названия вернулись, да там просто, я не знаю, они бы год про это говорили, и это мне было бы приятно. Потому что победы одержатся не всегда сразу на поле боя, а иногда они одержатся в голове. Тем более, что крымские татары, если вы не знаете, я вам скажу, делают вот эти названия, да, русские там, делают камни сами.
ну, где есть достаточное количество людей, и название латинку пишут настоящее. Да, их нет на картах оккупационных, но люди на камне или как угодно там делают стелу, какой-то знак, и свое название все-таки возвращенное пишут сами. В теперішніх умовах під окупацією, так? Так і є. Надзвичайно цікаво. Ну і тут ми торкнулися вже іншої надзвичайно цікавої теми. Ви згадали, з вашої ласки, про реакцію Путіна на законопроект, лише на законопроект, та, і про його заяви про відвертий нацизм. Я гадаю, що Путін мав чітку зрозумілу логіку цих заяв, очевидно, через те, що Путін чудово розуміє, яку він реалізує національну політику в Російській Федерації, і чудово розуміє, що кримські татари в умовах окупації є незручним і небезпечним прикладом для багатьох інших поневолених народів Російської Федерації з точки зору свого досвіду. Я не буду, знаєте, зараз виступати в ролі якогось там не знаю, захисника національної політики часів Кучми там, чи Леоніда Кравчука, зокрема і в питаннях Криму, тому що, на мою думку, Україна ганебно мало зробила для Криму і для українців Криму, і для кримських татар Криму. І результат ми бачимо. І результат ми бачимо, до цього це призвело. Загравання з росіянами, загравання з окупаційним флотом. Результат цей гіркий ми зараз споглядаємо. Водночас досвід, безперечно, абсолютно різний, маючи можливість спілкуватися з окремими активістами національних рухів корінних народів Російської Федерації. Вони самі наводять ці численні приклади. Їх можна просто загинати пальці, скажімо, на обох руках по колу кілька разів. Те, що, врешті-решт, кримські татари мали власні національні представницькі органи, з одного боку, не визнані так Україною, які не були введені в правове поле України, але водночас вони не були заборонені, вони вільно функціонували, ніхто не розганяв Курултай. Но сравнивать Россию с Украиной – это вообще грех. Абсолютно. Я просто... Даже самые худшие годы украинские, она все равно не была абсолютно. Россией. Да. Я просто все ж таки, знову ж таки, для глядачів, можливо, не всі розуміють, принаймні не з кримсько-татарської аудиторії, можливо, з київської аудиторії, так, хто нас дивиться, що Україна ніколи не визначала, наприклад, для кримських татар, якою абеткою користуватися кримським татарам. Не прописано в нашій Конституції, що кримські татари мають писати українською абеткою. Мало хто знає з наших глядачів, що в Російській Федерації на законодавчому рівні закріплено, що ті мови, які мають статус державних офіційних в суб'єктах Федерації, вони не мають права на законодавчому рівні використовувати латинку, якою хочуть кримські татари користуватися, вони користуються, і знову ж таки ми знаємо приклади і сайтів, це і Крим Реалії, до прикладу, які використовують латинку на території України. Для нас это вопрос решенный, очень простой. Сейчас, кстати, объясню, что, может быть, вам будет интересно, но зрителям, которые не крымлы, да? Вот в той кириллице, которую в 1936 году для нас придумали, когда отменяли латинку для тюркоязычных народов, там пропало несколько звуков. Просто пропало, и все. И они даже из речи начали местами исчезать, потому что люди же не видят, когда дети читают, они постепенно, это преступление перед мовой. Фонемы не передаются. Ну, конечно, до конца они не передаются. Они не так акцентированы, и это потихоньку стирается. Это, на самом деле, вот филологи, лингвисты, они в ужасе от этого были. А потом эти длинные твердые знаки, вот эти двойные буквы, вот такие слова огромные, да. Тюркский язык, он и так постфиксный, да, он и так добавляются окончания. Вот, и это ужасные вот эти конструкции нечитаемые. Когда мы пишем, то есть для нашей мовы латинка, да, она вот так сразу, она короткая, четкая, ясная, вообще красивая, то есть идеально подходит латинка для крымского языка. А что касается вот их действительно пишите русскими буквами, то, что они делают и с тюркскими народами, со всеми народами у себя. По-моему, только в Карелии, это еще с тех времен, они оставили возможность писать латиницей, больше нигде. Але чому залишили? Через те, що карельська мова не має статусу державної в Республіці Карелія. Там почти карел. Там карел залишили 10%. Карельская мова-то и не існує, софинская мова, но это иншая размова. Я хочу сказать, что они цепляются, вот насколько русские, насколько они их символизм, они цепляются даже за этот дефис, вот в слове крымско-татарский. Вот в этом прилагательном нет дефиса по правилам русского языка. Я специально просил русского филолога Ксению Туркову, она сейчас в Нью-Йорке работает в «Голосе Америки», просил написать статью, почему это против правил, что этот дефис крымско-татарский
так должно быть слитно, но он поставлен, и Google до сих пор его, кстати, использует. Они специально поставили его, чтобы дать понять, что Крым от татар отделить вот этим дефисом, что мы пришлые, а не коренной народ. Понимаете, в чем дело? Вот такая вот история. Они используют это по полной катушке. И то, о чем вы сказали, вот это принижение, это вы будете говорить так, как мы скажем. Я уж не говорю про то, что там количество уроков национальных языков сведено под самый минимум. Они на уровень факультативов опущены, они не обязательны. Вот, вот этот язык татарский в Татарстане, там, не якутский, не любой другой. Я еще до того, как репатрировался в Украину, я был там, я беседовал и с якутами, беседовал, и с бурятами беседовал. На самом деле докладываю, что они в бешенстве от этой русификации. Просто они сделать ничего не могут. На жаль, і тому Путін, очевидно, прекрасно розуміє ситуацію в Україні і в Російській Федерації з правами меншин, з правами, ну, і це, очевидно, слід розділяти, наголошувати корінні народи і національні меншини, але в Російській Федерації пригнічений стан у них значною мірою однаковий. І коли Путін говорить про порушення прав, мені неодноразово доводилось зустрічати публікації чи коментарі, наприклад, на Озатлик Радіоси, це татаромовна редакція, татаро-башкірська редакція Радіо Свобода, де, до прикладу, порівнюються права меншин самими татарами, там, навіть татарською мовою, наприклад, ну, скажімо, угорців, так, в Україні, угорців Закарпаття, і татар, які буцімто навіть мають власну республіку, власну єдиного президента, Конституцію, єдиного президента в РФ, де пишуть про те, що пригнічені угорці, вони мають власний університет в Берегова, власну кафедру в державному універі УЖНУ, в Національному університеті Ужгородському, мають власні педучилища, школи, власні політичні партії, і не одну угорську, мають власні представництва від цих політичних партій в органах місцевого самоврядування, мають власні пам'ятники, включно з кінними статуями королів і так далі. Там все, там даже, извини, я уточню, просто кто не был в Берегове, например, да, там названия улиц дублированы все угорською мовою, так? Там і це люди, яких, ну, мені соромно, але я цих угорських діячів не знаю. Але люди знають, і пам'ять про них живе, і це все в Україні відбувається. І там угорська мова використовується всюди, де це от вони хочуть, місцеве. Зокрема, і в адмініструванні. Тепер порівняємо ситуацію з Татарстаном, де з 2001 року по всій Російській Федерації, не лише в Татарстані, заборонені всі, без винятку, національні політичні партії. Партія ІМЕТ Надія, партія Ватан Батьківщина, партія Ітифак Злагода, де заборонені башкірські політичні партії. Татари вже третє десятиліття добиваються відкриття в Татарстані єдиного татарського університету. Але цього, очевидно, за Російської Федерації ніколи не буде. Татари так і не можуть цього досягти. Татари обмежені в використанні латинки татарської, закриті практично всі газети і всі видання незалежні. Це Алтин-Урда, яка видавалась там Фаузією Байрамовою. Тому, очевидно, Путін знає, про що говорить, коли він розповідає про переслідування, так? Адже ті ж татари, які мають можливість читати і споглядати якісь електронні ресурси, порівнювати ситуацію, вони можуть лише в рожевих снах мріяти про ті права в Республіці Татарстан, які, до прикладу, мають угорці Закарпаття. Ну і очевидно, що ці права вони зможуть здобути, але не в складі Російської Федерації. Я вообще считаю, что среди прочих брутальных преступлений, которые совершил Путин, оккупировав Крым и Донбасс, он совершил еще одну самоубийственную ошибку. Он не учел фактор нашего народа. Он его совершенно не учел. Они, во-первых, почему-то думали какими-то там мозгами, что мы и татары Поволжья, которые на самом деле булгары, изначальное название, да, что мы один народ, у них такое представление, да, такое вот кастово-российское, что мы один народ, просто один побольше, другой поменьше. Они к украинцам так относятся. Они когда отрубили телевидение там в Крыму, они вместо 5-го канала украинского запустили канал «Татарстан. Новый век», они искренне думали, что это один и тот же язык. Ты можешь себе представить? Вот, и значит, потом они думали, что мы опять один народ, прислали эмиссаров с Татарстана. Опять из этого ничего не вышло. А на самом деле наш народ действительно, при том, что он мирный, безоружный и так далее, да, но он одним своим примером показывает всем, и бурятам, и татарам, и российским, там, не российским, выплюнуть это слово, волжским, да,
да, и калмыкам, и другим, и тувинцам, которые на самом деле тоже очень принижены, да, вот, что нет, что это все не вечно, что есть и другие варианты, что можно бороться и что можно не надеяться на лучшее. И если Украина вот в процессе принятия этих законов о крымстарском народе, там, изменений в Конституцию по статусу Крыма, это будет страшный удар по Российской империи. И причем сделать это достаточно просто, без единого выстрела. Там это будет заложена бомба, которая в итоге при ослаблении режима, при смене режима, я не говорю каким путем, эту страну огромную, неестественную, извращенную, где все как в камере, где есть пахан, где есть приниженные, где есть такие-сякі, это просто разнесет. Я абсолютно в этом уверен. Айдаре, прикро, що такі розмови лише відбуваються можливо, в середовищі журналістів, там якихось фахівців, мовознавців тощо. Хотілося б, аби ті речі, про які ми сьогодні говоримо в студії, вони були почуті. Я наведу один яскравий приклад. Не так давно в Елісті, в столиці в столиці Калмикії відбувався Чолхун, це з'їзд, національний з'їзд калмицького народу. Просто для розуміння глядачів, що в теперішніх умовах путінської Росії, в умовах фактично концтабору, на цей з'їзд не онлайн, а фізично прибуло 170 делегатів з усієї Російської Федерації, в переважній більшості, очевидно, з самої Республіки Калмикія, попри погрози ФСБ, попри арешти, які одразу були проведені по завершенню з'їзду. Але з'їзд зібрався, з'їзд ухвалив резолюцію про те, що Російська Федерація здійснює прихований етноцид калмиків. Вони ухвалили низку політичних рішень, обрали комісію для розробки Конституції народної, так? Тобто це було здійснено в теперішніх умовах. Для мене, я не чув про це, дякую, що ви сказали, це для мене це справжні герої. Тут треба враховувати ще те, що їх дуже мало калмиків. Їх дуже мало, дійсно. Там вдвічі чи втричі менше за Кремли, наприклад. Абсолютно. Да? І це круто. Населення Калмикії – це як населення Житомирської області, для розуміння. Але в цих умовах калмики спромоглись на такий чин, на такий акт. І я просто закликаю подумати глядачів, на що здатні були б калмики і багато інших поневолених народів Російської Федерації в умовах мінімального послаблення режиму. Якщо вони зараз здатні порушувати такі гострі питання, як про статус калмиків, як статус держави, вони не задоволені тим, що Калмикія – одна з небагатьох республік, для якої в Конституції РФ не прописаний статус держави, прописаний статус республіки. Адже по Татарстану, по Башкортостану цей статус закріплений. Вони порушили питання питної води, дуже цікаве. І вони звернули увагу Калмики на те, що росіяни, Москва, федеральний центр, він спекулює питанням питної води в окупованому Криму, постійно апелює там до гуманізму, так, і до антигуманізму української влади. В той самий час, як на території Калмикії фактично ситуація з питною водою критична. Москва не бажає інвестувати гроші в розробку, знову ж таки, родовищ питної води. І калмики намагаються винести цю проблему на міжнародний рівень. На місці України, на місці Міністерства закордонних справ, я би звернув би увагу і на Чолхун-з'їзд. Я би закликав би міжнародну спільноту здійснювати тиск на Російську Федерацію для демілітаризації Криму і для того, аби Російська Федерація зайнялася питаннями питної води в Калмикії, аби туди інвестувала гроші, які вона вкладає в мілітаризацію окупованого Криму. На жаль, досі Міністерство закордонних справ не приділяє належної уваги цим питанням. І я знаю, напевне, що і калмики, і башкіри, і татари неодноразово звертались до органів законодавчої влади України, до органів виконавчої влади України, де намагалися повернути увагу до своїх проблем. Я гадаю, що це надзвичайно важлива тема для України, яку ми просто зобов'язані тримати в полі свого зору і зробити все для того, аби Україна стала речником цих народів на міжнародній арені. Я впервые слышу такое видение, так четко проговорено из ваших уст. Идеи такие я слышал, и они правильные. Кстати, делает заявление наш МИД, делал заявление по поводу ущемления прав народов России, Российской Федерации. И это нужно делать каждый раз, основываясь на известные факты доказанные. Когда они смеют говорить, что тут кого-то притесняют в Украине, выдумывают там про фашизм и так далее. Вы хотели гибридную войну информационную, надо держать удар, надо бить по
тем точкам, по их преступлениям, которые просто, они же не стесняются. Они законодательными актами снижают статус языков, там, убирают часы обучения. Мы же все это видим, они же как в Крыму. Там и так образование на крымско-татарском языке было и до оккупации минимальное, да, но оно развивалось, оно шло вверх. И мы видим, что сейчас происходит, да. Это ресурс незадействованный, который я бы, у нас, знаете, что я вам скажу, у нас по-тихому ничего не двигается. У нас любые такие вещи нужно поднимать общество, конечно. А вы знаете такое, что у нас в Киеве живет президент, там по-другому, правда, называется, народа Эрзя. Да, вы знакомы с ним? Головний старейшина, так, да. Так, обраний на міграції. Так? Да, там, по-моему, его зовут Сересь Бойлень. Он ветеран украинский, он украинский